Thank you. Характерник і малий Пінгвін представляє вашій увазі повість Джека Лондона Біле ікло. Частина перша. Розділ перший. МИСЛИВська СТЕЖКА. На берегах крижаної річки похмуро чорнів старезний ялиновий бір. Нещодавно промчав буравій, зірвав з дерев білу покрову інею, і вони темні і лиховісні в присмерках надвечір'я хилилися одне до одного. Навколо панувала мертва тиша. Весь цей край, позбавлений ознак життя з його рухом, був такий пустельний і холодний, що дух, який ширяв над ним, не можна було назвати навіть духом скорботи. Лунав тут сміх, страшніший, ніж печаль, сміх безрадісний, мов посмішка сфінкса, сміх, що, мов та холоднеча, проймає наскрізь своєю бездушністю. Це споконвічна мудрість, владна й піднесена над світом, глумилася над марністю життя, марністю боротьби. То була глухомань, дика північна пустеля, до самісіньких глибин скута лютою холоднечею. Однак щось живе рухалося в ній і кидало їй виклик. Річковою кригою бігла запряжка їздових собак. Їх кудлаті шуби вкрилися паморозю, а віддих застигав у повітрі і осідав на хутрі крижаними скалками. Собаки були в шкіряній збруї, яка кріпилася ремінними посторонками до саней, що волочилися за ними. Сани без полозів і з товстої березової кори всією поверхнею лягали на сніг. Їхній передок був загнутий угору, мов аркуш паперу, щоб долати м'які снігові хвилі. На санях була прив'язана довга вузька скриня, і, хоч були там іще інші речі, одяг покривала, сокира, кавник, сковорода, та чомусь впадала у вічі та вузька довга скриня, що займала більшу частину саней. Попереду собак. На силу переставляючи ноги, йшов на лижах чоловік, за саньми плентався другий. На санях, у скрині, лежав третій. Він уже завершив свою земну працю. Дика земля зламала його, тож він більше не міг ні рухатися, ні боротися. Дика земля не любить руху вона повстає проти всього живого, чинить шалений опір життю. Тому що рух це рух, це нестримний виклик пустелі, тож вона прагне знищити будь які прояви і ознаки життя, зупинити все, що рухається. Вона сковує воду, щоб затримати її стрімкий плин, що прямує до моря, вона висмоктує соки з дерев і їхні могутні серця клякнуть від холоду, та найлютіше розправляється дика земля з людиною. Прагне підкорити її, погасити завзяття і зламати непохитність, тому що людина найневгамовніша істота в світі і завжди повстає проти законів білої пустелі, які прирікають на загибель будь який рух. Та всупереч усьому колосани йшло двоє безстрашних і несхитних людей, які не збиралися прощатися з життям. Їхні вії, щоки й губи так вкрилися інеєм від крижаного подиху, що під білою корою не було видно облич, загорнені в хутра вони здавалися привидами могильниками спотойбічного світу, що десь у царстві тіней ховають примару. Але це були живі люди, що проникли в край скорботи, глуму й безмовності, зухвалі мисливці, які шукали великих пригод і відважилися стати на герць із могутнім світом, настільки ж далеким, пустельним та чужим, як і неосяжний простір космосу. Ішли вони мовчки, заощаджуючи подих для ходи. Тиша, майже відчутна на дотик, огортала і сковувала їх з усі біч. вона тиснула на розум, як вода на великій глибині тисне на тіло водолаза. Вона гнітила їх безмежжям і непохитністю свого закону, вона добиралася до найпотаємніших закутків їхньої свідомості, вичавлювала з неї, як сік з винограду все напускне, весь фальшивий запал і всю надмірну самовпевненість, притаманну людській душі, аж вони відчули себе лише незначними смертними істотами, порошинками, малесенькими цятками. Яке рухається на омання, не помічаючи гри всемогутніх і сліпих сил природи. Минула година за нею друга, бліде світло короткого тьмяного дня почало вже мерхнути, коли навколишню тишу порушило кволе виття, що долинало десь здалеку. Воно стрімко піднеслося вгору, сягнуло найвищої ноти. І заумерло на ній тремтливе й напружене, а потім поволі стихло. Можна було подумати, що то стогінь чиєїсь пропащої душі, якби не вчувалася в ньому сумна лють і голодне завзяття. Чоловік, який ішов попереду, озирнувся, зустрівся поглядом зі своїм товаришем, що брів за саньми, й вони кивнули один одному. І знову тишу пронизало виття. Люди прислухалися, намагаючись визначити, де народжуються ті звуки, і стало зрозуміло, що линули вони із снігових просторів, якими щойно пробирались мандрівники. Незабаром у відповідь тишу роздерло ще пронизливіше виття, теж позаду, трохи лівіше. Це вони. За нами женуться біле, сказав той, що прокладав дорогу. Якось хрипко і неприродно звучав його голос, та й говорив він з натогою. Здобич в них мало, відказав його супутник. Вже кілька днів я не бачив жодного заячого сліду. Мандрівники замовкли, напружено прислухаючись до виття, що лунало їм навздогін. З вечірніми сутінками вони повернули собак до ялиць на березі річки і там отаборились на ніч. Труну зняли і поставили коло багаття, тож вона правила їм за стіл і за лаву. Збившись докупи по той бік багаття, пси гарчали і гризлися, проте ніяк не хотіли бігти в темряву. Щось вони надто вже туляться до вогню, сказав Біл. Сидячи навпочіпки перед багаттям і прилаштовуючи кавника і шматком криги, Генрі мовчки кивнув головою. Озвався він аж тоді, як сів на труну і почав їсти. Шкуру свою бережуть. Знають, що тут їх нагодують, а там їх самих жеруть. Розумні. Біл похитав головою. Хто його знає?» Товариш глянув на нього з подивом. Вперше чую, щоб ти сумнівався в їхньому розумі. Генрі. сказав біл, повільно розжовуючи боби, а ти часом не звернув уваги, як гризлися пси, коли я їх годував. Справді, метушні було більше, ніж звичайно, визнав Генрі. А скільки в нас собак? Шість. Отож. Біл зробив паузу, щоб надати більшої ваги своїм словам. І я кажу, Генрі, що в нас шість собак. Я дістав шість рибин із мішка і дав кожному собаці по рибині. Однієї не вистачило. Виходить, прорахувався. У нас шість собак. незворушно повторив Біл. Я взяв шість рибин. Одновухому риби не вистачило. Довелося витягти з мішка ще одну рибину. У нас всього шість собак. Наполягав Генрі. Генрі вів своєї біл. Я не хочу сказати, що всі були собаки, але по одній рибині дісталося сімом. Генрі перестав жувати. Подивився через багаття на псів і полічив їх. Е, зараз тільки шість, сказав він. Сьомий утік. Я бачив, спокійно і впевнено сказав Біл. Їх було семеро. Генрі глянув на нього співчутливо. Швидше б нам з тобою добратися до місця. Що ти цим хочеш сказати? А те, що цей наш вантаж впливає на твої нерви, тобі вважається навіть що. І я так подумав. Повагом відказав Біл. Допіру він побіг. Я відразу глянув на сніг і побачив сліди. Потім полічив собак всі шестеро тут, а сліди лишились на снігу. Хочеш глянути? Ходімо, покажу. Генрі нічого не відповів і мовчки продовжував їсти. З'ївши боби, він запив їх гарячою кавою, втерся рукавом і сказав Отже, гадаєш, то був його урвало протяжне, тужне виття, що линуло з темряви. Генрі мовчки прислухався і, махнувши в той бік рукою, докінчив Гість звідтіля. Біл кивнув головою. Хоч як міськуй, нічого іншого на думку не спадає. Ти ж сам бачив, яку бучу звели собаки. Несамовите виття дущало й лунало тепер звідусіль, з усіх боків долинало завивання у відповідь. Мертва тиша перетворилася в пронизливе пекельне голосіння. Від тих звуків, що проймали наскрізь. Перелякані собаки збилися докупи і так близько тулилися до вогню, що від полум'я займалося їхнє хутро. Біл підкинув хмизу і запалив люльку. Щось ти геть зажурився, сказав Генрі. Друже. Якусь хвилю біл у задумі пахкав люлькою. Я оце думаю. Він щасливіший за нас із тобою. Біл постукав пальцем по труні, на якій вони сиділи. Коли ми помремо, Генрі, то добре, як хоч камінням закидують наші тіла, щоб їх голодні пси не роздерли. Та ж ні в тебе, ні в мене немає ні рідні, ні грошей, сказав Генрі. Хто б це поволік нас ховати у таку далечінь? Нам такий похорон не по кишені. Ніяк не доберу, Генрі. Навіщо воно заможній людині? Адже в себе на батьківщині він був чи то лордом, чи то кимось із знаті, йому не доводилося дбати ні про їжу, ні про теплі ковдри, то нащо такій людині пертися на край світу, сновигати по цій богом забутій землі? Еге, сидів би вдома, то дожив би до глибокої старості, погодився Генрі. Біл розтолив було рота, але передумав і лише мовчки простягнув руку в темряву, що навалилася на них біч. У нічному мороці годі було розгледіти щось певне, тільки двоє очей світилися, мов жарини. Генрі кивнув на другу пару, на третю. Кільце палаючих очей змикалося навколо їхньої стоянки. Вряди годи зникала, міняючи місце, гасла на мить, а потім знову спалахувала десь поруч. Собаки тривожно вовтузились. Їхній неспокій зростав, аж вони від жаху збилися вкупу, присунулися до самого вогню і полохливо притулилися до людей, припадаючи до їхніх ніг. Якийсь пес потрапив у вогонь, заскавучав з болю та ляку. І в повітрі засмерділо смаленим хутром. Кільце мигтючих очей на мить розімкнулося і навіть трохи відступило. Та щойно пси угамувались, як воно знову зімкнулося довкола привалу. Одна біда, Генрі, набоїв у нас мало. Докуривши люльку, Біл допоміг своєму супутникові розстелити хутра та покривала на ялиновому гіллі. Яке вони розклали на снігу ще перед вечерею, Генрі закректав і заходився розшнуровувати мокасини. Скільки, кажеш, набоїв у тебе лишилося? Три, почулося у відповідь. «А Згодилося під триста. Я їм клятим показав би тоді. Він сердито посварився кулаком до палаючих очей і дбайливо поставив свої мокасини біля вогню. Хоч би цей мороз пересівся, продовжував обіл Ось уже два тижні знай п'ятдесят та п'ятдесят градусів. І нащо я подався на цю подорож, Генрі? Не до душі вона мені якось моторошно. Швидше приїхати, хай йому грець. Оце б сиділи ми з тобою зараз біля каміна у форті МакГеррі та грали б собі у Крибич. Добре було б. Генрі буркнув щось і почав лаштуватися на ніч. Та допіру він задрімав, як його розбудив голос товариша. Знаєш, Генрі, що мене турбує? Чому собаки не накинулися на того зайду, котрому дісталася риба? Ніяк не второпаю. Надто вже ти неспокійний, біле, почулася сонна відповідь. Раніше за тобою цього не водилося. Облиш базікати, спи, а вранці прокинешся, наче й не було нічого. Печія в тебе, от і не тямишся. Вони спали поруч, під однією ковтрою, важко дихаючи в сні. Багаття вже догорало, і кільце палаючих очей дедалі тісніше змикалося навколо стоянки. Коли якась пара очей була вже надто близько, собаки, полохливо тримаючись купи, сердито гарчали. Від напруги і несамовитого гарчання прокинувся біл. Обережно, намагаючись не розбудити товариша, він виліз з під ковдри і підкинув хмизу. Коли багаття спалахнуло яскравим полум'ям, кільця очей відступило. Біл перевів погляд на псів. Спинився на мить, протер очі, придивився пильніше і знову заліз під ковдру. Генрі. гукнув він. Генрі. Генрі застогнав, прокидаючись, і спитав. Ну, що там? Нічого, почув він. Тільки їх знову сім. Я оце щойно порахував. Генрі на те щось буркнув. А тоді знову захріп. Вранці він прокинувся перший і розбудив товариша. Була вже шоста, але до світанку залишалося ще три години. У темряві Генрі заходився готувати сніданок, а Біл згорнув постіль і повкладав речі на сани. Слухай, Генрі, раптом озвався Біл. Скільки ти кажеш у нас було собак? Шість? «А От і ні, заявив переможно Біл. Знову сім? спитав Генрі. Ні, п'ять. Один десь подівся. Що за чортівня? сердито вигукнув Генрі і пішов рахувати собак. Твоя правда, біле, сказав він. Феті щез. Не помітили, коли і як. Шукай тепер вітру в полі. Марна справа, відповів Генрі. Вони його живцем проковтнули, певно, скавучав у їхніх зубах, коли роздирали кляті на шмаття. Феті завжди був дурнуватий, сказав Біл. Але ж і найдурніший пес не настільки дурний, щоб іти на певну смерть. Генрі оглянув інших собак. Оцінюючи подумки, чого кожен із них вартий. Жоден із цих собак не зробив би такої дурниці, додав він. Та їх і ломакою від вогню не відженеш. погодився Біл. Я завжди вважав, що у Фетті не всі дома. Таким надгробним словом пошанували собаку, який загинув на далекій півночі, і воно було. Не скупішим ніж епітафії іншим собакам чи навіть і людям. Розділ другий Вовчиця Поснідавши й склавши у сани свої убогі лахи, Біл і Генрі полишили привітне вогнище й рушили в темряву. Відразу ж почулося дике й тужне виття воно звідусіль долинало крізь морок і холод. Від того не до балачок було, й подорожани мовчки брали по снігу. Розвитнілося о дев'ятій годині, о дванадцятій небо на півдні ледь порожевіло, в тому місці, де вигін земної кулі стоїть між південним сонцем і північним краєм. Але той рожевий відтінок хутко збляк. Сіре денне світло, що змінило його, протрималося до третьої, а потім і воно згасло, і полярна ніч огорнула мовчазну пустельну землю. Що густішала темрява, то дужчало хиже виття, воно переслідувало мандрівників і праворуч, і ліворуч, і позаду, чулося дедалі ближче, а часом воно лунало так близько, що собаки не витримували й починали панічно шарпатися в упряжі. Після одного з таких нападів панічного страху. Розплутавши посторонки, Біл сказав Генрі, хоч би вже на якусь дичину натрапили та дали нам спокій. Так, слухати їх кров холоне в жилах без морозу, погодився Генрі. І вони замовкли до наступного привалу. Генрі підкладав нарубану кригу в закипаючий казанок з бобами, аж почув удар за спиною. Крик біла і пронизливе скавучання собак. Він випростався й устиг розгледіти тільки невиразні обриси якогось звіра, що майнув по снігу і зник у темряві. Потім Генрі побачив, що біл стоїть серед собак, у вигляд у нього був чи то переможний, чи то приголомшений в одній руці він тримав замашного кия, а в другій хвіст в'яленого лосося. Тільки потяг половину. скрикнув він, наче уперіщив його добряче, чув, як заберещав. Що за один? спитав Генрі. Не розгледів. Можу тільки сказати, що й ноги, і паща, і хутро в нього є, як у кожного собаки. Мабуть, приручений вовк. «А вже ж приручений. Чорти б його взяли, коли з'являється саме тоді, як годувати собак і гапає їхню пайку. Цієї ночі, коли вони, пахкаючи люльками, сиділи після вечері на довгій скрині, кільце палаючих очей помітно звузилося. Хоч би яке стадо лосів сполохали та дали нам спокій, сказав Біл. Генрі пробурмотів щось не зовсім люб'язне, і хвилин двадцять вони сиділи мовчки. Генрі дивився на вогонь. А біл на коло палаючих очей у пітьмі, що світилися зовсім близько від багаття. Якби це ми вже від'їжджали до Макгеррі!» Знову почав Біл. Та замовкни зі своїм, якби, скиглій, не втерпів Генрі. В тебе просто печія, от і з ким лиш. Випий соди відразу полегшає, і мені з тобою буде веселіше. Вранці Генрі прокинувся від страшних прокльонів, що сипалися з білових уст. Він звівся на лікті і побачив, що його товариш стоїть серед собак біля розкладеного вогнища з піднесеними догори руками і з обуреним, аж перекривленим з гніву обличчям. Гей. гукнув Генрі. Що сталося? Фрог утік, почув він у відповідь. Невже? Та кажу ж тобі, зник. Генрі вискочив з під покривала і кинувся до псів. Перерахувавши їх уважно, він приєднав до прокльонів біла й свої прокляття, які вони разом посилали тепер на адресу могутньої дикої землі, що забрала в них іще одного пса. Фрог був найдужчий з усієї запряжки. Нарешті спромігся сказати Біл. І розумний же, додав Генрі. Така була друга епітафія за ці два дні. Сніданок був притьмарений втратою. Потім четвірко собак запрягли в сани, щоб рушити далі. І цей день був точнісіньким повторенням багатьох попередніх. Подорожани мовчки брали сніговою пустелею. Мовчанку порушувало лише виття їхніх переслідувачів, що мов примари скрадалися за ними на зерці. З настанням темряви, коли погоня, як і слід було сподіватися, наблизилася, у виття лунало майже поруч, собаки тремтіли від страху, металися і заплутувалися в посторонки, і це ще дужче гнітило людей. Ну, тепер уже нікуди не подінеться. Дурні тварюки. задоволено сказав Біл на черговій зупинці, упоравшись зі своєю роботою. Генрі облишив готувати вечерю і пішов подивитися. Його товариш прив'язав собак до тички, як це роблять індіанці. Кожному собаці на шию він надів шкіряну петлю, і до неї, біля самої шиї, щоб собака не дістав зубами, прив'язав довгу грубу палицю. А кінець її прикріпив ременем до забитого в землі кілка. Отож собаки не могли перегризти ремінь біля шиї, а палиця заважала їм дістати зубами прив'язь, щоб перегризти біля кілка. Генріс схвально кивнув головою. Тільки так і отримаєш одновухого, сказав він. Йому перегризти ремінь, однаково що ножем різанути. а так до ранку всі цілі будуть. Ще пак. Сказав Біл, якщо хоч один собака ще пропаде, я завтра не питиму кави. Знають кляті, що нам нічим стріляти, зауважив Генрі, лягаючи спати, і показував на Мерехтливе коло, котре їх оточувало. Смальнути б разів два миттю б стали поштивішими, що ніч то ближче й ближче підбираються. Відведено очі від вогню та подивись у той бік уважніше. Бачиш он того. Часину вони допитливо спостерігали за невиразними силуетами, що рухалися там, де не сягало світло від багаття. Пильно вдивляючись туди, де світилася пара очей, можна було розгледіти в темряві обриси звіра. Часом вдавалося побачити, як вовки переходять з місця на місце. Увагу білої Генрі привернув гамір серед собак. Одновухий то шалено скавучав, пориваючись із прив'язів темряву, то відступаючи назад, люто гриз палицю. Дивись на біле. прошепотів Генрій. У коло, освітлене вогнем, тихо, якось боком, прослизнув звір, схожий на собаку. В його рухах відчувалися й острах, і заразом зухвалість. Обережно позираючи на людей, усю свою увагу він зосередив на псах. Одновухий рвонувся до чужинця, наскільки дозволяло йому палиця, і відчайдушно заскавучав. Цей одновухий дурень, здається, ні трохи не боїться, зауважив упівголоса Біл. Вовчиця. пошепки відповів Генний. Тепер зрозуміло, що сталося з Феті і Фрогом. Зиграє, випускає її як принаду. Вона заманює собак, а тоді все кодло кидається і загризає їх. Багаття затріщало, жарина відлетіла вбік і засичала в снігу. Переляканий звір умить відскочив і одним стрибком зник у темряві. Знаєш, що я думаю, Генрі? сказав Біл. Що? Це та сама, котру я потяг ломакою. Можеш не сумніватися, відказав Генрі. І ось що я хочу сказати, продовжував Біл. Вона не боїться вогню, звикла до багаття, а це досить підозріло. І знає вона, певно, більше, ніж годиться знати звичайному вовкові, погодився Генрі. Вовк, що приходить саме тоді, коли годують собак, таки досвідчений. У старого Вілена був колись собака, і от він утік із вовками. Міркував уголос Біл. Кому це знати, як не мені? Я підстрелив його в зграї вовків на лосиному пасовищі біля малого прута. Старий Вілен плакав, як дитина. Казав, аж три роки не бачив свого собаки. І весь цей час той гасав з вовками. Вигадки, біле, цей вовк таки собака. Йому не раз доводилося їсти рибу з людських рук. Дуже влучно ти поцілив, просто в яблучко, біле. Якщо мені потала нить, то я цього звіра покладу, і хай він буде не вовк і не собака, а просто падло. Заявив Біл. Нам не можна більше втрачати собак. Але ж у нас тільки три набої, заперечив Генрі. Я стрілятиму напевне. Відказав Біл. Ранком Генрі знову розпалив багаття і почав готувати сніданок під голосне білове хропіння. Ти так солодко спав, що не хотілося тебе будити, сказав він, збудивши товариша снідати. Сонно лупаючи очима, Біл заходився їсти. Помітивши, що його кухоль порожній, він сягнув покавника, та той стояв далеко, біля Генрі. Слухай, Генрі, лагідно дорікнув він. Ти нічого не забув. Генрі уважно роззирнувся біч і похитав головою. Біл простягнув йому порожній куголь. Сьогодні ти не питимеш кави? сказав Генрі. Невже скінчилася? стурбовано запитав Біл. Ні, не скінчилася? Боїшся за мій шлунок? Ні, не боюся. Біл аж почервонів від гніву. То, може, поясниш, у чому заморока? Спенкер зник, відказав Генрі. З упокореним виглядом приголомшений Біл обернувся і полічив собак. Як це сталося? байдуже запитав він. Генрі знизав плечима. Не знаю. лебонь одновухий перегриз йому ременя. Сам він аж ніяк не міг цього зробити. «Проклятущий собацюра. повільно й спокійно промовив біл, не виявляючи люті, що клекотіла в ньому. Не міг дістати свого ременя то в Спенкера Преарис. Ну, Спенкерові тепер байдуже. Перетравлюється десь у шлунках щонайменше двадцятьох вовків. Таку епітафію виголосив Генрі третьому собаці «Випий кави, біле. Але той похитав головою. Та випий же. наполягав Генрі, взявши кавника. Біл відсунув свій кухоль. Слів на вітер не кидаю. Сказав, що не питиму, якщо пропаде хоч один собака, і не питиму. А смачна ж сьогодні кава, запашна, як ніколи, зваблював того Генрі. Та біл завзято жував сухий сніданок. Присмачуючи його соковитими прокльонами на адресу одновухого, що утнув таке. Сьогодні на ніч прив'яжу їх усіх поодинці, припну так, щоб не діставали одне одного, сказав Біл, коли вони вирушили в дорогу. Пройшовши кроків зі сто, Генрі нагнувся і підняв якийсь предмет, що потрапив йому під лижі. У пітьмі він не міг його розгледіти. Та навпомацьки таки впізнав і жбурнув назад, та так, що він стукнув об сани і відскочив просто білові на лижі. Може, це тобі згодиться. гукнув Генрі. Біл аж зойкнув все, що лишилося від спенкера, оцупок, до якого той був прив'язаний. «Начисто зжерли, сказав Біл. Зі всіма бебехами. Навіть ременів на ломаці не лишили. Добряче ж вони зголодніли, Генрі. Не дай Боже й до нас доберуться. Генрі зухвало зареготав. Правда, вовки за мною ще не ганялися, але бувало й гірше, і нічого. Бачиш, живий. Десятка настирливих звірюк ще недостатньо, щоб доконати твого покірного слугу, біле. Не знаю, не знаю. зловісно пробурмотів товариш. Ну, то потім дізнаєшся, коли будемо під'їжджати до МакГеррі. Щось не дуже в це віриться. Затявся на своєму біл. Просто ти охляв, та й годі. рішуче заявив Генрі. Треба тобі хіни прийняти. От тільки доберемось до МакГеррі, я тобі добренну порцію вгачу. Біл щось буркнув і замовк, поринувши в роздуми. День минув, як і всі попередні. Розвитнілося о дев'ятій, о дванадцятій обрій на півдні порожевів від прихованого сонця. Потім запало холодне, похмуре надвечір'я, далі присмерки, а за три години мандрівників огорнула ніч. Коли сонце зробило марну спробу виглянути за обрію, біл дістав із сани свою рушницю і сказав Ти не зупиняйся, Генрі, я піду гляну, що там коїться. Краще ти тримайся саней. запротестував Генрі. У тебе всього три набої. Хто знає, що може трапитися. А тепер хто скимлить? переможно запитав Біл. Генрі промовчав і пішов далі сам, раз по раз тривожно озираючись туди, де зник його товариш. За годину, пройшовши на простець, Біл наздогнав сани. Вони порозбігались і никають скрізь. Але від нас не відстають, шукають здобичі. Вони, бач, певні, що ми їхніх зубів не уникнемо і знають, що треба трохи почекати, а тим часом ниж полять поблизу, щоб чимось поживитися. Ти хочеш сказати їм здається, що ми від них нікуди не дінемось, тобто не втечемо. Поправив Генрі з притиском. Та Білл не слухав його. Я деяких бачив худющі. Напевно, давно їм нічого не перепадало, крім фетті, фрога і спенкера. А зграя велика, з'їли і не відчули. Охляли, що далі нікуди. Ребра, як пральна дошка, а животи до самого хребта позападали. Одне слово, дійшли до краю. От от почнуть казитися з голоду, і тоді начувайся. Забудуть про страх. За кілька хвилин Генрій, що йшов тепер за саньми, Застережливо свиснув. Біл оглянувся і спокійно зупинив собак. Зовсім на видноті, за поворотом, на тій самій дорозі, де вони щойно пройшли, по їхніх свіжих слідах біг сугорлявий пухнастий звір. Принюхуючись до снігу, він біг легко й вправно. Коли люди зупинилися, зупинився й він, витягнувши морду. І втягуючи тремтячими ніздрями людський запах, що долинав до нього. Вона вовчиця, сказав Біл. Собаки полягали на сніг. Він обійшов їх і став біля саней. Обидва стежили за чудернацьким звіром, що вже кілька днів переслідував їх і знищив половину запряжки. Зачекавши і роззирнувшись, Звір підбіг на кілька футів уперед. Він повторював цей маневр, аж доки підійшов до саней ярдів на сто, потім зупинився біля ялин, підняв морту і, водячи носом, почав уважно стежити за людьми. У цьому погляді було щось тужливе то був собачий погляд тіні собачої вітаності. То була туга, породжена голодом. Жорстоким, як вовчі ікла, безжалісним, як холоднеча. Звір був завеликий, як на вовка, дуже худий, та, напевне, належав до найбільших представників своєї породи. Футів два з половиною зростом, визначив Генрі, і, либонь, не менше як п'ять футів до хвоста. Не зовсім звичайної масті для вовка, сказав Біл. Я зроду не бачив рудих вовків, а це якийсь червонястокоричневий. Біл помилявся хутро у звіра було таки вовче переважав у ньому сірий колір з легким червонястим відтінком, який то з'являється, то зникає, вводячи в оману. Звичайнісіньке сіре хутро нараз змінилося якимось мітним рудуватим кольором, якому й назви не добереш. Справжнісінька їздова лайка, тільки трохи більша за ескімоського собаку, сказав Біл. Я б не здивувався, якби він раптом хвостом завиляв. Гей, ти, псюхо. гукнув він. Підійди на сюди, як там тебе. «Ані трохи не боїться, засміявся Генрі. Біл крикнув голосніше і погрозив звірові кулаком, одначе той не виявляв ніякого страху. І тільки ще більше насторожився. Він продовжував дивитися на них усе з тим же нещадним голодним сумом. Перед ним було м'ясо, а він голодував, і якби в нього тільки вистачило духу, то він кинувся б на людей і зжер їх. Слухай, Генрі, сказав Біл, несвідомо притишивши голос до шепоту. У нас три набої. З такої відстані постріл певний. Тут не схибиш. Трьох собак наче й не було. Треба ж покласти цьому край. Що ти скажеш? Генрі кивнув головою на знак згоди. Біл обережно витяг рушницю із саней, підняв було, але не встиг і націлитись, як вовчиця стрибнула у бік і зникла серед ялин. Друзі глянули один на одного. Генрі промовисто свиснув. Як це мені зразу не спало на думку. Якщо вовк приходить тоді, коли годують собак, то він мусить знати рушницю. вигукнув Біл, кладучи зброю назад у сани. Кажу тобі, Генрі, у всіх наших нещастях винна вона. Якби не ця звірюка, у нас зараз було б шість собак, а не три. Й бо, Генрі, я до неї доберуся. На видноті її не вб'єш». Надто вже розумна. Але я не біл, якщо не вистежу вовчицю із засідки. Тільки далеко не відходь. порадив Генрі. Як накинуться на тебе всією зграєю, то три набої тобі допоможуть, як мертвому кадило. Вовки дуже голодні, тож дивися, біле, пильнуй. Цього вечора отаборилися рано. Три собаки не могли тягти сани так швидко і так довго, як шестеро, і хутко виснажувалися. Чоловіки теж рано повкладалися спати, а біл, перш ніж залізти під укривало, поприв'язував собак так, щоб вони не могли дістати один одного. Але вовки осміліли й уночі не раз будили людей. Вони підходили так близько, що собаки починали казитися від страху. І щоб затримати знахабнілих хижаків на відстані, доводилося весь час підкладати дров у багаття. Я чув, як матроси розповідали про акул, що люблять плавати за кораблями. зауважив Біл, підкинувши хмизу багаття і забираючись під ковтру. А вовки це сухопутні акули. Це не прогулянка. Вони своє знають краще за нас з тобою. Зжаруть вони нас, Генрі. Таки зжаруть. Тебе вже наполовину зжерли, якщо ти таке плетеш. Відрубав Генрі. Хто боїться різки, того все одно, що відшмагали, так і ти, все одно, що вже в вовчих зубах. Вони жерли не таких, як ми з тобою. Відповів Біл. Досі скімлети. Набридло вже. Генрі сердито перевернувся на другий бік, дивуючись, що Біл промовчав це зовсім на нього не схоже, тому що різкі слова легко виводили його з рівноваги. Генрі довго думав про це, перш ніж заснути. Його останньою думкою, коли вже злипалися повіки, була думка про те, що Біл засумував, і треба його завтра якось розважити. Розділ третій. ПІСНЯ ГОЛОДУ. Ранок почався щасливо. За ніч не пропав жоден собака, і Генрі з Білом бадьоро вирушили в дорогу серед безгоміння мороку й холоду, що поглинав їх. Біл, здавалося, забув про свої тривожні перечуття, що мучила його напередодні, і навіть жартував із собаками аж пополудні. На одному з поворотів перекинулися сани. Усе збилося вкупу. Перевернувшись, сани застрягли між деревом і величезною каменюкою, тож довелося розпрягати собак, щоб довести все до ладу. Нахилившись над санями, чоловіки силкувалися підняти їх, аж раптом Генрі побачив, що одновухий біжить у бік. Назад, одновухий. крикнув він, кидаючи сани. І, обертаючись до собаки. Та одновухий чкорнув ще швидше, волочачи по снігу посторонки, а там, на щойно пройденій ними дорозі, чекала на нього вовчиця. Наближаючись до неї, одновухий наставив вуха і вже не біг, а йшов легкою ходою. Потім зупинився. Він дивився на неї ласо, але недовірливо і з острахом. А вона щирила зуби, начебто всміхаючись йому, потім зробила кілька грайливих стрибків і зупинилася, ніби залицяючись до нього. Одновухий підійшов ближче. Він був ще насторожений вуха на стовбурчині, голова і хвіст високо задерті. Він сягнув носом обнюхатися з нею, але вовчиця, кокетуючи, подалася назад. Щоразу, як він підступав на крок ближче, вона відступала назад. Крок за кроком вовчиця манила одновухого за собою, далі й далі від людей, надійних його захисників. Якоїсь миті він завагався, певне, в голові майнула підозра, він обернув голову і глянув на перекинуті сани, на своїх товаришів із запряжки і на двох людей, що гукали його. Та якщо й було в нього щось таке на думці, то вовчиця вмить розвіяла всю його нерішучість вона підійшла до нього, торкнула носом, обнюхалася з ним і знову грайливо почала відходити далі й далі. Тим часом Біл згадав про рушницю. Але вона лежала під перекинутими саньми, поки Генрі допоміг йому підважити санки і дістати рушницю. Одновухи і вовчиця так близько підійшли одне до одного, що стріляти з такої відстані стало вже небезпечно. Одновухий запізно второпав свою помилку. Ще не втямивши в чому річ, Біл і Генрі побачили, як він обернувся і помчав назад, а потім навперейми йому під прямим кутом до дороги величезними стрибками мчить з десяток худих сірих вовків. У мить, де й поділася грайливість вовчиці. Загарчавши, вона кинулася на одновухого. Той відштовхнув її плечем і, побачивши, що дорога назад йому відрізана, рвонув по колу, намагаючись добігти до саней. Щохвилі підбігали вовки і приставали до погоні. Вовчиця мчала за одновухим, тримаючись на відстані стрибка від нього. Куди ти? Раптом крикнув Генрі, схопивши товариша за плече. Біл скинув його руку. Досить. сказав він. Більше вовки не візьмуть у нас жодного собаки. Я їм покажу. З рушницею в руках він кинувся в чагарник, що облямовував річкове русло. Намір його був ясний, взявши сани за центр кола, яким гнав одновухий. Біл розраховував перетяти це коло в тому пункті, куди погоня ще не сягнула. Серед білого дня з рушницею в руках можна було відігнати вовків і врятувати собаку. Обережніше, біле. крикнув йому на вздогін Генрі. Не ризикуй даремно. Генрі сів на сани і почав чекати, що буде далі. Нічого іншого йому не лишалося. Біл незабаром зник з очей, та вряди годи, поміж кущів та ялин, що росли окремими кубками, то з'являвся, то знову зникав одновухий. Генрі зрозумів, що становище собаки безнадійне. Одновухий розумів небезпеку, але мусив бігти зовнішнім колом, тоді як зграя вовків мчала внутрішнім, коротшим. Навіть думати було годі, що одновухий зможе настільки випередити своїх переслідувачів, що перетне їхній шлях і добереться до саней. Ті лінії що хвилини могли зімкнутися. Генрі знав, що десь там, у снігах, за деревами й кущами, от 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 повинні зійтися з грая вовків одновухий і біл. Сталося це набагато швидше, ніж він очікував. Пролунав постріл, за ним ще два, один за одним, і Генрі зрозумів, що біл вистріляв усі набої. Вслід за пострілами почулися вереск і голосне гарчання. Генрі розпізнав відчайдушне виття одновухого і квиління вовка, мабуть, пораненого. І все гарчання стихло, квиління завмерло. Над безлюдним краєм знову нависла тиша. Генрі довго сидів на санях, йому нічого було йти туди. Зустріч біла зі зграєю, немов відбулася в нього на очах, тільки раз він схопився з місця і швидко добув із сани сокиру, але потім знову сів і задумався а два вцілілі пси. Тулилися до його ніг і тремтіли від страху. Нарешті він піднявся, немов побитий, і почав запрягати собак. Потім перекинув мотузка собі через плече і разом із собаками потяг сани. Та пройшов він небагато. Допіру починало сотаніти. Він зупинився на ніч і заготовив якомога більше хмизу. Потім нагодував собак, повечеряв і постелився біля самого вогню, проте виспатися йому не судилося не встиг він і очей столити, як вовки підійшли майже до самого вогнища щоб розгледіти їх, уже не треба було напружувати очей. Вовки тісним колом оточили його і вогнище. При світлі полум'я Генрі добре бачив, як одні з них лежали. Другі сиділи, треті підповзали на череві ближче до вогню або снували довкола нього. Деякі навіть спали по собачому, згорнувшись на снігу клубками. Вовки спали міцним сном, а він сам не насмілювався тепер столити очей. Генрі розклав велике багаття, знаючи, що тільки яскраве полум'я може врятувати його від вовків. Обидва пси лежали поруч, вони жалісно скавчали і тулилися до Генрі, шукаючи захисту. А коли якийсь вовк підходив дуже близько, несамовито гавкали й гарчали. Тоді все кільце починало рухатися. Вовки підхоплювалися зі своїх місць, поривалися вперед. Їхнє завзяте виття та хрипке, люте гарчання заглушувало все довкруж. А потім вони знову вкладалися на снігу і один за одним поринали в сон. Кільце дедалі вущало потроху, дюйм за дюймом, один по одному вовки повском просувалися вперед, аж поки вся зграя опинилася на відстані, може, одного стрибка від Генрі. Тоді він заходився вихоплювати палаючі головешки з вогнища. І жбурляти ними в розлючених звірів. Це викликало поспішний відступ, супроводжуваний пекельним виттям і переляканим гарканням, коли головешка влучала в якогось аж надто сміливого вовка і обпікала зухвальця. У досвіта Генрі охляв і змарнів, очі його позападали від безсоння. Ще затемна він зварив собі сніданок, а о дев'ятій. Коли розвиднілою вовча зграя втекла, взявся до роботи, про яку міркував цілу ніч. Він зрубав кілька молодих ялин і, прив'язавши їх навхрест до стовбурів великих дерев, улаштував поміст. Потім, перекинувши через нього мотузки від саней, за допомогою собак підняв і прилаштував зверху труну. До біла добралися, і до мене, може, доберуться, але вас добродію їм не дістати. Сказав він, звертаючись до мерця, похованого високо на деревах. Упоравшись із цим, Генрі вирушив в дорогу. Порожні сани легко підстрибували за собаками, що гнали чимдуж, знаючи, як і людина, що їхній порятунок якнайшвидше дістатися форту Макгеррі. Вовки вже геть осміліли і бігли тихою риссю за саньми й поруч. Висолопивши червоні язики та зіпаючи запалими боками. Вони були страшенно худі, самі кістки та шкура, лиш м'язи повипинались мотузям, аж Генрі дивувався, як вони ще трималися на ногах і не падали. Він боявся, що темрява застане його в дорозі і вирішив отаборитися за видна. Опівдні сонце не тільки зігріло південну частину неба, а й виглянуло блідим золотавим краєчком за обрію. Генрі видалося це доброю прикметою. Дні вже довшали, сонце поверталося в ці краї. Як тільки привітні промені його почали згасати, Генрі зупинився. До повної темряви залишалося ще кілька годин сірого денного світла і похмурих сутінків. І він використав цей час на те, щоб запасти якнайбільше хмизу та гілля. Разом з темрявою до нього прийшов жах. Голодні вовки знахабніли, та й проведена безсонна й напружена ніч давалася взнаки. Закутавшись у ковдру, поклавши сокиру між ногами, він сидів біля вогнища й ніяк не міг перебороти дрімоту. Собаки тулилися до нього з обох боків. Серед ночі він прокинувся і побачив перед собою великого сірого вовка, одного з найбільших у зграї. Байдужий до людського погляду, звір повільно потягнувся, ніби ледачий пес, і позіхнув пащекою прямо в обличчя Генрі, поглядаючи на нього, як на свою поживу, якою він незабаром поласує. Таку впевненість виказувала поведінка всієї зграї. Генрі нарахував добрих два десятки вовків, що пожатливо зиркали на нього або спокійно спали на снігу. Вони нагадували йому дітей, які зібрались навколо накритого столу і чекають тільки дозволу, щоб накинутися на ласощі. І цими ласощами має стати він. Коли ж вовки почнуть свій бенкет, думав Генрі. Підкладаючи у вогонь хмизу, чоловік помітив, що тепер він зовсім по-новому ставиться до власного тіла. Він спостерігав за роботою своїх м'язів і з цікавістю розглядав дивний механізм пальців. При світлі вогнища він кілька разів згинав їх то по одному, то всі разом, потім швидко розчепірював, то швидко стискав у кулак. І він придивлявся до будови нігтів. Пощипував кінчики пальців, то дужче, то легенько натискав на пучки, випробовуючи чутливість, вивчаючи свої відчуття. Все це захопило Генрі, і він раптом перенявся любов'ю до свого ніжного тіла, що працювало так легко, так досконало. Потім він з острахом подивився на вовків, що скупчилися навколо багаття тісним кільцем, і його. Немов блискавкою пронизала думка, що це чудове тіло, ця жива плоть, лише м'ясо, здобич для ненажерливих звірів, які розірвуть, роздеруть його своїми іклами, погамують ним свій голод так само, як він сам не раз наїдався м'ясом лося чи зайця. Генрі опам'ятався дрімоти, що межувала з кошмарами, і побачив перед собою руду вовчицю. Вона сиділа за якихось шість футів від багаття і сумно дивилася на нього. Собаки гарчали й скаволіли біля його ніг, але вовчиці було байдуже вона не зводила очей з людини, і кілька хвилин він так само дивився на неї. Нічого загрозливого у ній не було. Погляд вовчиці був пройнятий невимовною тугою, але Генрі знав, що ця туга. Породжена таким же несказанним голодом. Він був поживою, і вигляд цієї поживи збуджував у вовчиці відчуття смаку. Вовчий апетит наростав, її паща була роззявлена, слина капала на сніг, і вона облизувалася у передчутті смачної поживи, наперед смакуючи на солоду. Божевільний страх охопив Генрі. Він рвучко протягнув руку за головешкою, щоб шпурнути в хижака, але ще не встиг дотягтися до неї, як вовчиця вмить відскочила назад. Вона звикла до того, що в неї шпурляли чим завгодно. Вовчиця оризнулася, вишкривши свої білі ікла до самих ясен, а смуток в її очах змінився такою насамовитою люттю, що Генрі стригнувся. Він глянув на свою руку й помітив, як справно пальці тримають головешку, як вони прилягали до всіх її нерівностей, охоплюючи з усіх боків її шерахату поверхню, як мізинець, що опинився близько до вогню, сам собою відсунувся від гарячого місця на холодніше. Глянув і тієї ж миті уявив собі, як ці тонкі, чутливі пальці захрупотять у білих зубах вовчиці. Ніколи ще своє тіло не було для Генрі таким дорогим, як тепер, коли він втратив будь-яку надію надовго відчувати себе в ньому і дорожити цією своєю власністю. Цілу ніч Генрі відбивався від голодної зграї, палаючими головешками, засинав, коли боротися з дрімотою було вже не сила і прокидався від виску й гарчання собак. Настав ранок, але цього разу денне світло не прогнало вовків. Генрі даремно сподівався, що його переслідувачі розбіжаться. Вовки, як і раніше, щільним кільцем сиділи довкруг багаття і дивилися на Генрі з такою нахабною зухвалістю та впевненістю, що він знову занепав духом, хоч як мужньо тримався до світанку. Генрі зробив відчайдушну спробу вирушити в дорогу, та тільки но він вийшов з під захисту вогню, як на нього кинувся вовк, найсміливіший з цілої зграї. Одначе стрибок був погано розрахований, і звір промахнувся. Генрі врятувався, метнувшись назад до вогнища, і хижацькі зуби клацнули за кілька дюймів від його стегна. Вся зграя ринула до людини, заметалася довкола неї. І тільки палаючі головешки відігнали її на безпечну відстань. Навіть серед білого дня Генрі не наважувався відійти від вогнища, щоб нарубати хмизу. Футів за двадцять від саней стояла величезна суха ялина. Він витратив півдня, щоб розтягти до неї вогняний ланцюг із новорозпалених багать, увесь час тримаючи на похваті кілька палаючих головешок. Добравшись нарешті до дерева, він роздивився де більше хмизу, щоб у той бік звалити ялину. Ця ніч була точнісінько, як попередня, та Генрі майже не міг боротися зі сном. Його вже не будило собаче гарчання й виття до того ж, вони не вгавали й на мить, а напівсонний млявий мозок приреченого вже не сприймав відтінків у цьому пекельному галасі. Раптом Генрі прокинувся, ніби від поштовху. Вовчиця стояла зовсім близько. Механічно він тицнув головешкою в її оскалену пащу. Звірюка відскочила, заскімливши від болю, а Генрі жадібно вдихнув запах смаленої шерсті і паленого м'яса. Дивлячись, як вона трясе головою, і люто гарчить уже кроків за двадцять від нього. Щоб не заснути знову, Генрі прив'язав до правої руки. Тліючу соснову ломаку. Щойно він заплющував очі, біль від опіку будив його. Так він пильнував кілька годин. Прокидаючись, він щоразу відганяв вовків палаючими головешками, підкидав у вогонь хмизу і знову прив'язував тліючу гілку до руки. Все йшло добре, але під час одного з таких пробуджень Генрі кепсько затяг ремінь. І допіру очі його заплющились, гілка випала з його руки. Йому наснилося, ніби він у форті Макгеррі. Тепло й затишно. Він грає в крибач із начальником факторії. Та ось видається йому, що вовки оточили форт, звірі завивають під самими ворітьми, а вони з начальником. Часом відриваються від гри, щоб прислухатися до виття і посміятися над марними зусиллями вовків, проникнути всередину фурту. Потім і чого тільки не приверзеться щось затріщало, двері розчинилися навстіж, і вовки вдерлися до кімнати. Вони накинулися на людей. Щойно двері розчинилися, від вовчого виття аж у вухах залящало. Сон набував якихось інших кшталтів. Генрі не міг ще зрозуміти яких, і зрозуміти це йому заважало виття, що не вгавало й на мить. А потім він прокинувся і почув виття та гарчання вже наяву. Вовки всією зграєю кинулися до Генрі. Один з зубами вхопив його за руку. Генрі інстинктивно скочив у вогонь. І, стрибаючи, відчув, як гострі зуби різонули його по нозі. І тут почався вогняний бій. Грубі рукавиці захищали якийсь час руки Генрі від вогню, і він повними пригорщами хапав жарини і розкидав їх на всі біч. Багаття скидалося на вулкан. Але так не могло тривати довго. Обличчя Генрі взялося похирями, брови й вії були обпалені. Ноги вже не витримували жару. Схопивши в кожну руку по головешці, він стрибнув ближче до краю багаття. Вовки відступили. З усіх боків, скрізь, куди тільки падали жарини, сичав сніг, із розпачливих стрибків, пирхання та скавчання можна було здогадатися, що вовки наступали на них. Покидавши головешки, Генрі скинув із рук тліючі рукавиці. І заходився тупати в снігу, щоб остудити ноги. Обидва пси зникли, і він добре знав, що вони послужили черговою трапезою на тому тривалому бенкеті, який почався з фетті і найближчими днями закінчиться напевно ним самим. А все таки до мене ви ще не добрались. крикнув він, скажено посварившись кулаком на голодних звірів. І від його крику вовча зграя захвилювалась. Загарчала вся разом, а вовчиця нечутно підлізла до нього майже впритул і втупилася у нього сумними, голодними очима. Генрі заходився обмірковувати новий план оборони. Розклавши багаття широким колом, він розстелив посередині свою постіль і сів собі на неї. Щойно чоловік зник за вогняною вежею, як уся зграя, оточила її, дивуючись, куди він подівся. Досі вовки не могли приступитися до вогню, а тепер порозлягалися навколо багаття і, немов собаки, мружилися, позіхали і потягувалися в незвичному для них теплі. Потім вовчиця, сівши на задні лапи, витягла морду до якоїсь зірки і завила. Вовки один по одному прилучилися до неї, і незабаром вся зграя, звівши морде в зоряне небо, затягла голодну пісню, підтягуючи вовчиці. Почало світати. Потім настав день. Багаття догорало. Закінчувався хмиз. Треба було поповнити запас. Генрі спробував вийти за межі свого воняного кільця. Але вовки метнулися йому назустріч, палаючі головешки змушували їх відскакувати вбік, але далі вони вже не тікали. Марне намагалася людина прогнати їх. Переконавшись, нарешті, в безнадійності своїх намірів, Генрі відступив у середину палаючого кільця, і в цей час один з вовків стрибнув на нього та промахнувся, і всіма чотирма лапами плигнув у вогонь. Звір з переляку завив, загарчав, огризнувся і відповз від багаття, намагаючись остудити в снігу попечені лапи. Людина, згорбившись, сиділа на укривалі. Її безсило опущені плечі й похнюплена голова, що впала на коліна, свідчили, що вона відмовилась від боротьби. Вряди годи, Генрі піднімав голову і дивився на згасаюче багаття. Кільце вогню і дотліваючих жарин подеколи вже розімкнулося, розпалося на окремі вогнища. Прогалини між ними збільшувалися, а самі вогнища зменшувалися. Ну, тепер ви можете мене взяти, пробурмотів Генрі. Та байдуже, я хочу спати. Прокинувшись, просто перед собою. В прогалині між двома вогнищами він побачив вовчицю. Вона стояла і пильно дивилася на нього. Перегодя, Генрі видавалося, що за кілька годин він знову підняв голову. Сталася якась таємнича і настільки незрозуміла йому зміна, що він відразу опам'ятався. Спочатку він не міг того второпати, потім здогадався Вовки щезли. Тільки по витоптаному снігу можна було судити, як близько звірі підібралися до нього. Хвиля млосної, запаморочливої дрімоти знову охопила Генрі, голова його впала на коліна, та раптом він здригнувся і прокинувся, звідкись долинали людські голоси, рипіння саней та упряжі, і нестерпне повискування собак. Від річки до стоянки поміж деревами. Наближалося четверо нарт. Кілька чоловіків обступили Генрі, що скорчився в кільці з гасаючого вогню. Вони пхали й трясли його, намагаючись привести до тями. Генрі дивився на них, як п'яний, і бурмотів млявим сонним голосом. Руда вовчиця приходила тоді, як годували собак. Спочатку зжерла собачий корм, потім собак. А потім біла. Де Лорд Альфред? гукнув йому в самісіньке вухо один із чоловіків і струсонув за плечі. Генрі похитав споквола головою. Ні, його вона не зачепила. Він там, на деревах, біля останньої стоянки. Мертвий. скрикнув чоловік. У домовині, відповів Генрі. Він сердито смикнув плечем, вивільняючись від схиленого над ним чоловіка. Дайте мені спокій, я не можу. Добраніч!» ніч. Повіки його затремтіли і заплющилися, голова впала на груди, і щойно його опустили на ковдру, як у морозяній тиші, розляглося гучне хропіння. А здалеку долинало на виття голодної зграї, що, покинувши людину. Погналася за іншою здобиччю. Частина друга. Розділ перший. Народжений на півночі. Вовчиця першою почула звуки людських голосів і скавчання їздових собак. Першою відскочила і від людини. Загнаної та безпорадної в кільці згасаючого вогню, неохоче розлучаючись із уже зацькованою здобиччю, зграя чекала ще декілька хвилин, а потім помчала вслід за вовчицею. На чолі зграї біг великий сірий вовк, один з її ватажків. Саме він спрямував зграю слідами вовчиці. Загрозливо вишкіряючись на молодших своїх побратимів і відганяючи їх, коли вони наважувалися забігати вперед, він надав ходу, угледівши попереду вовчицю, що помірним клусом бігла по снігу. Вовчиця побігла поруч із ним, наче це місце було призначене для неї, і вже більше не віддалялася від зграї. Ватажок не гарчав і не шкірився на вовчицю. Коли випадковий скок виносив її вперед. Навпаки, він, вочевидь, ставився дуже приязно до неї, намагався весь час бігти поряд. А коли він біг занадто близько, і їй це не подобалося, то вона гарчала і шкірила зуби, не підпускаючи його до себе. Часом вовчиця навіть могла куснути його за плече, і тоді ватажок не гнівався і не виявляв ніякої люті. А тільки відскакував у бік і робив кілька незграбних стрибків, всією своєю сутністю й поведінкою, нагадуючи збентеженого, закоханого залицяльника. Це був єдиний клопіт вожака, коли він біг на чолі зграї. Вовчиця ж мала їх доста. Праворуч біг старий кощавий вовк, уже сивий і позначений шрамами від багатьох боїв. Він завжди тримався правого боку, бо мав тільки одне око і саме ліве. Кощій раз по раз налягав на вовчицю, тицяючи її своєю пошрамованою мордою то в бік, то в плече, то в шию. Вона відповідала клацанням зубів. Та коли обидва вовки в'язли до неї водночас, їй ставало скрутно вона мусила огризатися на два боки, щоб відштовхнути залицяльників. І триматися попереду зграї, та ще й дивитися собі під ноги. Тоді обидва вовки вишкірялися і грізно гарчали один на одного. Може, вони зітнулися б у герці, але зараз тільки любов і суперництво, залицяння й ревнощі заступило почуття несамовитого голоду, що терзав усю зграю. Рятуючись від гострих зубів вовчиці. Старий вовк щоразу відскакував у бік і натикався на молодого трирічного вовка, який біг праворуч, бо через сліпе око сухоребрий ніяк не міг його бачити. Цей молодий вовк уже геть змужнів, і, з поміж виснаженої голодом зграї, виділявся силою та завзяттям. Проте він біг так, що голова його насилу сягала плеча одноокого вовка. Тільки но він наважувався порівнятися з ним, що траплялося досить рідко, як старий люто гарчав і клацанням зубів швидко відганяв молодика на його колишнє місце. Часом трирічний вовк відривався від побратимів і нишком втискувався між ним і вовчицею, та щоразу наражався на відсіч як не з двох, то з трьох боків. Варто було вовчиці загарчати, як старий вовк робив крутий поворот. І кидався на молодого. Іноді кидалася на нього й вовчиця, а той молодий ватажок, що біг ліворуч. Бачачи перед собою три люті пащі, молодий вовк зупинявся, осідав на задні лапи, передніми міцно впирався в сніг і, наїжачившись, вишкіряв зуби. Замішання попереду зграї незмінно супроводжувало сум'яття у задніх її лавах. Вовки, що бігли ззаду, налітали на молодого і, виявляючи своє невдоволення, кусали його за стегна й за боки. Він наражався на велику небезпеку, адже голод і божевільна лють невіддільні. проте безмежна самовпевненість, що властива молодості раз по раз вперто штовхала його на повторення цих спроб, хоча вони були марні і завдавали йому тільки прикрощів. Якби вовкам трапилася непогана здобич, зграю охопило б суперництво та гризня за любов, і вона розпалася б. Але її становище було скрутне, виснажені голодом звірі опинилися на грані відчаю, що змушував триматися гурту. Знесилені тривалим голодуванням вовки просувалися вперед набагато повільніше, ніж зазвичай усі охляли. У хвості, накульгуючи, Бленталися зовсім кволі, наймолодші та найстарші, попереду трималися дужчі, але всі вони скидалися швидше на сухоребрих привидів вовчої подоби, ніж на справжніх вовків. Та, попри все це жахіття, якщо не зважати на тих, що накульгували та плелися в хвості, ніщо не виказувало ні втоми, ні найменших зусиль, і їх біг видавався невтомним і напрочуд легким. Здавалося, їхні м'язи, випнуті, наче мотузки, наповнені невичерпним запасом енергії. За кожним рухом сталевого м'яза накочувався наступний рух, і так без краю. Того дня вовки пробігли багато миль, вони бігли невтомно й уночі. Настав уже другий день, а звірі знай бігли. Навколо закляк мертвий простір. Жодних ознак життя. Тільки вони й рухалися в цій застиглій пустелі, тільки в них й було життя, тож вони нишпорили в пошуках інших живих істот, щоб роздерти їх. І жити. Жити! Вовки перетнули не один вододіл, минули не один струмок в низинах, пробігли з десяток річкових долин. Перш ніж їм пощастило знайти поживу, вони натрапили на лосячі сліди. Першою їхньою здобиччю був великий лось-самець. це було життя і м'ясо, і його не стеріг ні таємничий вогонь, ні палаючі головешки, що падали на вовчі голови з неба. Вовкам добре відомі гіллясті роги і роздвоєні копита. Та з голодом десь поділася і поміркована обережність, і звичайний терпець, що притаманні цим розумним хижакам. Боротьба була коротка та відчайдушна. Лося опали з усі біч. влучними ударами важких копит він розпанахував животи, провалював черепи, величезними рогами трощив ребра. Лось підбивав їх під себе, качаючись по снігу. Та він був приречений на загибель, і, зрештою, ноги в нього підломилися, і він упав на сніг. Вовчиця несамовито вчепилася йому в горло, а зуби інших вовків рвали його на кавалки, шматували живцем, не чекаючи, доки він затихне і перестане відбиватися. Їжі було вдосталь. Лось важив понад вісімсот фунтів по Двадцять фунтів м'яса на кожну вовчу горлянку. З разючою витримкою вміли вовки постувати та хутко і здобич пожирали, тож незабаром від прегарного дужого лося, що ще декілька годин тому бився з ними, лишилося тільки трохи розкиданих по снігу кісток. Тепер вовки подовго відпочивали й спали. Понаїдавшись, молоді самці почали гарцювати. Несамовито сваритися і гризтися суперництву не було меж. Аж врешті зграя розпалася. Голод скінчився. Вовки знайшли місцину, де здобиччю аж кишіло їжі було схочу. Ще декілька днів полювали вони зграєю, але діяли вже з більшою обережністю, відрізаючи від невеликих лосячих стад, що траплялося їм на шляху тільки самиць. Або старих знесилених лосів. І от у цій країні достатку настав день, коли вовки розпалися на дві зграї і порозбігалися. Вовчиця, молодий ватажок, що біг ліворуч від неї, та одноокий, що завжди тримався правого боку, повели свою половину зграї на схід до річки Маккензі, і далі до Озер. Проте й ця маленька зграя щодня меншала. Вовки втікали парами, самець із самкою просто зникали. Гострі зуби суперників раз по раз відганяли того чи іншого самотнього вовка, і зрештою вовчиця, молодий ватажок, одноокий і зухвалий трирічний вовк лишилися в чотирьох. Вовчиця дедалі більша виявляла свій дикий норов, сліди її зубів залишалися на всіх залицяльниках. Але вовки жодного разу не відповіли їй тим же, жоден з них не огризнувся, навіть не робив спроб захищатися. Хоч як сердито вовчиця шарпала їх зубами, вони тільки підставляли плечі під найлютіші її укуси, махали хвостами і дріботіли навколо неї, намагаючись стримати її гнів. З нею вони були дуже лагідні, а між собою гризлися, мов скажені. Найнесамовитішим та ще й страшенно зухвалим у своїй люті був трирічний вовк, його шаленству не було меж. Розлютившись, він підлетів до старого вовка з боку невидющого ока і на клаптики роздер йому вухо, але сивий, одноокий старий проти молодості й сили взяв на озброєння свою мудрість і багаторічний досвід. Його вибите око і посмугований шрамами писок досить красномовно свідчили про те, що то був за досвід, чимало боїв отбув він на своєму віку, щоб хоч на мить завагатися, коли на нього нападають та ще й так підступно. Поєдинок почався чесно, але нечесно скінчився Важко було б передбачити результат, якби до старого ватажка не приєднався молодий. Разом вони накинулися на зухвалого трирічного вовка, безжалісні ікла колишніх побратимів вп'ялися в нього з усіх боків, забулися дні, коли вовки разом полювали, забулася здобич, яку вони разом убивали, голод, що однаково мордував їх. Усе це лишилося в минулому, і старші вовки немилосердно розправлялися з нахабником. Зараз ними володіла жага перемоги в суперництві за кохання, почуття ще суворішого й жорстокішого, ніж голод. Тим часом вовчиця, призвітниця всіх розбратів, задоволена сиділа на снігу і стежила за кривавою бійнею. Їй це подобалося настала її пора. Вовчиця тішилася днем, що трапляється так рідко. Днем, коли хутро наїжачується, ікла вдаряються об ікла, рвуться й шматуються рухливі мускулясті тіла, і все це заради неї. Молодий вовк за своє перше кохання поплатився життям. Обидва суперники сапали над його розтерзаним тілом і дивилися на вовчицю, яка сиділа на снігу і вишкірялася. Але старий вовк був дуже мудрий. В любовних справах мудріший не менше, ніж у боях. Коли молодий ватажок повернув голову, щоб залезати рану на плечі, його загрибок обернувся до суперника, і своїм єдиним оком старий побачив, яка нагода йому випадає. Блискавично кинувся на молодого ватажка і морснув його іклами по шиї, залишивши на ній довгу глибоку рану і розпоровши вену. А тоді вмить відскочив назад. Молодий вовк несамовито загарчав, але його страшне гарчання відразу перейшло в судомний кашель. Обливаючись кров'ю, кашляючи, він налетів на старого вовка, але життя вже згасало в ньому. Ноги підкошувалися, тьмарилося в очах, стрибки й удари дедалі слабшали. А вовчиця сиділа осторонь і Посміхалася. Видовище бою тішило її, бо таке кохання у дикій землі, а його трагедії зазнає лише той, хто вмирає для того ж, хто залишається живим, воно вже не трагедія, а перемога здійсненого бажання. Коли молодий вовк простягся на снігу, однокий, гордою ходою попростував до вовчиці, тріумфуючи, Переможець обережно наближався до обраниці, сподіваючись, чи то на ласку, чи на відсіч. Старий простодушно був готовий до різкого прийому і так само щиро здивувався, коли вовчиця не вищиралася на нього це вперше вона була такою ласкавою. Вовчиця обнюхалася з ним і навіть заходилася стрибати і гратися. Забувши про свій поважний вік і мудрість. Одноокий теж поводився, наче дитинча. Забулися переможені суперники, і історія кохання написана кров'ю на снігу, тільки раз пригадалася вона одноокому, коли він спинився на хвилю, щоб залезати рани, і тоді його губи люто затремтіли, хутро на шиї й на плечах настовбурчилося, пазурі глибоко вп'ялися в сніг, тіло вигнулося для стрибка. Та за мить усе забулося, і він радісно побіг за вовчицею, що грайливо провадила його за собою в ліс. А потім вони побігли поруч, як справжні закохані, що прийшли нарешті до взаємної згоди. Минали дні, а вони не розлучалися разом чатували на дичину, разом убивали її, разом їли. Але згодом вовчиця почала непокоїтися. Здавалося, вона щось шукає і ніяк не може знайти. Її вабили затишні місцини під поваленими деревами, вона збувала весь свій час, обнюхуючи запорошені снігом западини в стрімчаках і печери над річковими кручами. Однокому до цього було байдуже, але він покірно йшов за нею, а коли вона часом барилася, лягав на сніг і чекав. Не затримуючись на одному місці, вони дісталися річки Маккензі і подалися берегом униз. Вряди годи у пошуках дичини вони звертали на невеликі притоки, проте щоразу знову поверталися до річки, іноді їм траплялися інші вовки, що, як і вони, здебільшого бродили парами самець із самицею, але ні та, ні та сторона не виявляли якоїсь особливої приязні. Дружніх почуттів чи бажання знову об'єднатися в зграю. Зустрічалися на їхньому шляху, й вовки одинаки. Це були самці, які охоче приєдналися б до одноокого та його вовчиці, але одноокий не дозволяв цього, і варто було їй стати біля нього, наїжачитись і вишкірити зуби, як настирливі чужинці, підібгавши хвости, вшивалися геть. Щоб і далі сновигати самотою. Якось місячної ночі, коли вони бігли лісом, однокий раптом зупинився він задер догори морду, випростав хвоста і, роздимаючи широко ніздрі, почав нюхати повітря. Далі, мов пес, підняв передню лапу. Щось розтривожило його, і він принюхувався. Силкуючись зрозуміти, що означає той дух, який прилетів із подувами вітру, вовчиця потягнула носом і побігла далі, підбадьорюючи свого супутника. Він занепокоєно помчав за нею, раз по раз зупиняючись, щоб збагнути, яку ж то осторогу приніс йому вітер, і втямати, що ж підказує йому чуття. Скрадаючись, Вовчиця вийшла з за дерев на край широкої галявини. Кілька хвилин вона стояла там сама, по тому до неї покрадьки підійшов одноокий, кожною своєю шерстинкою, виявляючи недовіру. Стоячи поруч, вони спостерігали, напружено прислухалися й нюшкували. До їхнього слуху доносилися звуки собачої гризні чоловічі голоси, жіночий вереск. І навіть пронизливий та жалібний дитячий плач. З галявини їм було видно тільки вогнища, оточені темними людськими постатями, дим, що поволі здіймався в тихому повітрі та обтягнуті шкірою вігвами, але ністрі їхні вловили безліч запахів індіанського селища, що були геть незрозумілі одноокому, і до найменших тонкощів знайомі вовчиці. Її охопила дивна тривога, і вона знай принюхувалася з дедалі втіхою. Проте Одноокий сумнівався він нерішуче відступив і цим виявив свої побоювання. Вовчиця обернулася до нього, тицнула носом у шию, ніби заспокоюючи, потім знову пильно задивилася на селище. В її очах стояв смуток. Та то була не та печаль, яку породжує голод. Вона тремтіла від непереборного бажання побігти туди, підкрастися ближче до вогню, погризтися з собаками, покрутитися під ногами в людей. Однокий нетерпляче тупцював біля неї. Та ось до вовчиці знову повернулася її тривога, вона знову відчула потребу знайти те, що так довго шукала. Обернувшись, вовчиця на превелику втіху коханого, що біг попереду, помчала до лісу, і незабаром вони опинилися під захистом дерев. Безгучно ковзаючи лісом, осяяним місячним світлом, вовки вибігли на стежку і відразу завітрили сліди на снігу. Вони були зовсім свіжі. Однокий обережно рухався вперед, а вовчиця наступала йому на п'ятий. Їхні широкі оксаметові лапи з довстими подушечками м'яко ступали по снігу. Раптом однокий побачив попереду в білій туманній імлі бовваніло щось біле. Плавна хода однокого скрадала надзвичайну швидкість його рухів, а тепер він помчав ще швидше. Попереду миготіла якась невиразна біла пляма. Вони з вовчицею бігли вузьким проваллям, обабіч якого росли пухнасті молоді ялиці, те провалля виводило на залиту місячним світлом галявину. Старий вовк уже наздоганяв білого клубочка, що миготів поперед нього. Наближаючись величезними стрибками, однокий уже ось ось мав його спіймати, ще стрибок, і вовчі зуби сягнуть його. Цього стрибка він так і не зробив. Білий клубок, що виявився зайцем, високо підскочив у повітря, завис над головою одного кого і почав смикатися й розгойдуватися у якомусь фантастичному танку, геть не торкаючись з землі. Зі зляканим пирханням вовк відскочив назад і, припавши до землі, грізно загарчав на це дивне створіння. А вовчиця. Спокійно обійшла його і підскочила, намагаючись ухопити зайця. Вона стрибнула високо, але схибила і тільки клацнула зубами. Промахнувшись, вовчиця плигнула у другий, у третє. Поволі звівшись, однокий спостерігав за коханою. Нарешті її невдалі спроби заохотили і його. Він стрілою плигнув угору, схопив зайця зубами. І разом з ним гепнувся додолу. Тієї ж миті почувся якийсь підозрілий тріск та шерех, і однокий побачив зігнуту над ним молоду ялинку. Щелепи вовка випустили здобич. Вишкіривши зуби, він метнувся назад від цієї незрозумілої небезпеки. У пащі заклекотіло гарчання, а шерсть настобурчилася злякута та люті. Струнке деревце раптом випросталося, і заяць знову затанцював у повітрі. Вовчиця розгнівалася вона вкусила одного кого за плече, а він, переляканий цим безпідставним наскоком, сердито куснув її за морду. Для вовчиці така відсіч була несподіванкою, і вона, обурено загарчавши, кинулася на одного кого. Вовк уже зрозумів свою помилку. І спробував погамувати вовчицю, але вона знай кусала його. Втративши всі надії на примирення, він закрутився перед нею і, ховаючи голову від укусів, підставляв під її зуби то одне, то друге плече. А заєць знай танцював у повітрі. Вовчиця сіла на снігу, і однокий, боячись тепер своєї пари ще більше, ніж загадкової ялинки. Знову зробив стрибок. Схопивши зайця й опустившись із ним на землю, він утупився своїм єдиним оком у деревце, як і спершу воно зігнулося до самої землі. Очікуючи неминучого удару, вовк весь зіщулився, наїжачився, та здобичі цього разу не випустив. Проте нічого не сталося. Деревце просто схилилося над ним. Варто було вовкові ворухнутися, як і ялинка почала рухатися, і він гарчав на неї крізь зуби. А коли він стояв спокійно, деревце теж не ворушилося, і одноокий вирішив, що так безпечніше не ворушитися. Але в роті так спокусливо лоскотала тепла заяча кров, і з цієї скрути. Старого визволила вовчиця. Вона взяла у нього зайця, і поки ялинка загрозливо розгойдувалася й колихалася над нею, жадібно відгризла йому голову. Деревце одразу ж випросталося і більше не турбувало їх. Стояло рівне та струнке, яким йому й звеліла бути природа. А вовчиця з однооким поласували дичиною, котру зловило для них таємниче деревце. У лісі було чимало стежок і видоленків, де так само високо в повітрі на гіллі розгойдувалися зайці. Вовча пара обстежила їх усі. Вовчиця завжди бігла попереду, а одноокий ішов за нею, спостерігаючи й навчаючись, як треба грабувати пастки, і ця наука згодом стала йому в пригоді. Розділ другий Лігово. Два дні й дві ночі бродили й одноокий біля індіанського селища. Одноокий хвилювався й боявся, а вовчицю селище чимось притягувало, і вона ніяк не хотіла йти. Та якось вранці, коли в повітрі пролунав постріл, і куля влучила у дерево за кілька дюймів від голови одноокого. Вовки вже більше не вагалися і чкурнули геть довгими рівними стрибками, швидко збільшуючи відстань між собою і небезпекою. Вони бігли недовго, днів зо три. Вовчиця все настирливіше шукала те, чого конче потребувала вона дуже обважніла за ці дні і не могла швидко бігти. Якось, погнавшись за зайцем, якого раніше спіймала б і без особливих зусиль, вона раптом облишила погоню і прилягла на сніг відпочити. Коли одноокий підбіг до неї і хотів тихесенько торкнутися носом її шиї, вона так сердито на нього напалася, що він аж упав на спину і дуже куметно почав відбиватися від її зубів. Вовчиця зробилася ще дратівливішою. Але одноокий ставав ще терплячішим і дбайливішим ніж раніше. Нарешті вовчиця знайшла те, що шукала. За кілька миль угору по течії блищав невеликий струмок, що влітку впадав у Маккензі, а тепер взявся кригою аж до кам'янистого дна і затих, перетворившись від верхів'я з джерелами, аж до гирла в крижане свічадо. Втомлена вовчиця бігла за однооким, що гнав далеко попереду, І раптом помітила високу глинясту кручу, що нависала над струмком. Вона повернула бік і підбігла туди. Буйні весняні зливи і тала вода підмили берег, і в одному місці утворилася невеличка печера. Вовчиця зупинилася біля входу і уважно оглянула крутий берег. А тоді оббігла печеру з обох боків аж до того місця, де круча переходила у пологий схил. Повернувшись назад, вона влізла в печеру через вузький отвір, футів зо три їй довелося повзти, далі стіни розійшлися вшир і вгору, і вовчиця опинилася на невеличкому круглому майданчику футів шість у діаметрі. Головою вона майже торкалася стелі. Усередині було сухо і затишно. Вовчиця пильно оглядала печеру, а однокий стояв біля входу й терпляче спостерігав за нею. Нахиливши голову і майже торкаючись носом лап, вовчиця обернулася кілька разів, а потім, з утомленим зітханням, що більше скидався на стогін, згорнулася в клубок і лягла головою до входу. Одноокий, наставивши вуха, сміявся собі з неї, і вона бачила крізь отвір, як він добродушно махав своїм кудлатим хвостом. Вовчиця на хвильку прищулила свої гострі вуха і лежала з роззявленою пащею та висолопленим язиком, усією своєю сутністю, виявляючи задоволення і спокій. Одноокому хотілося їсти, і, хоч він заснув у печері, його сон був тривожний, він раз по раз прокидався і, настороживши вуха, прислухався до того, що робиться на дворі, в ясному небі, під яскравим квітневим сонцем, що грає на снігу. І як тільки одноокий починав дрімати, до його вух долинало жебоніння невидимих струмочків, і він піднімав голову, напружено вслухаючись в ці звуки. Сонце знову з'явилося на небі. І північ, прокидаючись від сну, вже кликала вовка. Все навколо оживало, в повітрі пахло весною, під снігом зароджувалося життя, дерева шумували соком, бруньки скидали з себе крижані пута. Однокий турботливо поглядав на свою пару, але вона не виявляла бажання вставати з місця. Визирнувши двір, він побачив зграйку снігурів, що спурхнули неподалік від нього, схопився, але глянувши ще раз на вовчицю, ліг і знову задрімав. До його слуху донеслося слабке дзижчання. Крізь дрімоту він кілька разів махнув лапою коло морди і прокинувся. Біля кінчика його носа із дзижчанням вився комар. Він був великий. Певне, провів усю зиму в сухому пні, а тепер сонце вивело його з заціпаіння. Вовк не міг далі опиратися покликові природи, закликові навколишнього світу, та ще й страшенно зголоднів. Однокий підповз до своєї вовчиці і спробував заохотити її, щоб вона підвалася. але вовчиця тільки загарчала. Тоді вовк сам вибрався на яскраве сонячне світло, побачив, що сніг під ногами провалюється, і подорож буде нелегкою. Він побіг нагору замерзлим струмком, де сніг у затінку дерев лежав ще чистий і твердий. Побродивши годин із вісім, однокий поночі повернувся до печери ще голодніший, ніж був. Дичина йому траплялася, але піймати її він не міг. Зайці легко стрибали сніговою корою, а він провалювався й борсався в снігу. Біля входу в печеру вовк підозріливо зупинився. Від тіля доносилися дивні притишані звуки. Вони не були схожі на голос вовчиці, проте в них угадувалося щось давно знайоме й рідне. Він обережно вповз до середини і почув застережне гарчання своєї пари. Це не збентежило одноокого, але змусило триматися на якійсь відстані, і він просто далі не поліз. Його цікавили інші звуки слабке, приглушене вивчання і скімлення, до якого він здивовано прислухався. Вовчиця знову загарчала, тепер уже роздратовано. Однокий згорнувся клубком біля входу у печеру і заснув. Коли настав ранок, і в лігво промкнулося тьмяне світло, вовк знову почав шукати джерело цих знайомих звуків. У застережному гарчанні вовчиці він відчув нові нотки, нотки ревнощів, і це змусило вовка триматися від неї подалі. Проте він угледів. Що між лапами вовчиці, припавши до її черева, сиділо п'ять маленьких живих клубочків. Кволі й безпорадні вони тихенько скаволіли і ще не дивилися на світ. Старий вовк був здивований, не вперше таке траплялося на його довгому й щасливому віку, проте щоразу він дивувався. Вовчиця стурбовано дивилася на нього. Деколи вона тихо гарчала, а коли їй здавалося, що він підходить занадто близько, це гарчання грізнішало. Власний досвід нічого їй не казав, але інстинкт, цей успадкований досвід безлічі поколінь вовчиць підказував їй, що батьки часом з'їдають своїх щойно народжених нащадків, і, хоч до цього часу вона не знала такої біди. Інстинктивний страх за вовченят змушував її не підпускати й близько їхнього рідного батька. Втім, вовченятам ніщо не загрожувало. У старому вовкові також озвався інстинкт, успадкований від батька, від безлічі поколінь вовків. Однокий і не замислювався над цим, він усім своїм єством відчув це веління і, повернувшись спиною до своєї сім'ї. Подався на пошуки здобичі. За п'ять-шість миль від лігва струмок розгалужувався, а обидва його рукави, що розходилися під прямим кутом, губилися десь у горах. Вовк пішов уздовж лівого рукава і незабаром наткнувся на чиїсь сліди. Обнюхавши їх і переконавшись, що сліди зовсім свіжі, він припав до снігу і глянув у той бік, куди вони вели. Потім неквапом повернувся і побіг уздовж правого рукава. Сліди були значно більші за його власні, і він знав, що там, куди вони приведуть, надії на видобуток мало. Пробігши з півмилі вздовж правого рукава, вовк призупинився, спіймавши своїм чутким вухом якийсь скреготливий звук. Тихо підкравшись, він побачив дикобраза що, ставши на задні лапи, точив зуби об дерево. Однокий обережно наближався, не сподіваючись особливо на успіх так далеко на півночі декобрази йому не траплялися, але він знав цих звірків, хоч за все своє життя жодного разу не скуштував їхнього м'яса. Однак, із досвіду, вовк знав, що буває в житті щастя і випадок. І він все ближче скрадався до дикобраза. Важко передбачити результат боротьби з живою істотою, як і чим закінчиться така зустріч. Дикобраз згорнувся клубком, розчепірив у всі боки свої довгі гострі шпачаки і вже ніяк на нього не нападеш. Якось по молодості однокий тикнувся один раз мордою в такий же безпечний на вигляд клубок шпичок. І вмить дістав хвостом по морді. Одна шпичка так і стриміла у нього в носі кілька тижнів, завдаючи пекельного болю, доки не вийшла сама з нагоєної рани. Отож вовк ліг, приготувавшись до стрибка і тримаючи носа на відстані цілого фута від хвоста декобраза. кобраза. Завмерши на місці, він чатував Хто знає, все може статися. А що як раптом Декобраз розгорнеться? Тоді спритним ударом лапи можна розтрощити його ніжний, нічим не захищений живіт. Але, виждавши півгодини, однокий не витримав, сердито загарчав на нерухомий клубок і побіг далі правим рукавом струмка. В минулому надто часто доводилося йому марно чатувати біля Декобраза, і тепер він не хотів гаяти часу. День збігав до вечора, а вовк ще нічого не здобув. Батьківський інстинкт, що прокинувся в ньому, гнав його вперед. Вовк мусить знайти поживу. Десь о півдні йому попалася біла курібка. Він несподівано вийшов із гущавини і опинився віч навіч із цим дурним птахом. Їхні погляди зустрілись, птах злякано махнув крильми. Але вовк ударив його лапою, звалив на сніг і схопив зубами саме в ту мить, коли той заборсався, намагаючись злетіти в повітря. Як тільки зуби одного кого вп'ялися в ніжне тіло, ламаючи крихкі кістки, він пожадливо почав їсти. Потім раптом згадав щось і побіг до печери з куріпкою в зубах. Пробігши з милю своєю безшумною ходою, ковзаючи, мов тінь. Вовк уважно придивлявся до кожного нового берегового вигину і знову натрапив на сліди все тих же великих лап. Сліди віддалялися в той бік, куди лежав і його шлях, тож він приготувався в будь-яку хвилину зустріти звіра. Вовк обережно виглянув за скелі на крутому заломі струмка. І його зірке око запримітило щось таке, що змусило його вмить припасти до землі. Це був той самий звір, що залишив на снігу свої сліди, Велика рись-самиця. Вона лежала перед згорнутим у тугий клубок дикобразом у тій же позі, в якій раніше лежав перед тим же дикобразом і сам вовк. Якщо досі однокий скидався на ковську тінь, то тепер він став лише привидом цієї тіні і, скрадаючись, повском обминав нерухому пару за умерлих декобраза й рись. Вовк приліг на снігу, поклавши куріпку поруч із собою, і крізь низькопоросле ялинове гілля пильно стежив за драмою, що відбувалася перед його очима. За рисю та дикобразом, які хоч і причаїлися, обоє вичікували і вперто боронили своє життя. А зміст цієї гри полягав у тому, що один міг жити, з'ївши іншого, а той інший не хотів бути з'їденим. Старий вовк, причаївшись у своєму захистку, також брав участь у цій грі, сподіваючись, що йому поталанить. І він добуде дичину, необхідно йому, щоб жити. Пройшло півгодини година. Час збігав, але нічогісінько не змінювалося. Клубок шпичок лежав, мов камінь. Рись завмерла в своїй позі, як мармурова статуя, а однокий принишк як неживий. Але напруга всіх трьох звірів доходила до нестерпного болю. І, мабуть, життя ніколи ще не бояло в них з такою силою, як тепер у їх закам'янілих позах. Та ось однокий ворухнувся, подався вперед, насторожившись ще більше. Там за сосною щось відбувалося. Декобра схибно вирішив, що його ворога вже нема, і обережно став розгортати свій непроникний панцир він нічого не підозрював. Колючий клубок поволі витягався й довшав. Однокий відчув, як у роті в нього мимохідь покотилася слинка, коли побачив живе м'ясо, що лежало перед ним, як готове частування. Ще не встигши розгорнутися до кінця, дикобрас побачив свого ворога, і саме в цю мить Рись блискавично ударила його позорястою лапою і розпорола ніжне черево, відсахнувшись назад. Якби кобрас розгорнувся на всю довжину або помітив ворога на якусь частку секунди пізніше, лапа вихопилася б непошкодженою, а так умить, коли Рись відсмикнула лапу, дикобраз ударив її з боку хвостом і устромив у неї свої гострі шпичаки. Усе відбулося одночасно напад, удар, вереск дикобраза і несамовитий крик величезної кішки, приголомшеної болем. Однокий підвівся збуджено, насторожив вуха й витягнув хвоста, що тремтів від хвилювання. Розлючена Рись виявляла свою вдачу і несамовитий норов, вона шалено накинулася на звіра, що завдавав їй такого болю. Але важко поранений дикобраз, що хрипів і вищав, намагаючись згорнутися в клубок, щоб сховати нутрощі, вивернуті з розпоротого черева, ще раз у екстазі порятунку вдарив хвостом нападника. Збожеволіла кішка знову завила з болю й розпачу, хоркаючи, відскочила назад. У її носі безжально стриміли шпиці. Вона дряпала його зубами, намагаючись позбутися цих пекучих, як вогонь стріл, тицялася мордою в сніг, терлася об дерева і стрибала, не тямлячись від невимовного болю й страху. Пирхаючи, Рись судомно смикала своїм коротким хвостом, потім помалу вгамувалася й притихла. Однокий продовжував стежити за нею і раптом здригнувся і наїжачився. Рись із відчайдушним виттям високо підскочила вгору і кинулася геть, супроводжуючи кожен свій стрибок пронизливим вереском. Та тільки тоді, коли вона зникла з очей, а її дикий вереск розсіявся вдалині, однокий зважився вийти зі своєї схованки. Він ступав так обережно, ніби весь сніг був усіяний шпичками. І вони могли щохвилини встромитися в м'які подушечки його лап. Коли вовк підходив до дикобраза, той зустрів появу хижака загрозливим криком і клацанням зубів. Він примудрився знову згорнутися, але це вже не був колишній неприступний клубок порвані м'язи не корилися йому, він був розірваний майже навпіл і спливав кров'ю. Однокий хапав. І з насолодою ковтав закривавлений сніг, та це ще більше посилило відчуття голоду, одначе він немало пожив на світі, життя навчило його обережності треба було зачекати, і вовк ліг на снігу перед дикобразом, що скрикутів зубами, хрипів і тихо скавучав. Невдовзі. Однокий помітив, що голки дикобраза поволі опускаються, і по всьому його тілу пробігли дрижаки. Раптом дрижання припинилося, довгі зуби клацнули востаннє, шпички прилягли, тіло зразу ослабло, і дикобраз більше не ворушився. Тремтячою лапою однокий витягнув дикобраза на всю довжину і перевернув його на спину. Нічого не трапилось. Декобраз був мертвий. Пильно оглянувши здобич, вовк обережно взяв її зубами і побіг уздовж струмка, волочачи жертву по снігу і повернувши голову в бік, щоб не настромитись на колючі шпички. Дорогою він раптом згадав щось, кинув дикобраза і повернувся до куріпки. Вовк, не вагаючись, з'їв пташку, а наситившись, Побіг туди, де залишив свою здобич. Коли він приніс поживу до печери і втягнув її в лігво, вовчиця, глянувши, підняла морду і ніжно лизнула вовчу шию. Але зараз же й загарчала стиха, відганяючи його від вовченят. Цього разу гарчання було не таке сердите в ньому чулося швидше вибачення, ніж погроза. Її інстинктивний страх за потомство поступово зник, Однокий поводився як справжній вовк-батько і не виявляв блюзнірського бажання пожерти маленьких створінь, народжених нею на світ. Розділ третій. Сіре вовчення. Воно дуже відрізнялося від своїх братів і сестер, їхнє хутро вже набувало рудуватого відтінку, успадкованого від матері вовчиці, а воно вдалося у батька, і з усього виводка було єдиним сірим вовченням. Воно народилося справжнім вовком і дуже нагадувало батька. Викапаний одноокий, з тією лише відмінністю, що мало двоє очей, а не одне, як батько. Очі всірого вовченяти тільки недавно прорізались, але бачило воно вже зовсім добре. І навіть коли очиці його ще були заплющені, чуття дотику, смаку й нюху вже слугувало йому воно чудово знало двох братів і двох сестер. Вовченя здіймало з ними незграбну метушню, що часом уже переходила в бійку, і його горличко починало тремтіти від хрипких звуків, передвісників гарчання. Задовго до того, як у нього прорізалися очиці, воно навчилося на запах, на дотик і на смак упізнавати свою матір вовчицю джерело тепла, ситості і ніжності. А коли вона своїм шорстким, теплим язиком пестила його, ніжно вилизуючи тендітне тільце, вовченятко заспокоювалося, пригорталося до неї і мирно засинало. Майже весь перший місяць свого життя воно так солодко й спало, але тільки напрорізалися прорізалися і воно почало добре бачити, спало вже менше і помало почало вивчати навколишній світ. Його світ ще був темний, хоча воно не підозрювало цього, тому що не знало ніякого іншого вовченя жило в напівтемряві печери, і його очиці пристосувались саме до такого світла. Весь його світ обмежувався стінами лігва, і воно не мало жодного уявлення про неосяжність зовнішнього світу, тож його не гнітили ні тіснява, ні вузький простір існування. Втім, воно дуже рано виявило, що одна із стін його світу не така, як інші, там був вихід з печери, і з отвору в стіні падало світло. Спостережливе зроду вовченя помітило цю несхожість ще до того, як у нього з'явилися думки і усвідомлені бажання стіна непереборно вабала до себе вовченя ще з тої пори, коли воно не могло бачити її. Світло, що йде звідтіля, било йому в зімкнуті очі, і його зорові нерви відповідали на ці теплі промінчики, що викликали таке приємне і таке дивне відчуття. Життя кожної клітинки його тіла, те життя, що було суттю цього тіла, і не мало нічого спільного з його особистим життям, тяглося до цього світла, і туди ж таки поривало його тіло. Як отохімічний склад рослини змушує її обертатися за сонцем. Ще задовго до того, як у ньому замріла свідомість, воно спрагло силкувалося підповзати до виходу з печери, сестри й брати не відставали від нього, навіть у першу пору їхнього життя жодне з них ніколи не забивалося в темні кутки, світло невпинно вабило їх до себе, ніби паросточки рослин. Адже хімічний процес, що називається життям, потребує світла, воно було необхідною умовою їхнього існування, і крихітні тільця новонароджених вовченят, керовані сліпим інстинктом, нестримно тяглися до нього як вусики виноградної лози. Пізніше, коли в кожному з них почала виявлятися і розвиватися індивідуальність, заговорила особистість. Коли в кожного почали прокидатися бажання і свідомі прагнення, потяг до світла тільки посилився. Вони нестримно і наполегливо лізли до виходу, а мати тільки те й робила, що заганяла їх назад. Тоді сіре вовченя дізналося, що його мати може бути не тільки ласкавою, що, крім її пестливого язика, в неї є щось інше. Вперто пориваючись до світла, воно переконалося, що в матері є ніс, яким вона, караючи, може відкинути його назад. Потім воно довідалося про лапу, що вміла прим'яти його до землі і швидким, точно розрахованим рухом перекотити в куток. Так воно вперше пізнало біль і почало свідомо уникати її, намагаючись не наражатись на небезпеку. А потім навчилось викручуватися в критичний момент і втікати від покарання. Це й справді вже були свідомі вчинки, наслідки перших його узагальнень. Досі воно ухилялося від болю несвідомо, так само несвідомо, як і поривалося до світла, але тепер воно виверталося, бо знало, що таке біль. Воно було мале, а вже страшенно хиже. Такими ж були його брати й сестри. А інакше й бути не могло адже воно було м'ясоїдною твариною і походило з роду хижаків, що харчуються м'ясом. Молоко, що його воно ссало від дня своєї появи на світ, вироблялося з м'яса, яким живилися його батьки. А тепер, коли йому минув місяць і вже минуло з тиждень, як розплющились очиці, вовченя теж почало їсти м'ясо. Наполовину перетравлене вовчицею для її п'яти дитинчат, яким уже не вистачало материнського молока. З кожним днем сіре вовченя дедалі більше набиралося зухвалості. Воно найголосніше і найгрізніше гарчало, сердилося дужче, ніж інші. Воно вперше навчилося спритним ударом лапи збивати з ніг своїх братів і сестер, перекидати їх горілиць. І саме воно першим схопило інше вовченя за вухо і заходилося тягати й сіпати його та ще й люто гарчати крізь ціплені зуби. І вже, напевне, воно найбільше непокоїло матір, що намагалася відігнати вовченят від виходу з печери. З кожною дниною світло дедалі дужче вабало до себе сіре вовчання, кликало випратися з печери. Вовченя постійно мандрувало вечерою, пориваючись до виходу, і його постійно відтягали назад. Щоправда, воно не знало, що це був вихід, воно не підозрювало про існування різних входів і виходів, переходів, які ведуть з одного місця в інше. Воно взагалі не мало уявлення про існування інших місць, а про те, як добратися туди, й поготів. Тому вихід з печери видавався йому стіною, стіною світла. Як сонце світило там, за печерою, так і ця стіна світила йому в печері. Вона вапила його до себе, як вогонь метелика, і вовчення прагнуло дійти до неї. Життя, що швидко росло в ньому, штовхало його до світляної стіни. Життя, що таїлося в ньому, знало, що там єдиний шлях у світ, шлях, яким йому судилося йти. Але саме воно нічого не знало про це. Вовченя взагалі не знало, що існує зовнішній світ. Ця стіна світла мала одну дивну властивість його батько, а вовчення вже розуміло, що то був інший мешканець його світу. Подібна до матері істота, котра спала ближче до світла і приносила їжу, мав звичку йти прямо на цю далеку світлу стіну і зникати за нею. Сіре вовчання не могло цього збагнути, хоч до цієї стіни мати його не підпускала, до інших стін печери воно підходило, і щоразу його ніжний носик натикався на щось тверде. Часом це завдавало нестерпного болю. Й воно залишало марну затію. Не замислюючись над цим, воно вирішило, що зникати в стіні характерна батькова властивість як от молоко та м'ясна жуйка були характерними властивостями матері. Власне кажучи, сіре вовчення не вміло мислити, принаймні так, як мислять люди, його мозок працював хаотично. Проте його висновки були не менш виразними й певними, ніж людські висновки. Вовчення сприймало речі такими, як вони є, не питаючи, чому і для чого. Досить було знати, що це сталося це був його метод пізнання навколишнього світу. І його не обходило, чому так сталося йому було досить знати, як це сталося. Хицнувшись кілька разів підряд носом у стіни печери, воно примирилося з тим, що не може проходити крізь них, як це робить батько, але його не тривожило бажання довідатися, у чому ж різниця між ним і батьком. Логіка й фізика не брали участі у формуванні його розуму. Як і більшість мешканців дикої землі, воно рано пізнало голод. Настали дні, коли батько перестав приносити м'ясо. А в матері не стало молока. Вовченята скавучали й скімлили та переважно спали. Потім їх остаточно здолала голодна дрімота. Не щинялася вже метушня, і не виникало ні сварок, ні гризні. Ніхто з них не робив спроби дістатися до світлої стіни. Вони спали, і життя, що насилу жевріло у їхніх охлялих від голоду тільцях, помалу згасало. Однокого охопив розпач. Він скрізь нишпорив і шастав, мало спав у лігві, що стало тепер сумним і безрадісним. Вовчиця теж покинула свій виводок і вийшла шукати поживи. У перші дні після народження вовченят однокий частенько навідувався до індіанського селища і грабував заячі сильця. Та, коли сніг розтанув і річки скресли, індіанці пішли собі далі. І це джерело їжі зникло. Коли сіре вовчення повернулося до життя і трохи зміцніло, воно знову почало цікавитися далекою білою стіною, а ще виявило, що населення його світу дуже зменшилося у нього залишалася тільки одна сестра, решта вовченят зникла. Коли вовченя оклигало, то мусило гратися саме, бо сестра не могла вже ані підвести голівку. Ані поворухнутися. Його маленьке тіло круглішало від м'яса, яке він тепер їв, але для сестрички їжа прийшла занадто пізно. Вона спала, не прокидаючись, і в її маленькому кістячку, обтягнутому шкірою, життя вже дотлівало, аж врешті згасло. Настала пора, коли сіре вовчення перестало бачити батька. Він більше не з'являвся крізь стіну і не зникав за нею. Місце, де він спав біля входу в печеру, спорожніло. Це трапилося наприкінці другого періоду голодування, не такого жорстокого, як перший. Вовчиця знала, чому одноокий не повернувся до лігва, але не могла розповісти сірому вовченяті про те, що бачила. Полюючи в лівому рукаві струмка, в тій місцевості, де жила Рись. Вона натрапила на вчорашній слід одного кого. і там, де сліди скінчилися, вона знайшла його самого вірніше те, що від нього залишилося. Все навколо свідчило про запеклу сутичку і про те, що, вигравши в ній, Рись пішла до себе в нору. Вовчиця відшукала цю нору, але за багатьма ознаками видно було, що Рись усередині. І вовчиця не зважилася лізти туди. Після цього вовчиця перестала полювати на лівому березі струмка. Вона добре знала, який лютий і безстрашний звір ця рись, знала, що у рисі у норі молодий виводок. Півдесятка вовків можуть легко загнати рись на дерево, хоч би як вона пирхала та наїжачувалася. Однак зовсім інша справа зустрітися з нею віч на віч. Надто ж якщо за спиною в неї голодний виводок. Проте північ є північ, і мати є мати. Відчайдушно дбайлива і в дикій землі, і поза нею. І неминуче повинен був настати такий день, коли заради свого сірого дитинчати вовчиця наважиться піти вздовж лівого рукава до нори серед скель назустріч лютій рисі. Розділ четвертий. ЗАГАДкова стіна. На той час, коли вовчиця почала залишати печеру і ходити на полювання, вовченя вже добре затямило, що до виходу з лігва наближатися не можна. Крім того, що мати втовкмачила це йому, щоразу штовхаючи то носом, то лапою, у ньому самому починав розвиватися інстинкт страху. За все своє коротке життя в печері воно жодного разу не зустрічало нічого такого, що налякало б його, проте страх жив у ньому. Він перейшов до вовченяти від далеких предків через тисячу тисяч життів. Сіре вовчення успадкувало його від одного кого й вовчиці, а їм у спадок він передався через усі покоління вовків, що жили до них, страх це спадщина дикої землі. І жоден звір не може позбутися його або поміняти на юшку із сочевиці. Отже, сіре вовченя знало страх, хоча й не розуміло його сутності, від чого він буває. Либонь, воно вважало його за одне з тих обмежень, які ставить життя, а про ті обмеження воно вже знало наприклад, коли відчувало голод і не мало можливості погамувати його. Тверда перешкода у вигляді стіни, штурхани маминого носа, дошкульні удари материнської лапи, нищівний голод виробили в ньому впевненість, що не все у світі дозволено, що в житті є свої обмеження і заборони, коритися їм означало уникати болю й усяких життєвих ускладнень. Вовчення не міркувало про все це так, як міркують люди. Воно просто розмежувало навколишній світ на те, що завдає болю, і те, що болю не завдає, а розмежувавши, намагалося уникати всього, що є джерелом болю, тобто обмежень і перешкод, щоб мати змогу тішитися всіма радощами, які дає життя. Отож, скоряючись законові, що його встановила мати, а також іншому закону, незрозумілому й безіменному страху. Вовчення трималося подалі від виходу з печери. Він і досі здавався йому світлою білою стіною. Коли мати в печері не було, воно здебільшого спало, а, прокинувшись, намагалося сидіти нищечком, мовчати і не давати волю жалібному скавучанню, яке знай виривалося з його горла. Одного разу, прокинувшись, воно почуло біля світлої стіни незвичні звуки. Вовчання не знало, що це була росомаха, вона зупинилася біля входу в печеру і, тремтячи від власної зухвалості, обережно винюхувала, що там у печері. Вовчання зрозуміло тільки, що ці звуки незвичні і, отже, незнайомі й страшні, бо все незнайоме викликало в нього страх. Вовчання наїжачилося, принишкло і жодним звуком не виявляло себе. Як воно здогадалося, що у відповідь на ці звуки треба наїжачитися? у його житті ще не було такого досвіду, так виявлявся в ньому страх, хоч досі у своєму житті воно не зустрічало ще нічого такого, чого могло б злякатися, але страх супроводжувався ще одним інстинктивним бажанням бажанням причаїтися, завмерти, сховатися. Охоплене жахом, воно завмерло, забившись у куток. Повернувшись додому і почувши чужий дух, вовчиця обнюхала сліди росомахи. Вовченя почуло, як його мати загарчала, потім стрілою кинулася в печеру і дуже ніжно заходилася вилизувати й пестити вовченя, і воно зрозуміло, що йому поталанило уникнути великої небезпеки. Та в ньому діяли ще й інші сили, головною з яких був ріст. Інстинкт і закон вимагали від вовченяти покори, а ріст жадав свободи і спонукав до непослуху. Мати й страх змушували триматися подалі від білої стіни, але ріст це життя, а життя покликане вічно тягтися до світла. І ніщо не могло стримати життєвої хвилі, що підіймалася в ньому з кожним з'їденим шматочком м'яса, з кожним подихом. Нарешті настав той день, коли страх і покору переважала життєва хвиля, і вовчення перевальцем ще боязко і невпевнено подалося до виходу з печери. Біла стіна не була подібною до інших стін, з якими йому доводилося зіштовхуватися, вона ніби відступала все далі й далі, коли вовчення до неї підходило. Ніжний маленький носик, витягнений далеко вперед, не натикався на тверду поверхню. Стіна виявлялася такою ж прозорою, як і світло, вовчення ввійшло в те, що здавалося йому стіною. І поринуло в речовину, з якої вона складалася. Це геть збентежило його адже воно повзло крізь щось тверде, а світло дедалі яскравішало. Страх гнав вовченятко назад, але життя змушувало йти далі. Так, несподівано для себе, вовчення опинилося біля виходу з печери, стіна, усередині якої, як йому здавалося, воно було. Раптом відступила кудись незмірно далеко, від яскравого світла защеміло в очах, сонце засліпило їх своїм промінням, а від безмежного простору, що розкинувся перед ним, запаморочилося в голові. Та очі поступово звикали до яскравого світла і пристосовувалися до відстані, що збільшувалася між предметами. Спочатку стіна відсунулася так далеко, що зникла з поля зору. Тепер вовченя знову побачило її, тільки вже страшенно далеко, і мала вона зовсім інший вигляд. Стіна стала строкатою, в неї входили дерева, що оточували струмок, і гора, що височіла за деревами, і небо, що ясніло над горою. Вовчення. Охопив страх. Невідомих і грізних речей стало ще більше. Воно зіщулилось на краю печери і дивилося на новий незвіданий світ, що відкривався перед ним. Страшно. Все незнайоме здавалося вовченяті ворожим. Шерсть на його спинці настовбурчилася. Вовченя вишкірилося, намагаючись грізно і сердито загарчати. Малесеньке перелякане звірятко кидало виклик і погрожувало цілому світові. Одначе нічого не сталося Вовчання так захоплено дивилося на білий світ, що від цікавості навіть забуло, що треба гарчати, забуло навіть про свій переляк. Життя тимчасово перемогло страх, а страх поступився місцем цікавості. Вовченя почало розрізняти те, що було в нього перед очима відкриту частину струмка, що виблискує на сонці, суху сосну, що росла внизу під самим схилом, і сам схил, що здіймався аж до печери, й уривався на якихось два фути нижче від того місця, де воно сиділо. Дотепер сіре вовченя жило на рівній поверхні, ніколи не падало, не забивалося. Та й не розуміло, що це таке падати. Тож воно, не вагаючись, ступнуло вперед, простісінько в порожнечу, задні ноги ще стояли на виступі перед входом в печеру, як вовченя вже сторчма полетіло вниз. Боляче вдарившись носом об землю, воно жалібно заскавчало і, страшенно перелякавшись, скотилося схилом. Його охопив панічний страх. Невідоме нарешті опанувало ним. Воно тримало його у своїй владі і готувалося завдати йому нестерпного болю. Страх погамував у ньому життя, і вовчення завищало, як завищало перелякане цуценятко. Воно не знало, куди його несе невідоме і що йому загрожує, тому без угаву вищало і скавуліло. Це було гірше, ніж лежати, заумираючи від страху, коли невідоме про майне коло тебе. Тепер воно геть заволоділо ним. Мовчання не допоможе. Вже й не страх його терзав, воно безтямно тремтіло від невимовного жаху. Проте схил ставав дедалі пологішим, а біля його підніжжя росла трава. Вовчення котилося вже не так швидко. А коли нарешті спинилося, то відчайдушно заскавчало, далі заскімлило, а потім протяжно і жалібно завило. Відтак, мов би нічого й не сталося, заходилося злизувати суху глину, що пристала до боків, наче все життя тільки те й робило, що чепорилося. Покінчивши з цим, воно сіло і почало роззиратися довкола, як зробила перша людина, що потрапила із землі на Марс. Вовчання пробилося крізь світляну стіну, і невідоме випустило його зі своїх обіймів, не завдавши ніякої шкоди. Але перша людина на Марсі зустріла б значно менше незвичайного, ніж вовчення, що опинилося в світі, про який нічогісінько не знало, не знало навіть, що він існує. Тепер, коли страх невідомого відпустив його, воно вмить забуло про всі свої жахи. Його поглинуло та охопило все, що було навколо. Вовчання розглядало траву під собою, кущик журавлини неподалік, стовбур всохлої сосни, що височіла край галявини, оточеної деревами. Його перелякала білка, яка вискочила з-за сосни, і раптом наскочила на нього. Вовчання припало до землі і загарчало. Але білка перелякалася ще дужче. Вона блискавкою шугнула на дерево. Й, опинившись у безпеці, сердито зацокотіла звідтіля. Це додало вовченяті хоробрості, і, хоч дятел сполохав його і змусив здригнутися, воно впевнено і відважно продовжило свою мандрівку в невідоме. З кожною миттю зростала в ньому певність і відвага, і коли до нього підскочила якась зухвала пташка, воно грайливо простягнуло до неї лапу. У відповідь. Пташка боляче дзьобнула його в кінчик носа. Вовченя присіло й голосно заскавчало від болю й несподіванки, а пташка, злякавшись його вереску, полетіла геть. Так воно отримувало науку самого життя. Його маленький, нерозвинений мозок, хоч і несвідомо, але зробив певний висновок речі бувають живі і неживі. Живих речей треба остерігатися. Неживі завжди залишаються на місці, а живі рухаються, і ніколи не можна знати заздалегідь, яких несподіванок від них чекати, тож треба бути на поготові Вовченя незграбно простувало вперед, раз по разу на щось натикаючись. Наприклад, йому здалося, що до гіллячки ще далеко, а вона била його по носі або хльоскала по боках. Земля була нерівна, воно спотикалося, носиком рило землю, забивало лапки, ступало або дуже широко, або дріботіло невлад. До того ж дрібні камінчики, які валялися навкруги, вислизали в нього з під ніг, переверталися, допіро воно наступало на них, і нарешті воно зрозуміло, що не всі неживі речі перебувають у стані стійкої рівноваги, як його печера. І що маленькі неживі речі набагато частіше падають і перевертаються, ніж великі. Отож кожна невдала спроба, найменша помилка були для вовченяти новою наукою. З кожним своїм кроком воно дізнавалося більше й більше, що далі воно йшло, то твердішою ставала його хода. Воно чимчикувало вперед, пристосовуючись, училося розраховувати кожен свій рух. Оцінювати свої фізичні можливості, визначати відстань між різними предметами, а також між ними і собою новачкам завжди таланить, народжене мисливцем, хоч воно й не знало цього, вовченя натрапило на дичину зразу біля своєї печери, вже у першу ж свою вилазку да світ божий. Воно потрапило в замасковане куріпчене гніздо, коли спробувало пройти стовпуром поваленої сосни. Гнила кора зсунулася під його ногами. Воно з розпачливим вереском зірвалося із круглого стовбура, упало на кущ і, пролетівши крізь листя й гілля, опинилося просто в гнізді, де сиділи семеро маленьких куріпченят. Пташенята запищали, заворушилися. А вовченя спершу злякалося, потім, побачивши, що вони зовсім маленькі, посміливішало і прим'яло найрухливіше з них одною лапою. Пташеня під лапою затріпотіло і засіпалося ще дужче. Вовченяті це так сподобалося, що воно придушило його сильніше, а тоді понюхало й узяло зубами. Пташеня тріпотіло в його роті і лоскотало йому язика. Цієї миті вовченя відчуло голод. Щелепи його зімкнулися, тендітні пташині кісточки захромтіли, і тепла кров, що виявилася дуже смачною, розбудила вовчий апетит. То була дичина, така ж самісінька, як і та, що приносила мати, тільки набагато смачніша, тому що жива. Вовченя жадібно з'їло пташеня і зупинилося тільки тоді, коли покінчило з усім кублом. По воно облизнулося, як робила його мати, і почало вибиратися з куща. Раптом на нього налетів шалений крилатий вихор. Стрімкий натиск і несамовиті удари крил засліпили, приголомшили вовченя. Воно тицнулося головою в лапи й заверещало. Та удари посипалися на вовчу голівоньку з новою силою. Куріпка мати не тямалася з люті. Тоді вовчання теж розлютилося і, підхопившись, із гарчанням почало відбиватися лапами, а потім пустило вхід і свої дрібні зуби, якими вп'ялося у пташине крило і заходилося щосили смикати й тягти його. Куріпка шарпалася, лупцюючи його другим крилом. Це була перша сутичка вовченяти. Втративши страх перед невідомим, воно шаленіло від цієї боротьби і вже нічого не боялося. Воно шматувало живу істоту, яка, відбиваючись, ще й завдавала ударів. Вовчання не на жарт розпалилося, адже це було м'ясо. У ньому прокинулася нездоланна жага крові, і воно жадало втамувати цю спрагу. Щойно воно знищило семеро маленьких живих істот, зараз воно знищить велику живу істоту. Вовчання було надто захоплене бійкою і надто щасливе, щоб усвідомлювати своє щастя. Воно аж не тямилося від почуттів, яких досі не зазнавало. Вовча не випускало крила і завзято гарчало крізь зуби. Куріпка витягла його з куща і силкувалася затягти назад. Та воно виявилося дужчим і вперто витягало її на відкрите місце. Птах кричав і тріпотів крилом, а його пір'я розліталося в повітрі, неначе сніг. Вовченя вже не тямалося од люті, войовнича кров предків розбурхалася в ньому не на жарт. Саме того не знаючи, воно всі хвилини жило повноцінним життям. Воно зрозуміло своє призначення в світі і виконувало відведену йому роль, робило ту справу, для якої було народжене, вбивало здобич. Воно виправдовувало своє існування, виконуючи це призначення життя, тому що життя досягає своїх вершин у ті хвилини, коли всі його сили спрямовуються на здійснення поставлених перед ним цілей. Нарешті куріпка перестала боротися. Вовченя все ще тримало її за крило. Вони лежали на землі і дивилися одне на одного. Вовченя спробувало сердито й погрозливо загарчати. Куріпка дзьобнула його в ніс, що після всього вже й так болів. Вовченя здригнулося, але не випустило крила. Птах дзьобнув його ще раз. Вовченя заскаволіло і позадкувало, ухиляючись від дзьоба. Але все ще з крилом у зубах, не розуміючи, що разом із крилом тягне за собою й куріпку. Град ударів посипався на його багатостраждальний ніс. Войовничий запал вовченяти раптово згас. Випустивши здобич, воно крутнуло хвостом і ганебно чкурнуло через галявину. Добігши до чагарника і важко дихаючи, вовченя прилягло, висолопало язика. І жалібно заскімлило, торкаючи лапками подзьобаного носика, а передчуття неминучого лиха стисло йому серце тривогою. Невідоме з усіма своїми жахами знову впало з гори, і воно інстинктивно шаснуло під захист куща. На вовченя війнуло вітром, і велике, крилате створіння лиховісно й безгучно пронеслося повз нього. Так воно ледь не опинилося в пазурах яструба, що стрілою впав з блакитного неба, але промахнувся. Вовчання лежало під кущем і полохливо визирало звіділь, ще не зовсім отямившись від переляку. Як на іншому боці галявини, з розореного гнізда випурхнула куріпка. Пригнічена горем, вона й не помітила крилатої блискавиці, що падала на неї просто з неба. Та все це добре бачило вовченя, і то було наукою для нього. Воно бачило, як яструб каменем упав униз, промчав над землею, майже торкаючись крильми трави, устромив пазурів куріпку, що пронизливо скрикнула від смертельного болю й жаху, і злетів угору, несучи її з собою. Вовченя довго не виходило зі свого притулку. Воно вже багато чого пізнало і навчилося. Живі істоти це м'ясо, вони смачні. Але великі живі істоти роблять боляче тож краще їсти маленьких, таких, як песклята в куріпченому гнізді, а великих, як сама куріпка, краще не чіпати. Проте йому дошкуляла гіркота поразки. Тож раптом захотілося ще раз зіткнутися з великим птахом. Шкода, що яструб схопив його. А може, десь ще знайдуться куріпки? Треба піти пошукати. Вовчення спустилося пологим берегом до струмка, досі воно ще не бачило води. Йому здавалося, ніби йти по воді дуже добре вона така гладенька й рівна. Вовченя сміливо ступнуло вперед і, заскаволівши, пішло на дно просто в обійми невідомого. Стало холодно і перехопило подих. Замість повітря, яким воно звикло дихати, в легені ринула вода. Я духа стиснула йому горло, мов смерть. Щоправда, вовченя не знало, що таке смерть, проте як і всі мешканці дикої землі інстинктивно боялося її. Вона була для нього уособленням найстрашнішого болю, суттю невідомого і сукупністю всіх його жахів. Для нього це було останнє, найбільше лихо, про яке воно нічого не знало, якого панічно боялося, хоч і не могло уявити його собі до кінця. Несподівано вовчення випірнуло на поверхню і усією пащею вхопило свіжого повітря. Цього разу воно вже не пішло на дно. Вовчення замолотило всіма чотирма лапами по воді, ніби це було для нього звичною справою. І попливло. Найближчий берег був за якийсь ярд від вовченяти. але воно виринуло спиною до нього І одразу побачивши протилежний берег, попливло туди. Струмок був вузький, але саме в цьому місці розливався широким затоном. На середині бистрина підхопила вовченя і понесла вниз за течією до маленьких порогів, що починалися там, де русло знову звужувалося. Пливти тут було важко. Досі спокійна вода раптом завирувала. Вовченя то вибивалося на поверхню, то поринало з головою під воду, його кидало на каміння, що стерчало з води, перевертало то на бік, то на спину й ударяло знов об камені. Вовченя скавчало від болючих ударів. І по цих завиваннях можна було порахувати, скільки підводних каменів трапилося йому на шляху. За порогами потік знову широко розливався, течія легенько винесла вовчення на берег і обережно поклала на обмілину, воно вилізло з води і простяглося на сухому. Його знайомство із зовнішнім світом тривало, і знання про нього збагатилися. Вода нежива. Але рухається, і, хоч на перший погляд вона здавалася твердою, як земля, насправді ж вона геть не така. І вовчення дійшло до висновку, що речі не завжди такі, якими здаються страх перед невідомим був не чим іншим, як успадкованою від предків недовірою до навколишнього світу, а тепер його посилив ще й досвід. Віднині вовченя вже ніколи не покладатиметься на зовнішній вигляд речей, перш ніж довіритися їм, воно пересвідчиться, які вони насправді. Цього дня вовченяті судилася ще одна пригода воно раптом згадало, що в нього є мати, і відчуло, що вона потрібна йому найбільше в світі. Від усього, що з ним за день трапилося, утомилося не тільки тіло, а й маленький його мозок. Зроду не трудилося воно стільки, як цього дня, та й спати хотілося. Приголомшене, почуваючи себе зовсім самотнім і безпорадним, воно подалося на пошуки своєї печери й матері. Пробираючись між кущами чагарника, вовчання раптом почуло пронизливий сердитий крик. Щось жовте промайнуло в нього перед очима, то шмигнула ласка. Вона була невеличка. І вовченя її зовсім не злякалося. Раптом, майже в себе під ногами, воно побачило зовсім маленьке створіння ласеня, що тремтіло з переляку, бо теж уперше вилізло з нори шукати пригод. Тільки но мале хотіло було сховатися в траві, вовченя інстинктивно перевернуло крихітку лапою на спину. Ласеня голосно й рипуче запищало. Тієї ж миті перед очима вовченяти знову майнула жовта пляма. Воно почуло лютий крик, щось дошкульно вдарило його по голові, і гострі зуби ласки матері вп'ялися йому в шею. Заскавучавши, завиваючи від болю й несподіванки, вовченя позадкувало в кущі, а ласка схопила своє дитинча і зникла з ним у гущавині. У вовченяти дуже боліла шия, але найбільше мучила його образа, і воно сиділо і тихо скімлило така мала ця ласка мати, а така сердита і кусається так боляче. вовченя ще не знало, що це невеличке звіря найлютіший, найстрашніший і наймстивіший із усіх хижаків дикої землі. Та незабаром йому довелося переконатися в цьому на власній шкурі. Воно ще скавучало, коли ласка мати знову з'явилася перед ним. Тепер ласеня було в безпеці, і вона не кинулася на вовчення, а обережно підкрадалася, тож воно могло розгледіти її тонке, зміїне тільце і високо підняту гадючу голівку. У відповідь на різкий погрозливий крик шерсть на спині у вовченяти настовбурчилась, і воно сердито загарчало. Ласиця підходила все ближче, і не встигло вовченя й оком моргнути, як раптовим стрибком хижачка на мить пропала з поля його зору, а потім блискавично вп'ялася йому в горло, глибоко прокусивши шкіру. Вовчання гарчало, відбивалося, але було ще зовсім маленьке, і це був його перший вихід у світ. Тому його гарчання перейшло в жалібне скавучання, і воно вже не боронилося. А намагалося вирватися із гострих зубів ласки й утекти. Проте хижа ласиця не відпускала вовченяти, а висячи в нього на шиї, силкувалася дістати зубами вену, де пульсувало життя. Ласка полюбляла кров і воліла ссати її прямо з горла, ще живої жертви. Сіре вовченя чекала неминуча загибель. І повість про нього залишилася б ненаписаною, якби не примчала на поклик дитинчати мати вовчиця, що блискавкою вискочила з кущів. Ласка вмить випустила його і стрілою метнулася до горла вовчиці, але, промахнувшись, вчепилася їй у щелепу. Вовчиця, труснувши головою, як бичем, підкинула нападника високо в повітря і зуби ласиці розчепилися. Щелепи вовчиці на люту схопили тонке жовте тільце, і ласка знайшла свою смерть в її гострих зубах. Новий приплив материнської ніжності був найкращою винагородою вовченяті. А знайшовши його, мати, здається, раділа ще більше, ніж син. Вона ласкаво тицяла його носом, легенько підкидала, пестила і зализувала йому рани. А потім мати й вовченя удвох ізжерли ласку, повернулися в печеру і солодко заснули, згорнувшись в один теплий клубок. Розділ п'ятий. ЗАКОН здобичі. Вовченя розвивалося напрочуд швидко. Два дні воно відпочивало, а потім знову вилізло з печери. У цей його вихід вовченят стрілося маленьке ласеня, матір якого вони з'їли вдвох із вовчицею. Тож воно впевнено накинулося, на слабше за себе маля, і швидко впоралося з ним. Цього разу воно не заблукало, а, втомившись, саме знайшло дорогу до печери і лягло спати. Після цього вовченя щодня вирушало на прогулянку і щоразу заходило далі й далі. Воно навчилося точно розраховувати свою силу, починало розуміти, коли треба бути сміливим, а коли обережним. Взагалі, воно завжди було обережним. І тільки зрідка, коли відчувало впевненість у власних силах, давало волю пожадливості й лютій. Воно ставало справжнісіньким бісеням, коли натрапляло на заблукалу куріпку, ніколи не пропускало сердито загарчати на тріскотню та цокотіння білки, яка зустрілася йому вперше біля засохлої сосни, і варто було тільки побачити якусь пташку, подібно до тої, що так боляче подзьобала йому носа. Як тут таки його охоплювала несамовита лють. та як загрожував йому напад інших хижаків, що теж шукали здобичі, то воно не барилося. Вовченя не забуло яструба і, вгледівши, як суне по траві його тінь, вправно ховалося в кущі. Від своєї матері вовчання перейняло легку, безгучну ходу, тож ступало вільно та впевнено. Його лапи вже не розчепірювалися в різні боки, а хода стала легкою й обережною, як у матері. Що стосується полювання, то тільки з першими кроками в світ доля так щедро йому всміхнулася, а вже наприкінці пам'ятного дня покинули його і талант, і щаслива нагода. Семеро куріпченят і маленьке ласеня ото була й уся здобич вовченяти. Одначе бажання вбивати зростало в ньому з кожним днем, і воно плекало в собі голодну мрію зловити колись оту білку, що своєю тріскотнею сповіщала всіх мешканців лісу про його наближення. Але білка так легко та вправно стрибала по деревах, як ото пташки літали в повітрі, і вовченя сподівалося непомітно підкрастися до неї та напасти зненацька. Доки та вистрибує по землі. Вовченя відчувало глибоку повагу до своєї матері вона вміла добувати м'ясо і ніколи не забувала принести синові його частку. Крім того, вона нічого не боялася. Вовченя тій не спадало на думку, що її безстрашність наслідок досвіду та знання. В його розумінні безстрашність була виразом сили. Його мати була втіленням цієї сили. Підростаючи, воно добряче її відчувало, коли вовчиця карала його вже не штурхаючи носом, а дошкульно б'ючи лапою та боляче кусаючись. За це воно також поважало матір. Вона вимагала від нього покори, і що воно старшало, то суворіше з ним поводилася мати вовчиця. Коли знову почався голод, Вовченя вже цілком свідомо переживало його муки. Вовчиця геть охляла в пошуках їжі. Вона никала цілими днями, даремно вишукуючи поживи, і навіть уночі зрідка спала в печері. Цього разу голодування було не довгим, але лютішим. Із материнських грудей вовченя не могло висмоктати й краплини молока, а м'яса йому вже давно не перепадало. Раніше воно полювало заради забави та втіхи, а тепер бралося до полювання по справжньому, та, на жаль, нічого не знаходило. Проте ці невдачі тільки сприяли розвиткові вовченяти. воно ще старанніше вивчало поведінку білки і докладало ще більших зусиль, щоб підкрастися до неї непоміченим. Воно вистежувало польових мишей й училося діставати їх із нір. Довідалося багато нового про дятлів та інших птахів. Прийшов час, коли вовченя перестало ховатися в кущах, побачивши стрімку тінь яструба воно стало сильнішим і досвідченішим, зробилося розумнішим і впевненішим у собі, та й голод додавав йому завзяття. Тепер вовченя сідало посеред галявини на видноті і Чекало, поки яструб упаде грудкою з неба. Там, високо над ним, у синьому небі, літала пожива, якої так нестерпно потребував його шлунок. Але яструб відмовлявся прийняти бій, і вовчення простувало в хащі, жалібно скиглячи від розчарування й голоду. Раптом усе змінилося, вовчиця принесла додому здобич. І голод зник. М'ясо було незвичайне, зовсім не схоже на те, що вона приносила досі. Чимале, майже доросле рисеня мати принесла тільки для нього, адже свій голод уже вгамувала, хоч син і гадки не мав, що для цього вона знищила весь рисячий вивід. Не підозрював він і того, як ризикувала його мати, як відчайдушно вчинила. Вовчення знало тільки те, що молоденька рись із оксамитовою шкуркою була м'ясом, і воно їло це м'ясо, насолоджуючись кожним проковтнутим шматком. Наївшись схочу, вовчення лягло в печері коло матері і заснуло. Його розбудило несамовите гарчання вовчиці. Ніколи ще вовчення не чуло такого страшного гарчання. Може, за все своє життя його мати ніколи не гарчала так люто. Вона добре знала рисячий вивід не можна знищити безкарно, тож треба бути насторожі. В яскравому промінні надвечірнього сонця вовченя побачило рись матір, що скажено припала до землі біля входу в печеру. Шерсть на його спинці настовбурчилася. Сам жах дивився йому в очі. Про це свідчив не лише грізний вигляд Рисі, але й та гаспицька лють, що вчувалася в її божевільному, хрипкому вищанні, що раз у раз переростало в гаркання. І раптом якась незбагненна внутрішня сила немов виштовхнула його вперед. Вовчення загарчало і хоробро стало поруч із матір'ю. Зайнявши оборонну позицію, та вовчиця відштовхнула його назад. Низький лаз не дозволяв рисі зробити стрибок, а коли вона ковзнула в печеру, вовчиця кинулася їй назустріч і вмить притиснула до землі. Мало що вдалося вовченяті розгледіти у цій сутичці, чути було тільки гарчання, хоркання, скавоління й рев. Печеру наповнив пронизливий вереск. Зчепившись, звірюки качалися по землі. Рись шматувала свою противницю зубами й пазурами, а вовчиця могла пускати в хід тільки зуби. Нараз вовченя підскочило до Рисі і, загарчавши, вп'ялося зубами їй у задню лапу. Вагою свого тіла воно, саме того не розуміючи, заважало рисі битися тією лапою і допомагало матері. Боротьба набула нових відтінків, супротивниці підім'яли під себе вовчення, і воно мусило розціпити зуби, звірюки відскочили одна від одної. І, перш ніж знову щепитися з вовчицею, Рись ударила вовченя своєю здоровенною передньою лапою, роздерши йому плече до самої кістки. До несамовитого галасу дорослих долучився жалібний плач і скавчання вовченяти. Бійня затяглася і тривала так довго, що вовченя встигло і наплакатись і наскавчатись удосталь, і відчути. Новий приплив хоробрості. А під кінець битви воно знову завзято вчепилося в задню ногу Рисі і люто гарчало, чим душ смикаючи ворога. Рись була мертва, але й вовчиця знесиліла від ран. Вона заходилася було пестити вовчення та облизувати йому поранене плічко, а потім знепритомніла від утрати крові. Та так і пролежала цілий день і цілу ніч біля свого мертвого ворога, не рухаючись і ледве дихаючи. Протягом тижня вона вилазила з лігва тільки напитись, та й то на силу тягла ноги. Кожен рух провокував нестерпний біль, бо у неї й так усе боліло. Тим часом рись була з'їдена, рани вовчиці загоїлися. І вона знову вирушила на полювання. Плече у Вовчука досі боліло від страшної рани, і він ще довгенько шкутельгав. але його ставлення до світу за цей час дуже змінилося. Він став набагато впевненішим і відважнішим, аніж був до сутички з риссю. Вовчук переконався, що життя суворе, він бився, його зуби впивалися у живе тіло ворога. Він залишився живий, і це додало йому сміливості в ньому загорівся азарт, якого він раніше не знав. Він переміг страх і вже не боявся дрібних звірів, але невідоме з його таємницями і жахами, як і раніше, висіло над ним і гнітило його. Юний вовк ходив із матір'ю на полювання багато разів бачив, як вона вбиває дичину, і сам брав участь у цьому. Так поступово він починав осягати закон здобичі. Всі живі істоти поділяються на дві породи його власна і чужа до першої належать він із матір'ю, до другої всі інші істоти, що здатні рухатися. Та й вони дуже різні. Серед них виділяються дрібні хижаки і не нехижаки, що їх убивала й поїдала його порода, великі хижаки, котрі вбивали й поїдали його породу, якщо вона раніше не вбивала й не поїдала їх. Із такого поділу складався закон Мета життя пожива, сутність життя здобич. Життя одного виборюється ціною життя іншого, все живе у світі поділяється на тих, хто їсть, і тих, кого їдять. І закон цей велів їж або з'їдять тебе. Вовчук не міг ясно і чітко сформулювати цього закону і не намагався робити якихось висновків. Він і не думав про нього, а просто жив згідно з ним. Дію цього закону вовченя бачило в усьому воно з'їло пташенят курібки, яструб з'їв їхню матір і хотів з'їсти саме вовченя. Пізніше, коли воно підросло і стало вовчуком, йому захотілося з'їсти яструба. Він з'їв мале ресеня, матерись з'їла б його, якби її саму не вбили і не з'їли. І так було без кінця й краю. Все живе навколо вовченяти жило за цим законом, крихітною частинкою якого він був сам і якому корився? Він був хижаком, його поживою було живе м'ясо, що тікало від нього, злітало в повітря, лазило по деревах, ховалося під землю або ставало з ним до бою, а часом змушувало його самого втікати. Якби Вовчук умів мислити як людина, він, можливо, дійшов би висновку, що життя жорстоке, а світ арена, де, прагнучи поживи, всі переслідують одне одного, полюють один на одного, поглинають один одного, арена, де лється кров, де панує жорстокість, сліпа випадковість і нескінченний хаос. Але вовчиня не думало як людина і не вміло узагальнювати. Взявши щось собі за мету, воно тільки те й мало на думці, тільки цього й домагалося. Крім закону поживи, в житті вовчука було безліч інших, менш важливих законів, і їх також треба було знати і їм таки коритися. Світ був переповнений несподіванками, життя, що вирувало в ньому. Енергія, що нуртувала й рвалася з нього, потуга, що грала в його розвинених м'язах молодецьким завзяттям і силою, були невичерпним джерелом вовчого щастя, гонитва за здобиччю наповнювала його трепетом від утіхи, і це радісне тремтіння збуджувало юну плоть. Навіть жорстокість боїв наповнювала всю сутність вовчука радісним трепетом. А жахи і таємничість невідомого тільки додавали його життю повноти. Крім цього, життя дарувало йому безліч інших приємних відчуттів повний живіт і солодка дрімота на сонечку були для вовченяті винагородою за старанну працю, та й сама праця тішила його не менше, і вовчення жило в злагоді з природою, прийнявши навколишнє вороже оточення. В якому вчилося виживати, повне молодих сил, воно було щасливе і страшенно пишалося собою. ЧАСТИНА третя. Розділ перший ТВОРЦІ вогню. Це сталося несподівано. і тільки з його провини та через його безтурботність. ЗАбувши після вдалої ночі полювання про обережність і безпеку. Вовченя вилізло з печери і побігло до струмка добре знайомою стежиною, яку воно вивчило з перших своїх кроків у новий світ, стежиною, якою стільки разів бігало без клопотів і турбот. Вовченя спустилося стежиною до сухої сосни, перетнуло галявину і побігло між деревами, аж зненацька побачило і почуло щось незнайоме. Перед ним Мовчки сиділо на впочіпки п'ятеро живих істот, яких йому ще зроду не доводилося бачити. Це була перша зустріч вовченяти з людьми. Вони не підхопилися, не ощирили зубів і не загарчали на нього. Вони непорушно сиділи на впочіпки, зберігаючи лиховісне мовчання. Вовчення від несподіванки заклякло на місці. Підкоряючись уродженому інстинкту, воно, не замислюючись, мусило б кинутися навтьоки, рвонути від них прожогом. але раптом ним заволоділо зовсім інше протилежне, невідоме досі почуття, що змусило покірно зупинитися і трепетно завмерти на місці. Приголомшене, воно враз відчуло незнану досі силу й владу. Щось цілковито далеке і незбагненне, усвідомлення власної меншовартості нітюче тиснуло і позбавляло його здатності рухатися. Вовчук ніколи не бачив людини, але інстинктивно збагнув усю її могутність, Десь із глибин свідомості його інтуїція говорила, що ця жива істота виборола собі право першості. Владу над усіма іншими мешканцями дикої землі. Він дивився тепер на людину не тільки своїми очима, а й очима всіх своїх предків, що сновигали в темряві навколо незліченних зимових стоянок, придивлялися до безпечної відстані, зачаївшись у гущавині, до дивної, двоногої істоти, володаря над усім живим. Вовчення опинилися в полоні у своїх предків, у полоні побожного страху й поваги, породжених віковою боротьбою і досвідом багатьох поколінь. Спадковість узяла верх над вовком, що був усього на всього вовченням. Аби він був старший, він, звісно, втік би, але зараз він припав до землі, скутий жахом і готовий виявити ту покору. З якою його далекий предок прийшов до людини, щоб погрітися біля розпаленого нею багаття. Один з індіанців підвівся, підійшов до вовченяти і нагнувся над ним. Вовчук ще нижче припав до землі. Невідоме нарешті втілилось у плоть і кров, наблизилось до нього і простягло руку, щоб схопити його. Шерсть вовченяти настовбурчилася, губи здригнулися, голивши маленькі ікла. Рука, що нависла над ним, як доля, на мить затрималась, і людина сказала, сміючись «Вабам-вабіска і підта. Дивіться, які білі ікла. Інші голосно засміялися і почали підбивати індіанця, щоб він узяв вовченя – Рука опускалася нижче, а в звіряті завирувала боротьба двох інстинктів. Один штовхав скоритися, інший поривав до боротьби. Врешті вовчення пішло на угоду із самим собою, воно дослухалося до обох інстинктів корилося, поки рука не торкнулася його, а потім вирішило боротися і схопило її зубами. І тої ж миті дістало добрий удар по голові, що повалив його на бік. Усяке бажання боротися пропало. Вовченя, мов покірне цуценя, сіло на задні лапи і заскімлило, адже справді було ще зовсім мале. Та індіанець, якого воно вкусило за руку, розсердився і ударив звіря по голові ще раз. Вовчання, підвівшись, заскавчало ще дужче. Індіанці зареготали, і навіть той із укушеною рукою приєднався до них. Сміючись, вони оточили вовченя, що продовжувало вити від болю й переляку. Раптом воно наставило вуха. Індіанці також насторожилися. Вовчення відчуло наближення допомоги. І на довгій ноті, урвавши останній протяжливий крик, у якому вже бриніло швидше торжество, ніж горе, замовкло і почало чекати появи своєї матері, безстрашної, лютої донестями вовчиці, що вміла боротися із супротивниками, вміла убивати їх і ніколи нічого не боялася. Вовчиця почула крик свого дитяти і помчала йому на допомогу з лиховісним гарчанням. Одним стрибком вона опинилася серед індіанців, оскаженіла, готова на все заради сина, вовчиця мати була жахливим видовищем, та її рятівний гнів неабияк порадував дитинча. Воно заскавчало від радості і кинулося матері назустріч, а люди швидко відступили на кілька кроків назад. Вовчиця стала між своїм дитинчам і людьми. Її шерсть загрозливо настовбурчилася, у горлі клекотіло хрипке гарчання, розлючена морда сіпалась, ніс конвульсивно морщився, а вишкірені зуби та гострі ікла не віщували нічого доброго. Раптом один індіанець здивовано вигукнув «Кічі!». Вовчання відчуло, що мати враз якось принишкла на цей людський голос. «Кічі!» Знову крикнув індіанець цього разу різко і владно. І тоді вовчання побачило, як вовчиця, його безстрашна мати, припала животом до землі, заскавучала і замахала хвостом на знак миру. Вовченя нічого не розуміло, його опанував страх. Незнаний досі трепет перед людиною наповнив його сутність. Інстинкт правильно йому підказував, а мати підтвердила це. Вона так само виявила покору людині. Індіанець, що крикнув кічі, підійшов до вовчиці. Він поклав руку їй на голову, і вовчиця ще нижче припала до землі. Вона не вкусила його та й не збиралася цього робити. Ті четверо теж підійшли до неї, почали обмацувати й гладити її. А вона й не думала огинатися. Вовчання не зводило очей із людей. Вони були дуже збуджені, а їхні роти видавали голосні звуки. У цих звуках не було нічого загрозливого. Вовченя пригорнулося до матері і намагалося виявити свою покору, хоч шерсть у нього на спині все ще стовбурчилася. Це й не дивно, сказав один ідіанець. Її батьком був вовк, а мати із домашніх собак. Адже мій брат прив'язував її весною на три ночі в лісі. Виходить, кічі народилася в його суки від вовка. З того часу, як кічі втекла, сірий бобре, минув цілий рік, додав інший індіанець. І в цьому немає нічого дивного лососів язику, відповів сірий бобер. Тоді був голод, і нічим було годувати собак. Не вистачало м'яса. Вона жила серед вовків, мовив третій індіанець. Певно, що так, три орли. посміхнувся сірий бобер, доторкнувшись до вовченяти, і докинув. Оце й доказ перед нами. Відчувши дотик людської руки, вовчення стиха загарчало, а рука піднялася і замірилася вдарити його. Тоді вовчення сховало ікла і покірно припало до землі. А та рука знову опустилася і почала чухати в нього за вушком і гладити по спині. Авжеж, оцей доказ твоєї правоти, повторив сірий бобер. Безперечно, його мати кічі, але батько вовк, тому й більше в ньому від вовка, ніж від собаки. У нього білі ікла. Тож я дам йому кличку біле ікло. Я сказав це мій собака. Хіба кічі не належала моєму братові, і хіба брат мій не помер? У вовчаня, котрому щойно дали ім'я, лежало і слухало. Якийсь час люди перемовлялися. Потім сірий бобер вийняв із піхов, що висіли в нього на шиї ножа, підійшов до куща і вирізав палицю. Біле ікло спостерігав за ним. Сірий бобер зробив на обох кінцях палиці зарубки і прикріпив до них ремені з сириці. Один ремінь він надів на шию кічі, підвів її до невисокої сосни І прив'язав другим ременем до дерева. Біле ікло пішов за матір'ю і ліг біля неї. Лососів язик простягнув до вовчука руку І перекинув його на спину. Кічі тривожно дивилася на них. Білому іклу знову стало страшно він не міг стриматися, щоб не загарчати, але кусатися вже не зважувався. Рука з розчепіреними гачкуватими пальцями почала чухати йому живіт і перекочувала з боку на бік. Лежати на спині із задертими догори ногами було нерозумно й принизливо. Біле ікло почувався безпомічним. Якимось зовсім безпорадним, хоч усім своїм єством протестував проти такого приниження. Він ніяк не міг боронитись. Якби людина захотіла щось заподіяти йому, то не викрутився б. Хіба можна втекти, коли всі чотири лапи стирчать догори? Змушений примиритись, біле ікло таки скорився і поволенький подолав страх. Він тільки стиха гарчав. Адже ніяк не міг погамувати того гарчання, але людина не розсердилася і не вдарила його по голові. Та найдивнішим було те, що біле ікло відчував якусь незбагненну втіху, коли рука людини гладила його. Перевернувшись на бік, він уже й не гарчав, а пальці знай чухали його за вухами, і йому ставало дедалі приємніше. Коли ж людина пішла собі геть. Біле ікло збадьорився, і страх, що переповнював його, просто зник. Саме відтоді він почав відчувати й приязнь до людини, хоча пізніше було не раз, коли страх повертався з новою силою. Перегодя біле ікло знову почув наближення якихось дивних звуків і швидко здогадався, що їх видають люди. Ціле індіанське плем'я, що перекочовувало на нове місце, низькою спускалося по стежці. Душ із сорок чоловіки, жінки і діти, згиналися під вагою літніх лахів. За ними бігло багато собак, і всі вони, крім цуценят, також мали ношу. Кожен собака ніс на спині міцно прив'язаний клунок вагою 20-30 фунтів. Біле ікло досі ще не бачив собак, проте зразу відчув, що вони мало чим відрізняються від його власної породи. Зачувши вовків, тобто його з матір'ю, собаки враз довели, якою незначною є ця різниця. Зав'язалася бійка. Біле ікло наїжачився, загарчав і вишкірив зуби назустріч цілій лавині собак, що мчали на нього з усібіч. Бідолашний вовчук огризався, та вони збили його з ніг і підтоптали під себе. Відчуваючи на собі їхні гострі зуби, він кусався і рвав їхні ноги, хапав за животи, боронився, як тільки міг. Довкола нього здійнявся оглушливий гавкіт. Із цього страшного гамору до вовченяти доносилося скажене гарчання кічі, яка відчайдушно кинулась на захист свого дитятий. Крики людей, глухі удари дрючків і жалібне скавучання собак, яким діставалися ці удари. За кілька секунд біле ікло знову був на ногах. Він побачив, як люди відганяли собак палицями і камінням, захищаючи й рятуючи його від гострих зубів породи такої схожої на вовчу, та все ж таки іншої. І, хоча вовченя не могло ясно уявити собі такого абстрактного поняття, як справедлива відплата, проте воно по-своєму відчуло справедливість людини і визнало в ній істоту, що встановлює закон, і дбає про його дотримання. Біле ікло визнав за людьми ту силу, що змушує коритися цим законам вони не кусалися і не пускали в хід пазурів, як усі інші звірі. А використовували силу неживих предметів, примушували ці предмети виконувати їхню волю. Палиці й камінці, кинуті цими дивними істотами, літали в повітрі, як живі, і завдавали дошкульних ударів. Ця влада здалася білому іклу надзвичайною, божистою владою вона виходила за межі всього, що міг він собі уявити. Звісно, біле ікло за самою своєю природою не міг навіть підозрювати про існування богів. Найбільше, що він відчував, це те, що є речі незбагненні, але обожнення й трепет, викликання в ньому людьми, скидались на почуття людини, якби вона побачила бога, що метає з гірської вершини блискавки. Нарешті останній собака відскочив убік, і гаммір ущух. Біле ікло заходився зализувати рани, міркуючи про своє перше знайомство із граєю, і собачу ненависть та жорстокість. Дотепер він гадав, що вся його порода складається з нього, його матері та одноокого, і що таких їх існує троє. А тепер зовсім несподівано виявилося, що є ще безліч інших істот, які окрім них належать, мабуть, до їхньої породи. І десь глибоко під свідомості вовченяти, виникло почуття образи на своїх побратимів, які, ледь зачувши його дух, зі смертельною ненавистю кинулися до нього, щоб знищити. Так само викликало в ньому обурення й те, що його мати прив'язана до палиці, і припнули їй ті ж таки істоти, які щойно врятували його від нападників. Хай це зробили й вищі істоти. Але й від них ткнуло пасткою та неволею. А втім, що вовченя могло знати про капкан, про полон. Досі воно бродило, гасало собі, спало де хотіло і скільки хотіло. І тоді, коли йому заманеться, біле ікло успадкував це відчуття свободи від своїх предків, а його мати вовчиця тепер не може рухатися вільно, як раніше, через якусь ломаку. Та й він обмежений у своїх пориваннях, адже ще не міг обійтися без матері й увесь час тримався біля неї. Вовченяті все це не подобалося. А коли люди повставали й рушили в дорогу, одна маленька людська істота повела його матір кічі за собою, як бранку, узявши за кінець палиці. Біле ікло був. Повністю розчарований і невдоволений такими порядками, тому поплентався услід за нею, понуривши голову до землі, стурбований і зажурений цією новою пригодою. Вони спускалися вниз річковою долиною і пішли туди, куди біле ікло ніколи не забігав, аж сягнули того місця, де річка впадала у Маккензі. На березі стояли піроги, човни довбанки. А на довгих тичках висіли решітки для сушіння риби. Індіанці отаборилися тут. Біле ікло з подивом оглядався, роздивлявся навколо себе, могутність людей здавалося росла з кожною хвилиною. Він уже переконався в їхній владі над лютими псами. Ця влада свідчила про силу, але ще більше дивувалося вовчання владі людей над неживими предметами їхній здатності змінювати обличчя світу. Це було щось вражаюче ось люди наставили тичок для облаштування жител, і в цьому не було нічого дивного, адже це робили ті ж самі люди, які вміли кидати каміння й палиці. Та коли ці тички обтягли шкірою та парусиною, і вони стали вігвамами, біле ікло геть розгубився. Найбільше його вражали величезні розміри цих творінь. Вони виростали всюди з дивовижною швидкістю, ніби якісь живі істоти, вігвами зайняли майже все поле зору. Наганяючи страху на вовчука, вони зухвало стриміли у височінь, а коли вітер здимав на них парусину й шкуру, біле ікло панічно припадав до землі, не зводячи очей із цього громадя. Й готовий був скочити в бік і тікати, коли вони почнуть валитися на нього. Та незабаром біле ікло звик до вігвамів і вже зовсім не боявся їх. Він бачив, що жінки і діти входять і виходять звідтіля без усякої шкоди для себе, а собакам теж хочеться проникнути всередину, але люди проганяють їх з лайкою і шпурляють їм у слід камінці, аби знали своє місце. Нарешті й він не витримав цікавість взяла своє. Надвечір біле ікло нишком залишив кічі й обережно підповз до найближчого вігвама. Йому то шкуляла допитливість потреба вчитися жити, діяти і пізнавати все з досвіду. Кілька останніх дюймів, що відділяла його від стіни вігвама, біле ікло долав по Пластунському, сторожко і поволеньки наближаючись до стіни. Події цього дня вже підготували вовчення до того, що невідоме часом відкривається у зовсім несподіваний, дивовижний і навіть неймовірний спосіб, ось його носик торкнувся парусини. Біле ікло принишк і чекав, що ж буде. Нічого не сталося. Тоді він понюхав цю чудернацьку річ, просякнуту людським духом. Завмер на мить, а тоді взяв її зубами і легенько потягнув до себе. Знову все обійшлося, хоча парусинова стіна похитнулася. Він потягнув дужче, і вона ще дужче хитнулася. Ще й ще раз стіна загойдалася. Це йому сподобалося, І вовчання розвеселилося. Біле ікло тягнув і смикав дедалі сильніше. Аж вся стіна вігвама заходила ходором. Тоді у вігвамі зчинився галас, а різкий вигук індіанки змусив башкетника прожогом тікати до матері. Біле ікло ж шкурнув до кічі. Але відтоді він уже ніколи не лякався цих величезних створінь. Не минуло й п'яти хвилин, як біле ікло знову втік від матері. Вона була прив'язана до кілка. Забитого в землю, і ніяк не могла побігти за своїм вовчанням, а до нього з войовничим виглядом наближалося кремезне цуценя набагато старше зухвали і пихате донестями. Пізніше біле ікло дізнався, що звали його Ліп-Ліп. Як виявилось, це був уже випробуваний і досвідчений у сутичках забіяка. Білому іклу. Видалось зовсім безпечним цуценя своєї породи, до того ж хоч і більше за нього, та менше за дорослих собак, і вовчук вирішив зустріти його дружньо, не сподіваючись ворожих дій. Але тільки но незнайомець вишкірив зуби і весь напружився, біле ікло теж наїжачився і вишкірив ікла. Отак От вовченя й цуценя почали кружляти один за одним, готові на все. Це тривало досить довго, і білому іклу починала подобатися ця, як він гадав, гра. Раптом ліп ліп зробив різкий стрибок, рвонув вовчення зубами і відскочив у бік. Дикий біль у плечі, що ще не загоїлося від рисячих пазурів, пройняв аж до тісток. Біле ікло завив з несподіванки та болю і люто кинувся на ліп ліпа, уп'явшись у нього зубами. Але Ліп-Ліп зроду жив серед собак і людей індіанського селища, тож мав уже великий досвід у собачих боях. Вовчукові новатору дісталося від його дрібних, гострих зубів, і він, заскаволівши, ганебно втік під захист матері. Це була перша сутичка білого ікла з Ліп-Ліпом, що стала початком багатьох боїв між ними в майбутньому. Адже заворогували вони між собою від самого початку, від першої ж зустрічі відчули глибоку ненависть один до одного, неприязнь, що призводитиме й далі до безперестанних зіткнень. Кічі ніжно залезала рани свого дитинчати, і намагалася утримати його біля себе, але цікавості білого ікла не було меж вона невпинно кликала його в незвідане. Вже за кілька хвилин він хоробро вирушив у нову мандрівку. Розвідка привела його на людину, яку звали сірим бобром. Присівши на опочіпки, той щось зробив із сухим мохом і гіллям, розкладеним біля нього на землі. Біле ікло підійшов ближче і почав спостерігати за ним. Сірий бобер видав якісь звуки, у яких білому іклу не вчулося нічого ворожого. І він підступив ще ближче. Жінки й діти підносили сірому боброві гілля та хмиз, напевне, готувалося щось важливе. Біле ікло настільки захопився, що наблизився до сірого бобра у притул, забувши про свій страх перед людиною. І раптом він побачив, як із під рук сірого бобра над мохом і гіллячками здіймається щось дивне. Схоже на туман. Потім, із цього туману, крутячись і звиваючись, з'явилося щось живе, червоне, як сонце в небі. Біле ікло нічого не знав про вогонь і не підозрював про його існування, але вогонь притягав його до себе, вабив, як ото вабило його колись світло у виході з печери, І він підповз ближче до багаття. Почув над собою сміх сірого бобра і зрозумів, що й у цьому сміхові немає нічого ворожого. Потім біле ікло встромив носа в полум'я, одночасно висолопивши свого маленького язика. На мить він закляк Невідоме, що причаїлося в галузі, вдарило його в писок, страшенно залементувавши, біле ікло сахнувся назад. На це безтямне скавчання кічі загарчала й рвонулася вперед, мов скажена, наскільки дозволяла препона, а далі заметалася від страшної люті, а сірий бобер аж присів зо сміху, ляскаючи себе по стегнах, і знай реготав, оповідаючи всім про те, що трапилося. Всі вибухнули сміхом, що переріз оголосний регіт. А бідолашне біле ікло, сівши на задні лапи, скавчав, лементував і здавався таким маленьким і жалюгідним серед людей, що оточили його з усібіч. Ніколи ще не зазнавав він такого болю. Жива істота, що виросла під руками сірого бобра і скиталася на сонце, опекла йому носа й язика. Біле ікло скихлив і скімлив. Але на його зойки люди тільки реготалися. Він спробував лизнути язичком ніс, але від дотику опеченого язика до опаленого носа йому заболіло ще тужче, і вовчок завив ще жалібніше і розпачливіше, ніж досі. А потім йому стало соромно. Він збагнув, чому люди сміються. Самому творцю відомо, як тварини сприймають сміх. І знають, що ми глузуємо з них. Так було і з білим іклом. Вовчання враз відчуло, що люди підняли його на сміх, тож воно обернулося і засоромлено втекло, і тікати його змусив не біль від опіків, а той безжальний сміх, що дошкуляв глибше і вражав дужче, ніж вогонь. Біле ікло кинувся до матері, що біснувалася на прив'язі. До єдиної в світі істоти, що не сміялася з нього. Смеркало. За сутінками прийшла ніч, а біле ікло не відходив і на мить від кічі. Ніс і язик йому дуже боліли, але він переймався зовсім іншим, сильнішим почуттям, що не давало йому спокою. Вовчука огорнула невимовна туга. Він сумував за лігвом, у якому народився, відчував у собі якусь порожнечу серед цього людського і собачого гамору. Йому бракувало тієї тиші та спокою, що панували біля струмка й у рідній печері. Життя стало якимось галасливим. Тут було забагато людей чоловіків, жінок та дітей. Всі вони шуміли й дратували його. Собаки безугаво гризлися та гарчали. Спокійна самота того життя, відокремленого від усього білого світу, життя, яке він знав досі, минулося, тут навіть саме повітря було насичене рухом, воно вирувало, дзищало і гуло, бреніло навколо білого ікла, не вгаваючи й на мить. Нові звуки бентежили й тривожили його, змушуючи щомиті чекати нових подій. Біле ікло спостерігав за людьми, які ходили між вігвамами, зникали і знову з'являлися. Він дивився на них, як людина дивиться на богів, яких сама ж і вигадала вони були для вовчука вищими істотами. У всіх людських діях він бачив таку ж чудотворну силу, якою людина наділяє бога. Біле ікло бачив цю дивовижну силу. І знав тепер, що люди, наділені незбагненною, безмежною могутністю. Вони були володарями живого й неживого світу, вони здатні тримати в покорі все, що рухається, і пересувати непорушні речі, а з сухого моху та гіллячок вони творили пекуче життя, що вражає болем і барвою нагадує сонце. Люди творці вогню. Вони всемогутні Люди – це боги? Розділ другий, неволя. Спливав час. Кожен день приносив Білому іклу нове пізнання світу. Його матір кічі тримала на препоні, а він бігав по всьому селищу, придивляючись, вивчаючи його, набираючись досвіду. Вовчук швидко ознайомився зі звичками людей, пізнав їх багатогранне життя, і це не викликало в ньому зневаги до них. Що глибше він пізнавав людський світ, то більше переконувався в їхній могутності. Вовчук був зачарований їх недосяжною таємничою силою і вважав людей рівними богам. Людина завжди страждає, втрачаючи віру вона потерпає й тоді, коли віра їй нав'язується. У людини болить серце й душа, коли валять її богів і руйнують капища нищать храми з вівтарями, які вона спорудила за божим промислом. Та ні вовк, ні дикий собака не знають цього душевного болю на противагу людині, що для неї боги це легкий серпанок мрії, що для неї вони невидимі, уявні і ніколи з туманних образів фантазії не переходять до реального світу, а залишаються примарами добра та зла тому що є злетами людського я до царства духу. Вовк та дикий собака, що пригрілися біля розведеного людиною вогнища, бачать своїх богів у плоті та крові, відчутних і видимих, що займають певне місце в просторі, на цій землі й потребують часу, щоб досягти своїх цілей і виконати своє абсолютно виправдане призначення в житті. Підкоряючись його законам, вірити в таких богів легко, і віри в них ніщо не може похитнути. Від таких богів неможливо втекти. Ось він стоїть, випроставшись на весь зріст із палицею в руці людина Бог всемогутній, лютий і добрий, часом запальний до нестями несамовитий у своїй лютій, як звір. Але піднесений над усім земним законом любові, творцем і захисником якого є він сам. Божественність таїна і сила втілились у плоті, яка спливає кров'ю, коли її роздирають, і смакує не згірше, ніж будь яке інше м'ясо. Так було і з білим іклом люди видались йому богами, справжніми і всюдесущими». І він скорився їм, так само, як скорилася його мати кічі, почувши своє ім'я з їхніх вуст. Вовчук визнав за ними всі привілеї й мав за їхній привілей полювання на живе м'ясо. Він поступався їм дорогою, коли його кликали, підходив, коли проганяли геть, швидко тікав, а коли погрожували, припадав до землі. Адже за кожним їхнім бажанням була сила, що вимагала послуху, сила, що спричиняла біль, і давалася в знаки кулаками й палицями, летючим камінням та пекучим шмаганням батога. Біле ікло належав людям, як належали їм усі собаки, його вчинки залежали від їхніх повелінь, люди могли зробити з ним що завгодно. Скалічити, вбити або помилувати. Це вовчук збагнув і затямив швидко, хоч така наука далась йому нелегко, надто суперечила вона його сильній і владній натурі, а волелюбна вдача повставала проти всього, з чим йому доводилося зіштовхуватися на кожному кроці. Та непомітно для себе самого біле ікло почав осягати привабливість нового життя. Хоча звикати до таких принад було й важко і неприємно. Він віддав свою долю в чужі руки і зняв із себе будь яку відповідальність за власне існування вже це було йому винагородою адже зіпертися на іншого завжди легше, ніж стояти самому. Звісно, все це сталося не за один день, і не враз біле ікло віддався душею і тілом людині. Не міг він так швидко зректися свого дикого єства, не міг забути дикої землі. Бували дні, коли він виходив на узлісся і стояв там, прислухаючись до чогось далекого, що кликало й вабало його, Із таких прогулянок він повертався тривожний і сумний, жалібно й тихесенько скімлив, лягаючи біля кічі, і лизав їй морду своїм жвавим язичком. Біле ікло швидко вивчив життя індіанського селища. Він побачив несправедливість і зажерливість дорослих собак під час годівлі, коли псам кидали м'ясо чи рибу. Переконався, що чоловіки справедливі, діти жорстокі, а жінки добрі й щедрі. Від них скоріше діждешся кістки або шматка м'яса. А після двох чи трьох сутичок із матерями цуценят біле ікло зрозумів, що краще з тими фуріями не зв'язуватися і триматися від них якнайдалі, а ще ліпше не потрапляти їм на очі взагалі. Та найдужче дошкуляв йому ліп ліп. Він був старший і сильніший, відчував свою перевагу і увесь час чіплявся до вовченяти. Біле ікло не уникав сутичок. Але в поєдинку з цим задиракою завжди зазнавав поразки. Такий супротивник був йому не під силу, ліп ліп переслідував свою жертву скрізь. Варто було вовченяті відійти від матері, аж забіяка вже тут і ходить слідком за ним то гарчить, то сікається, користуючись тим, що поруч немає людей, а то кидається на нього, провокуючи гризню. Ліп-ліп дуже тішився з того, що він завжди перемагав, але те, що було найбільшою радістю ліп-ліпа, приносило білому іклу неймовірні страждання, проте налякати вовчука було не так легко, хоч він і зазнавав поразки за поразкою, та залишався нескорений духом, а вічна ворожнеча з докучливим собакою неабияк позначилася на ньому. Він став лихим і понурим. Лють, невід'ємна властивість вовка, нескінченні ж переслідування ще більше озлобили його, притаманні його вікові добротливість, жвавість і веселість виявлялися вкрай рідко він ніколи не грався і не пустував зі своїми однолітками собачатами. Ліп ліп не допускав такої можливості завжди ставав на дорозі, що мога перешкоджав йому. Варто було білому іклу з'явитися серед цуценят чи бодай наблизитися до них, як ліп ліп підлітав до нього і здіймав сварку, і, зрештою, проганяв геть. Незабаром біле ікло почав здаватися набагато старшим, ніж був насправді. Позбавлений можливості давати вихід своїй енергії в звірячих іграх та забавах, він замкнувся в собі. Це дало поштовх. Розумовому розвитку. Біле ікло став хитрим, а часу на всякі витівки було в нього доволі, оскільки під час годівлі собаки заважали йому вхопити свою частку м'яса чи риби, він зробився спритним злодієм і став справжнісіньким лихом для індіанок. Він нишпорив по всьому селищу, знав, де що відбувається, все бачив і все чув, метикував добряче. Тож і ситий був, і умів уникати небезпеки, і свого заклятого ворога навчився обходити. Ще в перші дні свого нового життя біле ікло утнув злий жарт із нахапним та зухвалим ліп ліпом і вперше пізнав насолоду помсти. Він заманив його просто в пащеку лютої кічі, як ото вона колись заманювала собак і вела їх від людської стоянки на поживу вовкам. Рятуючись від ліпліпа, біле ікло побіг не навпростець, а почав кружляти поміж вігвамами. Бігав він добре, швидше, ніж будь яке цуценя його віку, і навіть сам ліпліп. -ліп. Але цього разу він не так уже й квапився і підпустив свого переслідувача на відстань одного стрибка. Збуджений погонею і близькістю жертви ліпліп -ліп, забув про обережність, а коли схаменувся. Було вже запізно. Він безтямно мчав за білим іклом і, обігнувши вігвам, з розгону налетів прямо на кічі, що була прив'язана до тички. Ліп ліп завив від жаху, і хоч кічі була на прив'язі, вона лапою збила його з ніг, щоб кривдник її дитини не міг утекти і вп'ялася в нього зубами. Коли ліпліпові нарешті вдалося відкотитися від вовчиці, він на силу звівся на ноги, весь куйовджений, побитий і потовчений, змучений тілом і духом. Там, де попрацювала зубами кічі, пошматоване хутро звисало клаптями, із роззявленої собачої пащі вихопився протяжний благальний зойк, що аж за душу брав. Та біле ікло був тепер необлаганним і не дав йому навіть поскімлити. Він кинувся на свого ворога і, учепившись у задню ногу, рвав його зубами з такою скаженою люттю, що від колишньої войовничості задираки не лишалося й сліду. Ліп ліп чкурнув навтюки, а його жертва гналася за ним і не відставала, аж поки її мучитель не добіг до свого вігвама. На поміч ліп ліпу прибігли індіанки. А біле ікло, мов скажена бестія, безжально рвав свого кривдника і відступив тільки під градом каміння, що посипалося на нього. Настав день, коли сірий бобер відв'язав кічі, вирішивши, що тепер вона вже нікуди не втече. Радощам білого ікла не було меж. Його мати на волі, він весело бігав із нею, бродив по всьому селищу. А ліп ліп тримався від них на поважній відстані. Біле ікло навіть вишкірявся і підходив до нього з войовничим виглядом, але той не приймав виклику. Ліп ліп був не дурний, бо, хоч як йому кортіло помститися, він все ж таки вичікував, коли застукає вовчука самого. Того ж дня Кічі і біле ікло вийшли на узлісся недалечко від селища. Біле ікло крок за кроком вів туди матір, і коли вона спинилася, силкувався заманити її далі. Струмок, печера й лігво, тихі лісові хащі вабили його до себе, і біле ікло хотів, щоб мати йшла разом з ним. Пробігши кілька кроків, він зупинився й озирнувся. Вона стояла і не хотіла йти далі. Вовчук жалібно заскімлив. Він то зникав у кущах, то знову повертався, потім підбіг до матері, лизнув її в морду і знову побіг. Але вона непорушно стояла на місці. Біле ікло пильно дивився на неї, усім своїм єством виказуючи нестримне бажання, і коли Кічі обернула голову озирнулася на селище, це бажання немов почало пригасати. Біле ікло поривався доволі, що нестримно гукала його й не давала спокою, адже це був поклик дикої крові, що нуртувала в його молодому тілі, вічний поклик предків. Цей поклик тривожив і матір вовченятай, але владніший поклик вогню і людини, на який із усіх звірів озивається тільки вовк, взяв таки своє. Кічі обернулася. І спокійнісінько побігла назад. Селище тримало її міцніше, ніж прив'язь. Невидимими таємничими шляхами боги заволоділи вовчицею і не відпускали її від себе. Біле ікло сів у холодочку під березою і тихесенько заскімлив, пахло сосною, і те повітря, наповнене ніжними лісовими пахощами, нагадувало білому іклу про колишнє вільне життя. Яке заступила хоч і добровільна, але не воля. Та біле ікло був іще вовченням, і любов до матері була душою за всі почуття, за всі поклики на світі, тому її клич важив більше і доходив до нього ясніше, ніж заклик людини чи навіть дикої землі. Все своє коротеньке життя він залежав від матері, і для нього ще не прийшла пора самостійності. Він звик покладатися на неї у всьому. Незалежність була ще попереду. Біле ікло підвівся і сумно поплентався за вовчицею. Дорогою він кілька разів зупинявся і скімлив, прислухаючись до поклику, що так нестерпно вабив із лісових хащ. У дикій землі мати й дитинча недовго живуть разом, але люди часто скорочують і цю нетривалу пору. Так сталося і з білим іклом. Сірий бобер заборгував індіанцеві на ім'я три орли. Цей індіанець вирушав тепер річкою Макензі проти течії аж до великого невільничого озера. Шматок червоної матерії, ведмежа шкура, двадцять набоїв і кічі пішли за борг. Біле ікло побачив, як три орли взяв його матір до себе в човен і кинувся за нею. Одним махом три орли відкинув його назад на берег. Човен відчалив. Біле ікло стрибнув у воду і поплив за ним, не звертаючи увагу на лемент сірого бобра. Вовченя не почуло навіть голосу людини бога, так боялося воно розлуки з матір'ю. Але боги звикли, щоб їм корилися, і розгніваний сірий бобер, спустивши на воду човен, метнувся за білим іклом. Швидко наздогнавши втікача, він витяг його за шкуру з води і, тримаючи в лівій руці, почав лупцювати. Білому іклу перепало на все життя. Рука в індіанця була важка. Удари були розраховані точно і сипалися один за одним, неабияк дошкуляючи вовченяті. Під градом цих ударів біле ікло метлявся з боку в бік, мов зіпсований маятник. Чого тільки він не пережив за ці хвилини? Спочатку він здивувався, потім його охопив страх, і він почав скавучати після кожного удару. Натомість страх змінився люттю, і його волелюбна вдача виявила себе біле ікло вишкірився і безстрашно загарчав просто в обличчя розгніваному богові. Чоловік розгнівався ще більше. Удари посипалися рясніше, стали важчими і дошкуляли ще дужче. Сірий бобер не переставав лупцювати, а біле ікло гарчав ще лютіше. Так не могло тривати вічно. Хтось мусив поступитися, і поступився біле ікло. Він знову відчув себе у полоні страху. Ця вперше людина так поводилася з ним. Усі випадкові удари, що перепадали йому раніше, дрючком чи камінцем, здавалися пестощами порівняно з тим, що йому довелося випробувати зараз. Біле ікло здався і почав жалібно скавучати і вити. Спочатку він зойкав від кожного удару, та незабаром його страх переріз у суцільний жах. І скавучання злилося в одне безперервне виття, що ніяк не в'язалося з ритмом ударів. Нарешті сірий бобер опустив праву руку. Біле ікло безпорадно завис у повітрі, як ганчірка, індіанець ще тримав його, а вовчук продовжував жалібно вити. Господар либонь, залишився задоволений цим і жбурнув його на дно човна. Тим часом човна віднесло вниз за течією. Сірий бобер узявся за весла. Біле ікло заважав йому гребти, і чоловік сердито дав йому добрячого штурхана. І тут знову озвалася волелюбна вдача вовчука, і він уп'явся зубами в ногу взуту в мокасин. Навіть попередню лупку неможливо було ні з чим порівняти. А як йому перепало тепер, годі й уявити. Гнів сірого бобра був страшнішим. Він підскочив з веслом у руках і вовченя охопив шалений жах. Індіанець скажено гамселив його веслом, по чому попало. А коли нарешті біле ікло принишк на дні човна, живого місця не лишилося на його маленькому тільці. Сірий бобер іще раз ударив його ногою. Вже навмисне. Біле ікло не огризнувся і не вчепився в неї. Неволя дала йому ще один урок ніколи і ні за яких обставин не можна кусати Бога, свого господаря і володаря, бо тіло Бога священне, і зуби таких, як він, біле ікло, не сміють оскверняти його. Напевне, це найтяжчий злочин якому немає прощення і помилування. Коли човен пристав до берега, біле ікло й не поворухнувся, лежав собі та скимлив тихенько, чекаючи на волю господаря. Сірий бобер наказав, щоб вовчук вибрався з човна, і так ж бурнув його на берег, що той із усього маху гепнув об землю. Тіло вовчука тремтіло від болю, але він підвівся. І жалібно жалібно заскімлив. Ліп ліп спостерігав за тим із берега. Він миттю накинувся на вовченя, повалив його з ніг і всадив свої зуби в його понівечене тіло. Біле ікло був занадто знесилений, щоб захищатися, і йому було б непереливки, якби раптом сірий бобер не зацідив ногою в морду ліп ліпа так, що той злетів високо в повітря й гепнув на землю далеко від вовчука. Такою була людська справедливість, і, попри страх та біль, біле ікло мимоволі перейнявся почуттям вдячності до людини. Він слухняно плентався за сірим бобром через усе селище до свого вігвама. Відтоді біле ікло затямив, що право карати боги залишають за собою. А тварин, що їм підвладні, цього права позбавляють. Уночі, коли в селищі все затихло, біле ікло згадав про матір і затужив за нею. Він тужив так голосно, що розбудив сірого бобра, і йому знов дісталося від господаря. Після цього у присутності богів він тужив мовчки і давав волю своєму горю тільки тоді, коли виходив на узлісся. Він скавучав і виспівував свою журливу пісню, виливаючи у ній усю свою скорботу, всі безпросвітні печалі та жалі. У ці дні біле ікло міг би відгукнутися на поклик минулого, що гукав його назад до печери й струмка, але пам'ять про матір утримувала його на місці, тому він чекав, поки вона повернеться до селища, як поверталися люди після полювання. Отак, він лишався в неволі. Підневільне життя не дуже обтяжувало його. Вовчук і в ньому бачив чимало цікавого. Події в селищі мінялися одна за одною. Завжди траплялося щось нове, і не було кінця краю дивним речам, якими вражали боги. А біле ікло завжди був ласий до пізнання і вирізнявся неабиякою допитливістю. Крім того, він знайшов підхід до сірого бобра і навчився жити в злагоді з ним. Завдяки своїй кмітливості Вовчук дуже швидко збагнув, чого від нього вимагають покори, неухильного й ретельного послуху і, засвоївши це, вже не викликав гніву людей, а в такий спосіб уникав покарань. Більше не перепадало йому ні стусанів, ні лубки, і життя ставало стерпним. Часом сірий бобер сам кидав білому іклу шматок м'яса і відганяв собак, поки той їв, і такий шматок здавався дорожчим, ніж десять шматків, отриманих із жіночих рук, навіть смакував більше. Сірий бобер жодного разу не погладив і не приголубив білого ікла. Та невідомо чому, чи то за його тяжку руку, чи то за силу і справедливість, а може, й за все те разом. Вовчук почав відчувати прихильність до свого похмурого господаря. Вочевидь, між ними виникла особлива приязнь. Якісь зрадницькі сили непомітно й підступно прив'язали біле ікло до неволі, а діяли вони так само безпомилково, як палиця, камінець чи удар кулаком. Інстинкт, що здав нажене вовків до людського вогнища, розвивається швидко. Саме він спрацював тепер і керував думками й помислами всіма почуттями Білого Ікла. І хоча його теперішнє життя було сповнене прикрощів, селище ставало йому дедалі ріднішим. Але сам він і не підозрював цього, він відчував тільки тугу за кічі, сподівався на її повернення і жадібно линув думками до колишнього вільного життя з нею. Розділ третій. ЧУЖинець Ліп ліп настільки отруїв життя білого ікла, що той став набагато лютішим, ніж передбачала матінка Природа. Лютість була характерною ознакою вовченяти. Вона притаманна була йому від народження, а тепер переросла в справжнє шаленство, якому не було меж. Навіть люди звернули увагу на цю незвичайну рису. Щоразу, коли в селищі чувся гавкіт, собача гризня або жінки здіймали галас через украдений шматок м'яса, ніхто не сумнівався, що до цього причетний біле ікло. Люди й не намагалися розібратися в причинах такої поведінки, вони бачили тільки наслідки, і ці наслідки були невтішні. Біле ікло зажив слави пролази, злодіяки, задираки і призвітника всіх бійок, а розгнівані індіанки дорікали йому просто вічі тим, що він вовк, пророкували поганий кінець, а він, вислуховуючи все це, пильнував, щоб ухилитися від удару дрючком або каменем. Незабаром біле ікло відчув себе чужим серед мешканців селища. Всі молоді собаки йшли за ліп ліпом, між ними та білим іклом була нездоланна прірва. Либонь собаки відчували в ньому іншу породу і виявляли інстинктивну ворожість, неприязнь, що завжди виникає між свійським собакою й вовком. Між собачою зграєю й білим іклом почалася справжня війна, і собаки мали достатньо причин, щоб не припиняти її. Всі разом й по одному вони скажено нападали на вовчука, рвали його зубами, а він, ніде правди діти, добряче віддячував своїм ворогам. Кожен пес зазнав його іклів. У бою, один на один, він впорався б чи не з кожним псом, але такої нагоди йому не траплялося, бо щойно починалася гризня. Молоді вовки збігалися туди і гуртом кидалися на вовчука. Ворожнеча з цілою собачою зграєю навчила його двох важливих речей відбиватися водночас від усіх, коли нападають гуртом, а в сутичці з одним супротивником найбільше разів куснути його за найкоротший час. Триматися на ногах і не впасти в суцільному оточенні ворогів значило зберегти собі життя. І біле ікло добре затямив це правило, тому він тримався на ногах, мов кішка, і його ніяк не можна було повалити. Навіть дорослі собаки могли скільки завгодно насідати на нього. Біле ікло відступав, підскакував, кидався у бік і завжди твердо стояв на землі. Перед кожною сутичкою собаки зазвичай дотримуються певного ритуалу гарчать, ходять о коляса. Наїжачується, перш ніж пустити вхід зуби. Біле ікло навчився обходитися без цього, він знав, що за згаяний час тяжка розплата, збіжиться на розправу вся собача зграя. Тож Вовчук шматував ворога і не озираючись утікав геть. Біле ікло ніколи не виявляв своїх намірів він кидався в бійку без попередження. І починав кусатися та рвати свого супротивника, не чекаючи, поки той приготується. Такою була стратегія переможних боїв, після яких собаки зализували на собі глибокі рани. Важила також несподіванка, і вовчук знав їй ціну. Біле ікло розумів, як важливо заскочити ворога зненацька, раптово напасти, роздерти йому плече. Пошматувати вухо, перш ніж він отямиться, і половину справи зроблено це гарантія спланованої перемоги. Він переконався, що собаку дуже легко звалити з ніг, якщо застукати несподівано, тоді його найуразливіше місце на шиї буде незахищеним. Біле ікло знав, де це місце, адже таке знання передалося йому в спадщину від багатьох поколінь вовків і, нападаючи, він дотримувався такої тактики. По-перше, підстерігав пса, коли той був один. По-друге, налітав на нього зненацька, і той падав з ніг, мов підкошений. І по третє, чіплявся мертвою хваткою просто в незахищену горлянку. Біле ікло був ще дуже юний, і його незміцнілі щелепи не могли наносити смертельних ударів. Та не одне цуценя бігало по селищу зі слідами його зубів на шиї. Аж якось, упіймавши одного зі своїх ворогів на узліссі, він зумів перекосити йому горло, і собака здох. Того вечора селище захвилювалося вчинок білого ікла неабияк розтривожив людей. Звістка, проскоєне, дійшла до господаря роздертого пса. Жінки пригадали білому іклу всі його крадіжки, а біля житла сірого бобра зібралася ціла юрба. Але індіанець рішуче відмовився видати вовченя своїм одноплемінникам, які жадали помсти, і закрив перед ними вхід у вігвам, де відлежувався винуватець усіх лих. Тепер вовчука зненавиділи не лише собаки, а й люди. Він не знав ані хвилини спокою. Кожен собака шкірив на нього зуби, кожна людина замахувалася на нього. Своя порода зустрічала його гарчанням, боги прокльонами й камінцями. Він завжди був напружений, що миті готовий напасти, відбити напад або ухилитися від несподіваного удару. Вовчук діяв стрімко й холоднокровно. Блиснувши іклами, кидався на супротивника або із грізним гарчанням відскакував назад. Щодо гарчання, то жоден собака в селищі, ні старий, ні молодий, не вміли так хижо гарчати, як біле ікло. Собака зазвичай гарчить або застережливо, або погрозливо, бо знає, за яких обставин до якого способу вдатись. Біле ікло Знав усе це ще краще у своє гарчання він вкладав глибоку лють і злість, усе, що мав у собі хижого, лихого й страшного, чим тільки міг залякати ворога. Його зморщений ніс, наїжачений загривок, язик, що червоною гадюкою висувався і ховався між гострими зубами, примружені очі з полиском зеленого вогню, що палали несамовитою ненавистю, тремтячі губи й вишкірені ікла змушували задуматися багатьох собак і стримати будь якого нападника. Білому іклу досить було секунди, щоб обміркувати план дій. Коли його самого заставали зненацька на гарячому, але часто ця пауза затягувалася, і супротивник відмовлявся від бійки, гарчання давало змогу з почистю відступити навіть у сутичках із дорослими собаками. Неприйнятий до зграї молодих собак, він змушував їх дорого платити за вороже ставлення до нього, і хоч собаки самі оголосили війну білому іклу, Чим поставили себе віч навіч з його злістю, спритністю й силою, та самі ж від нього й потерпали, на власній шкурі відчуваючи всю його хижість. Справа обернулася так, що вороги вовченяти, не підпускаючи його до себе, і самі ні на крок не могли відійти від зграї. Біле ікло не дозволяв цього. Його хитромудра і підступна тактика призвела до того, що молоді собаки боялися його нападу і не відважувалися бігати поодинці, усі вони трималися купи, за винятком ліп ліпа, щоб спільними зусиллями відбиватися від свого грізного супротивника, заклятого ворога, якого самі створили. Якщо якесь цуценя відбивалося від зграї чи забігало на берег річки, то його знаходили або загризаним, або воно підіймало на ноги селище своїм відчайдушним скавчанням, рятуючись утечею від вовченяти, що вискочило із засідки. Біле ікло мстився собакам навіть після того, як вони зрозуміли і запам'ятали раз і назавжди, що їм безпечніше триматися гурту він нападав на цуценят, коли ті тинялись поодинці, а вони накидалися на нього всією зграєю. Варто було собакам угледіти вовчука, як вони дружно кидалися йому назустріч, і в таких випадках його рятували тільки швидкі ноги. Але горе тому собаці, що, вихопившись, випереджав інших. Біле ікло на всьому ходу зненацька обертався до переслідувача, кидався на нього і шматував, перш ніж устигала прибігти решта собак. Таке траплялося часто, бо, захопившись погонею, Собаки забували про все на світі, мчали, забувши про всяку обережність, а біле ікло завжди зберігав холоднокровність і контролював ситуацію. Озираючись назад, він готовий був слушної миті розвернутися мордою до погоні і кинутися на затятого переслідувача, що в своєму шаленстві відірвався від зграї. Життя молодих собак наповнене потребою невтомних забав. Тож вони задовольняли цю потребу, перетворивши ту війну в жорстокі ігрища. Полювання на вовчення стало для них найазартнішою розвагою, щоправда, не жартівливою, а смертельно небезпечною. Певно, цей ризик і заохочував супротивників, покладаючись на швидкість своїх ніг, біле ікло ніколи не ухилявся від цієї гри, йому подобалося ризикувати. Вовчук не раз заманював усю зграю до сусіднього лісу, сподіваючись на повернення кічі. Але там собаки губили його слід, і з галасу біле ікло завжди знав, де вони, а сам умів скрадатися безгучно, мов тінь, як це робили його батько й мати. До того ж, у нього було багато спільного з дикою землею, він краще розумів усі її таємниці й хитрощі. Найбільше біле ікло тішився, коли збивав собак із пантелику, заплутував свої сліди, зайшовши в воду, перепливав струмок і спокійнісінько відлежувався десь у лісових заростях, прислухаючись до гавкоту своїх переслідувачів, що розшукували його, марно дзявкаючи і ганяючи лісом. Оточений з усібіч ненавистю й собак, і людей, він ворогував з усім цим світом. Біле ікло розвивався швидко, але однобічно. За такого життя в ньому не могли зародитися ні добрі почуття, ні потреба в пестощах, ніщо не сприяло розвиткові в ньому лагідності. Про все це він не мав жодного уявлення, йому відомий був тільки один закон коритися дужчому й гнобити слабшого, і цим законом він керувався в житті. Сірий бобер божество, наділене незвичайною силою, тому біле ікло корився йому, молодші й менші від нього собаки були слабші, їх треба знищити, в ньому розвивалися ті якості, що допомагали протистояти небезпеці, на яку він часто наражався в житті. Сталеві м'язи випиналися на його худому, гнучкому тілі, як мотуззя. До його кмітливості й хитрощів не міг дорівнятися ніхто він бігав швидше, був нещадніший у бійках, витриваліший, зліший, жорстокіший і розумніший, ніж усі інші пси. Біле ікло мусив стати таким, інакше ніколи не вижив би в тому ворожому оточенні, серед якого опинився не з власної волі. Розділ четвертий. СТЕЖКОЮ богів. Восени, коли дні коротшали й повіяло холодом, а світанки стрічали першими паморозками. Вовчукові трапилася нагода втекти на волю. У селищі вже кілька днів панувала метушня. Індіанці розбирали літні вігвами і готувалися вийти на осіннє полювання. Біле ікло зірко стежив за цим пожадливими очима, і коли вігвами було розібрано, а майно повантажено в човни, він усе зрозумів довбанки одна за одною почали відчалювати від берега, декотрі вже зникли з очей, пливучи за водою. Біле ікло вирішив залишитися і слушної хвилини втік із селища до лісу. Перепливши струмок, якого вже затягнуло тоненькою кригою, він заплутав свої сліди. Потім заліг у самісіньких хащах і почав чекати. Час минав, і він устиг кілька разів заснути, прокинутися і знову заснути. Вовчук пробудився від голосу сірого бобра, що кликав його. Потім почулися й інші голоси. Дружини й господаревого сина Міцца, які допомагали у пошуках і ще голосніше його гукали. Біле ікло затремтів зляку, почувши свою кличку, але не вийшов із лісу, хоча страшенно кортіло відгукнутися на заклик господаря. Незабаром голоси стихли десь у далині. і тоді він вибрався з кущів, задоволений, що втеча вдалася. Насувались сутінки. Біле ікло грався, петляючи між деревами, радіючи волі, та раптом його охопило почуття самотності. Він присів, тривожно прислухаючись до лісової тиші ніде ані шалесне. Ліс похмуро мовчав, і в цьому мовчанні, здавалося, крилася якась невидима й таємнича небезпека. Біле ікло придивлявся до невиразних обрисів високих дерев, що могли ховати у своїх кронах всілякі страхіття, у густій тіні між ними, де міг причаїтися будь який ворог. Потім йому стало холодно, а теплої стіни вігвама, біля якої він завжди грівся, тут не було. Мороз дошкуляв у білому іклу, і він підіймав по черзі то одну. То другу передні лапи підгинав під себе, потім прикрив їх своїм пухнастим хвостом, і вмить дрімоти перед ним постало видиво. Не було нічого дивного в тому, що в його очах ожили знайомі картини. Він знову побачив селище, вігвами, полум'я багать, почув пронизливі голоси жінок, грубий чоловічий бас, гавкіт собак. Біле ікло зголоднів і згадав шматки м'яса та риби, які йому перепадали від людей. Але зараз його оточила зловісна тиша, що обіцяла не їжу, а небезпеку. Неволя розпестила вовчука, залежність від людей позбавила його якоїсь важливої частини сили. Йому невідомі були турбота й відповідальність він розучився дбати про себе. Навіть добувати собі поживу. Надходила ніч. Його зір і слух, призвичаєний до постійної зміни картин і звуків, гомону й галасу, шуму й руху селища, виявилися тут непотрібними. Нічого було робити, нічого слухати, ні на що дивитися. Він намагався вловити хоч найменший шерех або рух, що порушили б цю затяту тишу. В цім безгомінній нерухомості природи він відчував лише якусь страшну небезпеку. Біле ікло затремтів щось величезне і безформне пронеслося в нього перед очима. На землю впала тінь дерева. Освітленого місяцем, що виглянув із за хмар. Заспокоївшись, він тихенько заскімлив, але згадавши, що це може накликати на себе біду, принадити притаєного ворога, замовк. Дерево, охоплене нічним морозом, голосно рипнуло в нього над головою. Вовчук розпачливо завив і, не чуючи під собою ніг від жаху, прожогом кинувся до селища. Він відчув непереборну тягу до людини, потребу в її захисті. У його ніздрях стояв запах диму від багать, у вухах бриніли людські голоси, дитячий галас Біле ікло вибіг з лісу на залиту місяцем галявину, де не було ні тіней, ні мороку, але його очі не побачили знайомого селища він забув, що люди пішли звідтіля. Вовчук зупинився, потім заумер на мить і завив Бігти було нікуди. Його охопила глибока печаль, і він сумовито тинявся пустельним селищем, обнюхуючи купи сміття і мотлоху, залишеного богами. Зараз він радий би був, якби якась жінка з спересердя жбурнула в нього камінцем. Тішився б, якби його струсонув своєю тяжкою рукою сірий бобер. Навіть ліп ліпові зрадів би, хоч як би той гарчав, а гузливих гавкучих псів зустрів би із щирим захватом. Вовчук побрів до того місця, де стояв колись вігвам сірого бобра, сів і підняв морду до місяця. Спазми стискали йому горло. Із його пащі десь із самої глибини, з грудей, вирвалося перше вовче виття, в якому біле ікло виливав усю свою тугу самотності, усі свої страхи, усю журбу закічі, всі свої смутки та жалі й передчуття прийдешніх злигоднів. Біль страждань і скорбота все вилилося в протяжному жалісливому витті. Це було виття, що вперше вирвалося із грудей білого ікла, який дорослішав і ставав справжнім вовком. Із з настанням ранку його страхи розвіялись, але почуття самотності гнітило ще дужче. Пустельне селище, в якому ще так недавно вирувало життя, розривало жалем його серце. Тож він обернувся в ліс. І побіг уздовж берега річки за водою. Він біг цілий день, не дозволяючи собі й на мить зупинитися. Здавалося, він може бігти вічно, його дуже тіло не піддавалося втомі, а коли він все таки зморився, то витривалість, що дісталася йому від предків, гнала його далі й далі. Там, де річка бігла поміж крутими берегами. Біле ікло видряпувався на кручі. Джерела й струмки, що впадали у Маккензі, він перепливав або переходив у брід. Часто йому доводилося бігти вузькою крижаною крайкою, що намерзла біля берега. Тонкий лід ламався. Він на силу вилазив із води на берег і вперто долав наступні перешкоди на своєму шляху. Біле ікло не раз був на волосину від загибелі. Та, знаючи, що от от знайде сліди богів у тому місці, де вони мали причалювати до берега, мчав далі. Хоч він був і розумніший, ніж його побратими, проте не міг уявою сягнути протилежного берега річки Маккензі, йому й на думку не спадало, що ті сліди, яких він шукає, можуть бути там. Напевне, згодом він набрався б досвіду в мандрівках постаршав, навчився б відшукувати сліди вздовж річкових берегів, тож припустив би й цю можливість. Та зрілість була в майбутньому. Зараз же він біг на омання за водою своїм берегом Маккензі і ні на що інше не зважав. Біле Ікло біг цілу ніч, зустрічаючи в темряві безліч перешкод, які сповільнювали його просування вперед. Проте бажання рухатися далі в нього не пропадало. Пополудні наступної днини, коли Вовчук пробіг без тридцять годин, навіть його залізні м'язи втомились, і вже тільки завзятість та сила волі тримали його на ногах. Майже дві доби він нічого не їв і геть знесилів з голоду, позначилися на ньому і безперестанні занурення в крижану воду. Його шерсть укрилася брудом, широкі подушечки лап кровили. Вовчук почав накульгувати спершу легенько, потім дужче й дужче. До того ж зіпсувалася й погода. Хмари затягли небо, і пішов густий, м'який і мокрий сніг, що прилипав до його лап, огортав усе навколо, приховував усі нерівності ґрунту і швидко танув. В тій мокрій каші лапи роз'їжджалися в різні боки, і рухатися ставало дедалі важче. Цієї ночі сірий бобер вирішив отоборитися на протилежному березі річки Маккензі, бо звідтіля починався шлях у глиб суходолу, туди, де зазвичай полювали восени індіанці. Та надвечір Клукуч, дружина сірого бобра, помітила на близькому березі лося. Який прийшов до річки на водопій. Отож, якби лось не пішов до річки напитися, якби міцца через хуртовину не схибив із дороги, якби Клукуч не помітила лося, а сірий Бобер не поклав би його влучним пострілом з рушниці, всі подальші події склалися б зовсім інакше Сірий Бобер не отаборився б на ближньому березі річки Маккензі. А біле ікло пробіг би повз них і загинув або потрапив до своїх далеких родичів і залишився б вовком до кінця своїх днів. Настала ніч, посипався ще густіший сніг. Біле ікло, поскиблюючи з болю, спотикаючись та накульгуючи, рухався далі, аж раптом натрапив на свіжий слід. Цей слід був настільки свіжий, що біле ікло відразу впізнав його. Заскавучавши на радощах, він нетерпляче звернув до лісу. До його слуху донеслися знайомі звуки. Він побачив полум'я багаття клукуч, яка чаклувала над казаном, сірого бобра, що сидів біля вогню на опочіпки, і їв шматок сирого сала. У людей було свіже м'ясо. Біле ікло очікував кари. Коли він подумав про це, то шерсть на його спині настовбурчилася, але він тихенько рушив уперед. Вовчук боявся ненависних йому побоїв і знав, що без них не обійдеться. Але так само він знав, що буде грітися біля вогню, користуватиметься заступництвом богів, зустріне собак, то було хоч і вороже, а все таки товариство здатне задовольнити його потребу в близькості до живих істот. Біле ікло підповзав до вогню на животі. Сірий бобер побачив його і перестав жувати сало. А вовчук поволеньки підповзав, демонструючи повну покору й улесливу сумирність, хоч його й гнітило почуття приниження й покірності, що змушувало плазувати перед людиною. Він повз прямо до сірого бобра, сповільнюючи і сповільнюючи рух, і з почуттям провини, начебто повсти йому з кожним дюймом ставало важче. Нарешті він ліг біля ніг свого пана, якому самохідь віддався душею й тілом. Зі своєї волі Вовчук прийшов до людського вогнища і скорився людині. Біле ікло тремтів боячись неминучого покарання, рука над ним поворухнулася, він увесь зіщулився, готуючись до удару. Але рука не вдарила, тоді він глянув кридькома вгору. Сірий бобер роздер сало навпіл і простягнув йому шматок. Обережно й недовірливо, біле ікло понюхав його, а потім потягнув до себе. Індіанець звелів дати білому іклу м'яса і відганяв собак, поки він не наївся. Ситий і задоволений, біле ікло уклався біля ніг сірого бобра і, дрімаючи у теплі, сонно примружився на полум'я. Він знав, що ранок застане його не в похмурому лісі, а в таборі серед богів, яким він віддав усього себе і від волі яких тепер залежав. Розділ п'ятий. ДОГОВІР У середині грудня сірий Бобер вирушив угору річкою МакКензі, узявши з собою міцца і клукуч. В одні сани були запряжені куплені та позичені в сусідів собаки, в яких їхав він сам, у другі санки, трохи менші, запрягли молодших собак і керував ними міцца. Запряжка й сани були мало не іграшкові, але міцца був у захваті. Він почував, що виконує справжню чоловічу роботу. Він навчався керувати собаками, поганяти й моштрувати їх, а цуценята звикали до упряжі. Крім того, санчата та міцца були навантажені збіжжям та провізією і перевозили фунтів з двісті поклажі. Біле ікло й раніше бачив їздових собак. Тож, коли його самого вперше запрягли в сани, він не опирався. На шию йому накинули хомут, напханий мохом, від якого йшли дві попруги до ременя, перекинутого попід грудьми через спину. До цього ременя був прив'язаний довгий мотозок, що з'єднував його із санками. Запряжка складалася із семи собак. Усім їм було по 9-10 місяців, і тільки білому іклу було вісім. Кожен собака був прив'язаний до санок окремим мотузком. усі мотузки були різної довжини, кожен коротший від попереднього, на довжину собачого тіла. З'єднувалися вони кільцем спереду саней. Загнутий догори цей перед не давав берестяним санкам, в яких не було полозів, зариватися в м'який пухнастий сніг. Завдяки такій будові вага сани і вантажу лягала на більшу площу снігу. З тією ж метою, якомога рівніше розподілити вагу, собак прив'язували до передка сани й віялом, і жоден з них не біг слідом іншого. Запряжка віялом мала ще одну перевагу різні задовжиною мотузки перешкоджали собакам, що біжать позаду, кидатися на попередніх. А попередні не могли напасти на задніх, які бігли на коротших мотузках, бо для цього треба було б обертатись. Якщо якийсь і примудрявся щепитися з сусідом, то опинявся з ним віч навіч віч та ще й наражав себе на погоничів батіг. Проте найбільша перевага цієї запряжки полягала в тому, що, намагаючись напасти на передніх собак, задні налягали на посторонки, а що швидше їхали санки. То швидше біг і переслідуваний собака. В такий спосіб задній ніколи не міг наздогнати переднього що швидше біг один, то хочі утікав од нього другий, а значить, швидше бігли й інші собаки. В результаті всього цього швидше рухалися і санки. Такими хитрими вивертами людина зміцнювала свою владу над тваринами. Міцца був дуже схожий на батька. Тож успадкував від нього й мудрість. Він давно вже помітив, що ліп-ліп переслідує біле ікло, але тоді ліп ліп належав іншому індіанцеві і міцса насмілювався лише крадькомаш шпурнути в нього камінцем. А тепер, коли ліп-ліп став його собакою, він, щоб помститися йому за минуле, прив'язав до найдовшого мотузка. Це би робило ліп ліпа ватажком, і, здавалося, навіть почесним. Насправді ж нічого почесного в цьому не було. Навпаки, замість того, щоб командувати зграєю і тримати її в покорі, він зробився предметом ненависті й нападів усіх собак. Оскільки ліп ліп був прив'язаний до найдовшого мотузка, то собакам здавалося, що він утікає від них, вони бачили тільки його задні ноги і кудлатого хвоста, а це видовище не таке страшне, як вищерені ікла. І настобурчена шерсть на загривку, та й недалекі розумом собаки впевнені, що коли перед ними біжить інший собака, то він від них тікає і що його будь що треба наздогнати. Щойно сани рушили з місця, вся запряжка погналася за ліп ліпом, і так тривало цілісінький день. Ображений ліп ліп спочатку озирався на своїх переслідувачів, пориваючись кинутися на них. Але міцца щоразу хльоскав його по голові тридцятифутовим батогом, сплетеним із в'ялених оленячих кишок, і той батіг змушував його обертатися і бігти вперед. Ліп ліп не побоявся б щепитися з усією запряжкою, проте батіг дошкуляв йому дужче, і не залишалося нічого іншого, як напинати мотузка, рятувати боки від зубів своїх товаришів. Однак у голові індіанського хлопчика крилися ще витонченіші хитрощі. Щоб посилити ворочість собак до ліпліпа, міцца почав виділяти ватажка з поміж інших собак, годував його м'ясом у присутності всієї зграї і нікому іншому м'яса не давав. Собаки скаженіли. Вони металися навколо ліпліпа, поки він їв, але близько підходити не насмілювалися тому що міцца стояв біля нього з батогом у руці, а коли м'яса не було, міцца відганяв запряжку подалі й робив вигляд, ніби годує тільки ліп-ліпа. Біле ікло охоче взявся до роботи. Довгий шлях довелося йому пройти і чимало злигоднів зазнати, перш ніж він потрапив до людей, тож він розумів, що марно опиратися їхній силі, що треба скоритися. До того ж, переслідування зграді привчило його менше зважати на них. Дурні собаки нічого не важили в його житті, зате людина та її значення незмірно виросли в його очах. Вовчук не приятелював з тваринами, Кічі він майже забув, і йому зосталася тільки вірність богам, яких молодий вовк визнавав своїми панами. Тільки через цю вірність, що стала чи не єдиним способом виражати свої почуття, біле ікло старанно працював, слухався наказів і підкорявся дисципліні, був покірним і відданим. Він трудився чесно і завзято, ці риси притаманні прирученому вовкові і дикому псові. А біле ікло був наділений що найкращими якостями, яких могла вимагати від нього людина. Спілкування вовчука із собаками зводилося до жорстокого суперництва, а виражалося воно у невпинні ворожнечі та ненависті. Він ніколи не загравав з ними. Біле ікло вмів битися й бився, віддячуючи стократ за всі укуси й кривди, яких зазнавав тоді, коли Ліп-Ліп верховодив зраєю. Тепер Ліп-Ліп був ватажком. Коли біг на кінці довгого мотузка попереду своїх товаришів і тягнув з ними санки, що підстрибували на снігу. На стоянках ліп ліп тримався ближче до міцца, сірого бобра й клукуч, не наважуючись відійти від богів, тому що тепер ікла всіх собак були спрямовані проти нього, і він зазнавав на собі всієї ворожнечі, що її досі зазнавав біле ікло. Коли ліпліп -Ліп занепав, Біле ікло міг би стати ватажком зграї, але він був занадто похмурий і замкнений для цього. Вовчук або не зважав на своїх товаришів, або гризся з ними. Зустрічаючись із ним, собаки звертали з дороги, і жоден з них, навіть найсміливіший, не наважувався забрати у білого ікла його частку м'яса. Навпаки, вони намагалися якнайшвидше проковтнути своє. Щоб часом він у них не відібрав. Біле ікло добре засвоїв закон, придушуй слабшого і корися дужчому. Він квапливо з'їдав свою частку, і непереливки було тому собаці, що не встигав до цього часу впоратися зі своєю. Грізне гарчання, вишкірені ікла, і вже вовчук доїдав його пайку. А собаці лишилося тільки довіряти своє обурення байдужим зіркам. В ряди якийсь пес повставав проти нього, але біле ікло хутко укоськував непокірного це було йому за іграшки. Вовчук ревно оберігав своє привілейоване становище і з зубами відповідав на будь яку спробу зазіхнути на нього. Гризлися зазвичай недовго. Хіба ж могли собаки упоратися з ним? Вони обливалися кров'ю, ще й не отямившись, і переможені були вже тоді, коли тільки збиралися зав'язати поєдинок. Біле ікло підтримував таку дисципліну в зграї, якої вимагали до себе боги, він ніколи не потурав псам і вимагав безмежної поваги до себе. Між собою собаки могли робити що завгодно. Це його не обходило. Біле ікло стежив тільки за тим, щоб собаки не зазіхали на його привілеї, поступалися йому дорогою, коли він з'являвся серед зграї, і визнавали його владу над собою. Варто було якомусь із них войовничо набондючитись, ощиритися або наїжачитись, як Вовчук шалено налітав на винуватого і немилосердно та люто доводив йому помилковість такої поведінки. Він був страшним тираном. Влада його була тверда, мов криця. Біле ікло був нещадний до слабшого. Давалася взнаки дитяча школа виживання і наука досвідченої матері Кічі. Жорстока боротьба за існування гартувала вовчука з раннього дитинства, коли вдвох із матір'ю вони боролися за життя в суворій північній пустелі. Тим досвідом він користувався у своєму житті вже й без матері. Недарма ж так тихо скрадався він, коли неподалік проходив якийсь більший звір він гнобив кволого, але поважав дужчого. І, впродовж тривалої подорожі з сірим бобром, коли вони зупинялися в індіанських селищах, де було повно дорослих псів, біле ікло ходив сторожко і скрадливо. Минуло кілька місяців. А сірий бобер знай подорожував довга дорога і старанна праця в запряжці додали сили білому іклу і зробили його ще дужчим, а його розумовий розвиток майже завершився. Він добре пізнав навколишній світ, частинкою якого почувався сам, і дивився вовчук на нього похмуро, без ніяких ілюзій, суворі й безкомпромісні були його погляди. Довколишній світ був брутальний і жорстокий, позбавлений тепла, приязні, любові та лагідності. Біле ікло не прихилився навіть до сірого бобра, який був хоч і богом, але богом жорстоким. Вовчук охоче визнавав його владу над собою, але ця влада ґрунтувалася на розумовій перевазі та грубій силі. У самому єстві білого бобра щось потребувало такої влади. Якби не ця потреба, то він не повернувся би з лісу і не виявив би своєї покори, не довів би цим своєї вірності богам. Та в ньому таїлися ще ніким не глибини. Добрим словом або ласкавим дотиком сірий бобер міг би проникнути до них, але сірий бобер ніколи не пестив вовчука, не сказав йому жодного доброго слова. Не було в нього такої звички. Перевага сірого бобра ґрунтувалася на жорстокості, його вищість підтримувалася немилосердно, і володарював він так само за пекло. Правосуддя чинив ломакою, справедливість підтримував теж не без дрючка, побиттям карав за провини, а заслуги винагороджував тільки тим, що не бив. Отож біле ікло й не здогадувався про ті блаженства, які могла б йому дарувати рука людини. Навіть не уявляв собі, якою може бути винагорода з людських рук, і небезпідставно підозрілість змушувала уникати їх він не любив людських рук і геть не довіряв їм. Правда, іноді ці руки давали м'ясо, але частіше робили боляче. Від них краще було триматися подалі вони шпурляли камінцями. Розмахували палицями, кийками, дрючками і дубцями, наносили ними тяжкі удари, від яких нестерпно боліло, а також дошкульно шмагали нагайками й батогами. Вони могли бити й штовхати, а якщо й торкалися, то лише щоб ущепнути, смикнути, вирвати жмут шерсті. Зустрічаючись із дітьми в чужих селищах, Вовчук довідався, що маленькі дитячі ручки теж уміють робити боляче. Якось маля одного разу ледве не викололо йому око. Після цього біле ікло став дуже підозріливий до дітей. Він просто не міг їх терпіти. Коли вони підходили ближче і простягали до нього свої руки, від яких тільки, й сподівайся, лиха, він підводився і йшов геть. В одному із селищ на березі великого невільничого озера білому іклу довелося внести зміни в той закон, якого навчив його сірий бобер, згідно з яким укусити бога тяжкий і непрощенний гріх. Як роблять пси в усіх селищах, біле ікло подався роздобути чогось їстівного. якийсь хлопчак рубав сокирою мерзлу тушу лося, і шматочки м'яса розліталися на всі біч. Біле ікло зупинився і почав підбирати їх. Хлопець кинув сокиру і, схопивши велику ломаку, замахнувся на вовчука. Біле ікло вчасно відскочив і уник удару. Та хлопець кинувся за ним. Вовчук не знав тутешньої місцевості і метнувся в прохід між вігвамами, а там опинився у глухому куті перед високим земляним балом і припав до стіни. Подітися було нікуди. Переслідувач затуляв єдиний вихід. Замахнувшись ломакою, він підступав до жертви, загнаної в глухий кут. Біле ікло розлютився, почуття справедливості вимагало боронитися, І він, наїжачившись, вишкірив зуби і погрозливо загарчав. Біле ікло добре знав закон поживи усі рештки м'яса. Ті мерзлі шматочки від лосячої туші дістаються тому собаці, що їх знаходить. Нічого поганого він не зробив, не порушив закону, проте хлопець вирішив його побити. Біле ікло й сам не знав, як це сталося, намагаючись захистити своє життя від загрози, що вже нависла над ним у вигляді руки з ломакою, він на якусь мить втратив контроль над собою. І усе сталося настільки блискавично, що ні він сам, ні хлопчак не встигли нічого збагнути. З ломакою в закривавленій руці, яку роздер вовчук, напасник лежав розпростертий на снігу. Білий і клоумить збагнув, що порушив закон богів. Він всадив зуби в священне тіло одного з богів і тепер буде страшно покараний. Біле ікло побіг до сірого бобра і скорчився біля його ніг, чекаючи правосуддя, аж от покусаний хлопчик і вся його родина прийшли вимагати нещадної покари. Раптом сірий бобер став на захист білого ікла. Міцца і клукуч приєдналися до господаря і палко доводили безвинність вовчука, шукаючи виправдання його вчинку. Всі разом вони дружно боронили біле ікло. Невдоволена й ображена родина потерпілого нападника пішла геть. Прислухаючись до сварки людей і спостерігаючи за тим, як вони гнівно махають руками, біле ікло почав розуміти, що для його провини є виправдання. І в такий спосіб він дізнався, що боги бувають різні, вони діляться на його богів і на богів чужих. І що у кожного з них своя правда. Від своїх богів він мусить приймати все однаково і правду, і кривду, але він не повинен терпіти кривди від чужих богів, він має право боронитися від неї зубами. Це також закон богів. Тож таки дня надвечір Біле Ікло потрапив у ситуацію, що змусила його знову скористатися новим законом. І він уже впевнено й свідомо прийняв безкомпромісне рішення. Збираючи в лісі хмиз, міцца натрапив на компанію хлопчаків, серед яких був і потерпілий. Зав'язалася суперечка, що перейшла в бійку. Хлоп'яча зграя накинулася на міцца, і йому довелося скрутно. Удари кулаків посипались на нього з усіх боків. Біле ікло спочатку просто спостерігав за бійкою. Це справа богів, і вона його мало обходить, але потім збагнув, що це ж б'ють міцца, одного з його богів. Несподівано його охопила така лють, що він, як скажений, стрибнув у середину гурту. Шаленіючи, він ринувся боронити міцца. За кілька хвилин з поля бою порозбігалися геть усі супротивники, залишивши криваві сліди на снігу. Певний знак, що біле ікло попрацював зубами. Повернувшись до селища, міцца розповів про цю пригоду, і сірий бобер звелів дати білому іклу багато м'яса. Наївшись до схочу, вовчук лежав біля багаття, куняв і думав про те, що правильно зрозумів закон. По цьому біле ікло засвоїв закон власності і те, що його обов'язок її охороняти. Від оборони тіла свого бога до захисту його майна був лише один крок, і він цей крок зробив. Те, що належало його богові, годилося захищати від усього світу, хоч би навіть і кусаючи чужих богів. Блюзнірський та ще й небезпечний вчинок, боги всемогутні, то де вже собаці рівнятися до них. Проте біле ікло навчився відважно боротися з ними. Почуття обов'язку перемогло в ньому страх, і зрештою злодійкуваті боги змушені були відступитися від майна сірого бобра. Невдовзі біле ікло зрозумів, що злодійкуваті боги полохливі І зачувши небезпеку, зараз же тікають. Крім того, він переконався, що допіру здіймає тривогу, На поміч йому швидко приходить сірий бобер. І зрозумів, що злодій тікає не тому, що боїться його, а тому, що боїться сірого бобра. Зачувши крадія, біле ікло не гавкав, як ото роблять собаки, він узагалі не вмів гавкати. Він мовчки стрибав на непроханого гостя і хапав його зубами. Через понуру і вовкувату вдачу з білого ікла вийшов надійний сторож, і сірий бобер усіляко заохочував його до цього. Зрештою біле ікло зробився ще лютішим і неприборканішим, геть замкнувшись у собі. Спливав час, й угода людини з собакою чимраз міцнішала. Це був давній договір, укладений першим вовком, який прийшов із дикої землі до людини, як і його попередники вовки і дикі пси. Біле ікло сам виробив умови цього договору. Вони були дуже прості. За те, щоб мати собі живого Бога в плоті й крові, біле ікло віддав свою волю. Від бога він отримав захист і спілкування, їжу й тепло, натомість, старіх його власність, боронив його тіло, працював на нього і корився йому. Мати свого бога значить йому служити. Біле ікло служив своєму богові зі страху та обов'язку. Але не з любові він не розумів, що таке любов, бо ще не зазнав її. Кічі стала для нього невиразним далеким спогадом, крім того, потрапивши маленьким до людей, переживши ранню розлуку з матір'ю, опинившися під їх опікою і навчившись жити за людськими законами, встановленими для таких, як він, біле ікло не лише порвав із дикою землею та зі своїми родичами. А й підкорився умовам договору, що не дозволяли йому покинути бога і піти за кічі. Якби повернулися давні часи, коли він так прагнув свободи і кликав матір до лісу, а вона не послухалася його і пішла собі до селища, отож, якби вона раптом з'явилася зараз і також покликала його за собою, то він уже не пішов би за нею, відданість людині стала законом для білого ікла. Цей закон спонукав вовчицю повертатися до селища, хоча вона цілий рік прожила на свободі у вовчій зграї, і закон цей був сильнішим, ніж любов до волі, дужчим, ніж поклик крові. Розділ шостий. ГОЛОД. Подорож сірого бобра скінчилася майже на провесні. Одного квітневого дня біле ікло, якому під ту пору виповнився вже рік, знову повернувся до старого селища і там міцца зняв із нього упряж. Біле ікло ще не досяг цілковитої зрілості. Хоча після Ліп-Ліпа він був найбільшим серед собак річняків. Успадкувавши свій зріст і силу від батька Вовка і від матері Кічі, він майже зрівнявся з дорослими псами, хоч тіло його ще не зміцніло, і він був не такий кремезний, як вони. Його тіло було сухорляве й струнке, а його сила була в кмітливості та гнучкості, а не у вазі. Біле ікло мав сіру вовчу шерсть, та й з вигляду його від вовка не відрізнити справжнісінький тобі молодий вовцюган. Собача кров, що передалася йому від кічі, ніяк не позначилася на його зовнішності, зате відчувалася в характері та формуванні розуму. Біле ікло снував селищем. Він задоволено впізнавав різних богів, яких знав ще до подорожі. Зустрічав знайомих собак і цуценят, що теж подорослішали, а старі пси вже не здавалися йому такими великими й страшними, як раніше. Біле ікло майже перестав боятися їх і походжав серед зграї з виразною безтурботністю, втішаючись цим новим і приємним відчуттям. Стрінувся йому й старий сивий бесік. Від погляду якого біле ікло нишкнув і завмирав, а коли той вишкіряв зуби, то вовчук чимдуж утікав світ за очі. Через нього біле ікло пізнав колись свою нікчемність, а тепер, завдяки йому, второпав, наскільки він змінився за цей час. Бесік старів і втрачав сили, а біле ікло ріс і набирався молодечої снаги. Після повернення в селище Йому відкрилася разюча зміна у взаєминах із собаками. Якось люди білували тушу щойно забитого лося, і він одержав копито із частиною гомілкової кістки, де було досить багато м'яса. Біле ікло відбіг від собак, що гризлися за кістки, і заховався в гущавині. Щойно він почав їсти, як на нього налетів бесік. Обурившись, біле ікло шалено кинувся на нього, куснув і відскочив. Це сталося так хутко, що й сам біле ікло не встиг до кінця збагнути, в чому річ. Остовпівши від такого зухвальства й стрімкої атаки, Бесік безглуздо вищерився на білого ікла, а кістка із свіжим м'ясом лежала між ними. Бесік був старий пес. І вже не раз на власній шкурі зазнавав відваги тієї самої молоді, яка ще недавно боялася його духу. Гірке відчуття, проте мудрість підказувала змиритися, аби не дати маху перед молодняком. За давньої пори він провчив би зухвалого молодика, але тепер відчув, що немає вже тієї сили і не може собі такого дозволити. Він тільки наїжачився, й грізно подивився на молодого зухвальця, а той, згадавши свій колишній страх, зіщулився, мов маленьке цуценя, і вже гадав, як би йому відступитися без ганьби. Тієї миті бесік і допустився помилки. Досить було витримати паузу в тій грізній позі, що він зайняв, та зберегти той непохитний, переконливий погляд, яким так лякав він раніше. І біле ікло поступився бласим шматком і пішов би геть. Але Бесікові не вистачило терпіння, витримка зрадила йому, І він, вирішивши, що вже перемога за ним і згадавши минулі привілеї, зробив крок уперед і понюхав кістку. Біле ікло наїжачився й собі. Ще можна було врятувати ситуацію, якби Бесік вчасно спинився з високопіднятою головою і кинув грізний погляд на суперника. Біле ікло, звичайно, скорився б його авторитету, але ніздрі Бесіка лоскотав запах свіжого м'яса і, не витримавши спокуси, він схопив кістку з зубами це було вже занадто. Біле Ікло ще не забув свого літерства і панування над товариством по запряжці, тож не міг бачити, як інший собака забрав і поглинає його м'ясо. Без жодного попередження він напав на бесіка і роздер йому праве вухо, яке вмить обернулося на кривавий клапоть. Раптовість нападу приголомшила старого пса, але ще раптовіше розгорнулися подальші події. Біле ікло звалив Бесіка з ніг і прокусив йому горлянку. Поки старий у нестямі намагався звестися на ноги, молодий собака двічі рвонув його за плече, і хоч Бесік був приголомшений стрімкістю несамовитого нападу і силкувався чинити опір, та його зуби тільки клацали в повітрі. Вже наступної миті йому роздерли носа, і він, заточуючись, відступив назад. Становище змінилося. Тепер над кісткою, грізно наїжачившись, гарчав біле ікло, а переможений бесік тримався віддалік. Він уже не насмілювався лізти в бійку з молодим та швидким, як блискавка супротивником. Ще з більшою гіркотою Бесік відчув близьку старість. Його спроба зберегти свою гідність. Була справді героїчною. Спокійно обернувшись мордою до молодого собаки й кістки, що лежала на землі, він велично попрямував геть. І тільки сховавшись з очей, Бесік ліг на землю і почав зализувати свої рани. Після цього випадку біле ікло повірив у себе і запишався. Тепер він спокійно ходив, де йому заманулося. Навіть серед дорослих собак і став не таким поступливим, як раніше. Ні, він не шукав приводу для сварок чи гризні, просто він вимагав поваги до себе і боронив право йти своєю дорогою та не звертати з неї, поступаючись іншим собакам. Він хотів, щоб на нього зважали, і ним уже не нехтували, як іншими молодими псами. Така доля собак підлітків, і миритися з нею доводилося всі запряжці. Вони мусили звертати з дороги перед дорослими собаками, утікати від них, а то й віддавати їм свою пайку м'яса. Молодняк уникав дорослих собак різними способами, але вовкуватого, нетовариського, самотнього й похмурого, грізного й неприступного. Страшного й хижого на вигляд білого ікла прийняли як рівню в середовище дорослих собак. Вони швидко зрозуміли, що треба дати йому спокій, не воргувати з ним і не нав'язувати своєї дружби. Собаки не чіпали його, не чіпав і він їх, а після кількох сутичок обидві сторони переконалися, що так буде краще для всіх. Якось серед літа з білим іклом трапилась несподівана пригода. Одного разу він пішов з мисливцями полювати на лося. Повертаючись додому, він уздрів на краю селища новий, щойно поставлений вігвам. Підійшовши до нього, він наткнувся на кічі. Біле ікло зупинився і пильно подивився на неї. Він, хоч і невиразно, але все таки пам'ятав свою матір. А от кічі забула сина. Грізно загарчавши, вона вищирила на нього зуби, і враз його спогади прояснилися. Біле ікло згадав усе і дитинство, і те, з чим пов'язане це гарчання. До зустрічі з богами кічі була для білого ікла центром Всесвіту. Зворушений навалою почуттів, що вмить переповнили всю його істоту, він підскочив до матері, але вона зустріла його вишкіреними зубами і розпорола йому вилицю аж до кістки. Біле Ікло не зрозумів, що коїться, і розгублено позадкував від неї, приголомшений несподіваною реакцією. Та Кічі ніскілечки не була винувата. Вовчиці забувають своїх вовченят, коли їм виповниться рік від народження, отак і кічі забула свого любого сина. Біле ікло був для неї тепер незнайомцем, чужинцем, небажаним зайдою, що може зазіхнути на її малесеньких новонароджених цуценят. Увиводок, яким вона обзавелася за цей час, давав їй право вороже ставитися до кожного, хто посмів наблизитися. Одне цуценятко підповзло до білого ікла. Вони були братами, хоч і не знали про це. Біле ікло з цікавістю почав обнюхувати його, за що Кічі ще раз накинулася на нього і роздерла його морду. Біле ікло відступився. Його дитячі спогади, що воскресли на якийсь час, одразу згасли і пішли у небуття. Він дивився на кічі, що вилизувала своє дитинча, і час від часу піднімала голову та гарчала. Тепер мати кічі вже не була потрібна білому іклу. Він навчився обходитися без неї і забув, наскільки вона була дорога йому. У його світі не лишилося місця для кічі так само, як у її світі, не знайшлося місця для білого ікла. Спогадів наче й не було, проте він стояв розгублений, приголомшений усім, що відбулося, силкуючись збагнути, в чому річ, і кічі метнулася до нього втретє, проганяючи геть. Біле ікло скорився. Закон, установлений його породою, забороняв самцям гристися із самицями. Він нічого не знав про це, бо ще не мав особистого досвіду. В ньому просто заговорив той інстинкт, що змушував його вити на місяць, на нічні зірки, боятися смерті і невідомого. Минали місяці біле ікло вбивався у силу, важчав і ставав кремезнішим. А характер його розвивався шляхом, який визначили спадковість і навколишнє середовище. За спадковістю біле ікло був створений з м'якого, як глина матеріалу, що таїв у собі чимало можливостей середовище ж надало тієї форми, в яку вилилася ця глина. Якби скажімо, біле ікло не прийшов до вогню, запаленого людиною. Дика земля зробила б з нього справжнього вовка, але боги подарували йому інше становище, і він став чудовим собакою з вовчими талантами, але не вовком. Отже, через м'якість матеріалу, з якого його ліпили, та під тиском обставин у ньому розвинулась своєрідна вдача цього неможливо було уникнути він зробився понурішим, вовкуватішим, Лютішим і тримався осторонь від інших собак, і вони дедалі більше переконувалися, що краще із ним не ворогувати. А сірий бобер цінував його дедалі більше. Біле ікло з мужнів став сильнішим і мудрішим, але це не звільняло його від однієї слабинки він не терпів, коли з нього сміялися. Огидний людський сміх. Виводив його із себе, він втрачав рівновагу і не тямив себе від гніву. Між собою люди могли сміятися з чого завгодно, і те його не обходило але варто було комусь засміятися з нього, як він займався, мов сірник, і скаженів з лютій. Поважний, статечний собака ставав справжнім дияволом, сміх так злостив його, що він умить шаленів. І все обертав на пекло. Лихо було тому, хто траплявся йому на очі в такі хвилини. Він добре знав закон і не помщався сірому боброві, якому допомагали палиці й розум, а от у собак не було нічого, крім відкритого простору, який рятував їх, коли перед ними з'являвся біле ікло, котрого реготом довели до сказу. Коли білому іклу пішов третій рік, індіанців, що жили на річці Маккензі, спіткало справжнє горе. Почався виснажливий голод Улітку не ловилася риба. Взимку олені перейшли зі своїх звичних місць десь на нові простори. Лосі траплялися рідко, бо їх було мало. Зайці майже щезли. Хижі звірі, не маючи звичайної поживи, знесилювалися, жерли одне одного і гинули від голоду. Виживали тільки найдужчі. Боги білого ікла жили з полювання. Старі кволі почали потроху мерти. У всьому селищі стояв стогін та плач. Жінки й діти відмовлялися від їжі, щоб підтримувати насилі охлялих, змарнілих мисливців. Які нишпорили лісом у марних пошуках дичини. Голод так дошкуляв, що вони їли мокасини і рукавиці із сириці, а собаки з'їдали свою упряж і навіть батоги. Крім того, собаки поїдали одне одного, а боги їли собак. Насамперед з'їли кволіших і плохіших. Собаки, що вціліли, бачили все це і розуміли, що на них чекає те саме. Найсміливіші та найрозумніші втекли від багать, що обернулися на різниці, шукаючи захисту в лісі, де їх чекала голодна смерть або вовчі зуби. У цей скрутний час біле ікло також утік до лісу. Він був краще пристосований до життя. Школа дитинства й материнська наука не минули для нього намарно. Надто ж умів він вистежувати дрібну звірину, йому вистачало терпіння і спритності впіймати білку. Треба було годинами критись і стежити за кожним рухом обережної вивірки і чекати, коли вона зважиться злізти з дерева на землю. Його величезна витримка могла зрівнятися тільки з безжальним голодом. Біле ікло ніколи не квапився він терпляче вичікував, коли можна буде діяти напевно, не боячись, що моторна білка знову втече на дерево. Тільки тоді біле ікло блискавично вискакував зі своєї засідки і ніколи не хибив, хапаючи білку, яку вже не могли врятувати ні кмітливість, ні швидкі ноги. Проте, хоч полювання на білок зазвичай було вдале, біле ікло не наїдався до схочу. Білки траплялися дуже рідко, і він змушений був полювати на ще дрібнішу дичину. Часом голод так дошкуляв, що він не гребував викопувати з нірок лісових мишей. Не уник він боротьби з ласицею, такою ж голодною, як і він, тільки стократ лютішою. Часом він підкрадався до багать богів, але близько не підходив. Він ховався в лісі, боячись навернутися людям на очі, і грабував капкани, якщо в них зрідка попадалася дичина. Одного разу він обікрав навіть сельце на зайця, яке поставив сірий бобер, а той, хитаючись, геть марний і охлялий, блукав у лісі в пошуках здобичі, і раз у раз сідав перепочити. Якось біле ікло зіткнувся з молодим вовком, худющим і таким виснаженим, що ледве тримався на ногах. Якби біле ікло не був голодний, то певне пішов би з тим вовком і, зрештою, примкнув би до вовчої зграї. А зараз йому не залишалося нічого іншого, як погнатися за вовком, загризти і з'їсти його. Загалом доля сприяла білому іклу. Коли голод вже геть дошкуляв, він знаходив якусь поживу, коли ж від голоду ледве на ногах тримався, то жодного разу не попався на очі великим хижакам. Одного разу, підкріпившись з забитою ним риссю, якої вистачило аж на два дні, він врятувався від цілої зграї голодних вовків. Біле ікло зустрівся з ними, коли, добре попоївши, блукав собі лісом. Вовча зграя кинулася в погоню за ним. Біле ікло був міцнішим за переслідувачів, тож утік від вовчої зграї, хоч жорстока погоня тривала довго і усіх виснажила. Проте, зробивши величезний гак, біле ікло ще й напав іззаду і загриз одного знесиленого вовка. Незабаром біле ікло покинув ті місця. І перебрався в ту долину, де колись промайнули коротенькі дні його дитинства. Тут, у колишньому лігві, він зустрів кічі. Вона теж кинула непривітні вогнища богів і повернулася до своєї давньої печери, щоб ощетинитися і прихиститись своїх цуценят. На той час, коли біля печери з'явився біле ікло, із усього виводу залишилося лише одне живе цуценя. Та й те доживало останні дні. Чічі непривітно зустріла свого дорослого сина. Та біле ікло поставився до цього байдуже він уже не потребував матері, тож відвернувся від неї й подався струмком проти течії. На Ростоці біле ікло звернув ліворуч і дійшов до печери, де колись мешкала Рись, із якою вони вдвох билися. Він і кічі. Він уклався в порожньому лігві і спав цілий день. Раннього літа, коли природа обдаровувала землю всяким зелом та першими ягодами, настав кінець і голоду. Несподівано біле ікло зустрів у лісі ліп ліпа, що теж утік до лісу і насилу там животів. А сталося те геть несподівано. Оббігаючи з протилежних боків виступ крутого берега, вони наскочили один на одного, ніз до носа. Нарешті проведіння звело їх віч на віч. Обидва завмерли, злякані такою зустріччю, і витріщилися один на одного. Біле ікло почувався чудово. Цього тижня йому таланило у полюванні, і він наїдався до схочу. А останньою здобиччю він напхався по саму зав'язку. Та вгледівши ліп ліпа, він наїжачився, мов дикобраз. Цей зовнішній прояв люті ще в минулому супроводжував кожну зустріч із забіякою ліп ліпом. Так було й тепер він зустрів свого заклятого ворога. Біле ікло наїжачився, загарчав і метнувся вперед. Сталося миттю. Ліп ліп спробував відступити, але біле ікло вдарив його плечем і повалив із ніг, а потім перекинув на спину і вчепився зубами в його жилясту шию. Ліп ліп борсявся в передсмертних судомах, а біле ікло тупцював довкола, не спускаючи з нього ока. А потім побіг своєю дорогою. І зник за крутим поворотом берега. Якось біле ікло вибіг на узлісся і вузькою прогалиною спустився до річки Маккензі. Він забігав туди й раніше, але тоді, на цьому березі, було порожньо. А зараз тут звели селище. Біле ікло зупинився і, не виходячи з за дерев, почав приглядатися. Звуки й запахи були йому дуже знайомі. Проте в них відчувалося й щось нове. Перед ним розкинулося його колишнє селище, яке перекочувало сюди на літо не чути було ні виття, ні плачу. Звуки, що долинали звідтіля, свідчили про втіху. А коли біле ікло почув сердитий жіночий голос, то зрозумів, що так сердяться тільки на повний шлунок. У повітрі тхнуло рибою. Отже в селищі було що їсти. Голод скінчився. Біле ікло сміливо вийшов із лісу і подався просто до вігвама сірого бобра. Самого господаря не було вдома, але клукуч зустріла його радісним криком і почастувала цілою свіжою рибиною. Біле ікло розлігся і почав чекати повернення свого господаря.